Добрий день. У прямому етері телеканалу ОТЕР програма «Бугюн» сьогодні. І я зараз є ведучий, виконуючий обов'язки ведучого Айдар Мождабаєв. Дуже радий вас усіх бачити. Сьогодні незвичайний день в Україні, як ви всі знаєте. Сьогодні святкуємо ми чи відмічаємо, чи що це таке для нас 30-річчя Збройних сил України. І це моє перше питання моєму гостю, ветерану російсько-української війни Олександру Матяшу. Олександре, привіт. Привіт, Айдар. Так що це, свято? Чи 30 років? Свято? Чи... Це дата. Це дата, наприклад, якщо говорити про армію, то в мене там дуже специфічне відношення до української армії. Тому що я, наприклад, строкову службу не служив. Ти був їм як його уклоністом? Так, як наш, ти сам знаєш хто. Це не доведено? Не доведено. Продовжуємо. Да. І я відкосив, нам законно все, я насправді хворів. І для мене армія почалася трохи пізніше. Тому українській армії 30 років, але все ж таки я б хотів наголосити на тому, що тій армії, дату якої ми зараз святкуємо, і всього-навсього 7. Слухай, а коли, ти, правда, з 15-го року, так? Так, точно. Який день умовно можна назвати датою народження сучасної української армії? Не той, яка співпрацювала з росіянами, не той, яка була за Януковича, а тієї, яка ось зараз є. Зазвичай так буває, що дата народження армії фактично буває, наприклад, австралійська армія, вона, як це не дивно, святкує день народження своє. Поразка, це була поразка в Туреччині сучасній. Це не обов'язково навіть перемога, але якась подія, яка створює легенду про цю армію. Я вважаю, що цей день, це день, коли Вадим Сухарєвський, він був перший, хто відкрив вогонь в цій війні. Віддав наказ стріляти. Віддав наказ стріляти. Це було під Славянськом. Коли почалися перші бойові дії, на мій погляд, це було тією відправною точкою, з якою ми почали вже рубитися. Далі було більше, було дуже багато різних подій, там і Іловайськ, і Дебальцево, і 76, Луганський аеропорт, дуже багато було, там Зеленопор'я, 10-й блокпост. Але, на мій погляд, саме коли нажали гашетку на цьому кулеметі, це і було тим днем, коли українська армія насправді народилася, коли хтось взяв на себе відповідальність за те, за що могли б за інших обставин посадити в тюрягу. Ну так, раніше ж до цього не можна було уявити, як це стріляти в росіянина. Це просто... Ти розумієш, в чому справа? Давай будемо відвертими. України до цих подій як незалежної держави не існувало. На мій погляд, ми завжди б дивилися в бік нашого північного сусіда, приймаючи якісь політичні рішення. Дуже багато всього переплілося. Була асиміляція російських громадян на Донбасі в 30-х роках. Складно, українець – це не національність, це що це таке? Самоідентифікація. Я, наприклад, за національністю геть не українець. А хто ти? За національністю? У мене батько наполовину мадяр, угорець, наполовину українець. Бабця була українкою, але там теж дуже складно. Це Закарпаття, так? Угорці? Ні, це з Закарпаття походження. Зовсім. Це саме з Австро-Угорщини. З Угорщини. Мій прадід був з Австро-Угорщини. І дід був угорцем. Етнічним. Абсолютним угорцем? Ні, він був такий, він більше був схожий на наших таких. Мій прадід знав 7 мов. Мій прадід був офіцером кавалергардського полка Її Величества, і він воював на боці Російської імперії проти австро-угорців. Дуже складна ситуація, він був непростий парень, і досі в жодних архівах про нього нічого немає. Слухай, ти ж, напевно, в нього пішов? Не знаю, у мене з материнської лінії теж все було нормально. Матінка моя, вона 100% росіянка, вона і... У моїй бабці була фамілія Андросова, у моєї мами була фамілія потім Сафонова, тому що мій дід був повний тезка Героя Радянського Союзу Сафонова, Григорія Івановича. Так що, я українець настільки, але я ідентифікую себе як українець. А коли ти почав? 14 теж. Тобто до того було яка різниця? Ти знаєш, навіть не так. Я до того вважав, що українці і росіяни – це брати.
доки Майдан не почався, я не брав активної участі в Майдані. Більш за те, я не підтримував Майдан, тому що мені було треба заробляти гроші. Мені було не до цього, так як і більшості людей зараз ні до чого та війна. Ну, десь там щось трапляється і хай собі йде. Але 14-й рік, коли почались... батько мій народився в Криму, в Севастополі. А мати моя 15 років прожила в Донецьку, мій брат там народився. І у мене виходить Крим. Така цікава родина. Да, я тобі кажу, Совєтський Союз, Радянський Союз покидало всіх. І тому, коли трапилася історія з Кримом, я вже тоді зрозумів, що ми більше не будемо ніколи з росіянами. Я зроблю все від себе залежне для того, щоб вони стали... Ця нація громадян Російської Федерації, які підтримують свій уряд, стали персонами нон-грата на території моєї держави. Зараз здається, що історія повторюється. Ну, принаймні, багато інформації з західних джерел, з різних. Ну, до речі, я не вважаю, що там західна преса якась там особлива. Я багато фейків читав і в легендарній британській пресі, і в американській пресі читав фейки. І я не вірю. Знаєш, я просто коли там дивлюся картинку, я не те, що все там пропало, давай там завтра Путін нас знищить, все таке. Але все одно, останній місяць розмови про ці плани Росії, захоплення 2 третин України, там ракетні удари, бомбування, наступ з півдня, наступ, може, навіть з Білорусі. Ну, ти все це знаєш, ти все точно читаєш, обговорюєш з друзями. Бо ти ж людина, яка, як це називається, першої черги резерв, так? Ну, я вчуся на офіцера, тому да, Ти резерв першої черги? Да, А ти в якості, якщо підеш, в якості офіцера вже? Якщо встигну закінчити, то да, якщо ні, то піду як... Ну, я думаю, що просто екстерно будемо звісно, закінчувати. Да. І да, я сподіваюся, що так. Тобто, незважаючи на те, що ти ведеш бізнес, і ти там ведеш цивільне життя вже скільки років? 5, більше 5 років. Ну, Це одно з 18-го року. Це одно ти готуєшся до того, що доведеться. Слухай, треба бути готовим. Насправді, ми живемо в ситуації, як Ізраїль. Як колись колишня киянка Голда Меїр сказала, коли ваші сусіди хочуть вас вбити, там це не дуже багато варіантів для компромісу. І нас хочуть знищити. Я хочу зауважити, що та інформація... Ну, давай спочатку розберемося. Чи це є якісь дії, чи це інформаційна атака? Давай так. Ви в своєму колі ветеранському, в колі людей, які, якщо що, першими підуть на підтримку нашої армії, ви обговорюєте це. Так точно. Постійно. Я певен, що кожен день майже. Де я говорю? Ось давай необмежений час, просто у нас багато дійсно часу. Розкажи, будь ласка, які думки в вашому середовищі? Не в домохозяїк, господарок, там, не таких, серед таких, як я. Серед людей, які бачили, що таке війна. Ну, по-перше, я вважаю, це моя особиста думка, я вважаю, що зараз, в даний конкретний момент, це інформаційна атака, спецоперація для того, щоб зробити певну ступінь напруги тут всередині. Ти ж розумієш, страх робить чудові речі. Хто турбується щодо нападу, скажи мені, будь ласка? Ті, хто до війни жодного відношення не мають, люди, які в першу чергу думають, як вони звідси будуть валити, то нехай валять. Знаєш, мені дуже подобається, коли хтось пише, давайте його там в Фейсбуці, це дуже часто, в АТО його відправити. Да нахер мені в АТО треба це. Не можна рвати. Вибачаюсь. Нащо мені та людина, яка нічого з себе не уявляє? В АТО? Ну так, як покарання, та, це слухай, дивно мені виглядає. від нього здихатись треба буде, кудись його спрятати, щоб він не сидів там бухачі. Тобто ти вважаєш, що такі люди краще, якщо вони підуть кудись? Краще менше, але вмотивованих бійців. По-перше, я вважаю, що зараз моя особиста думка, я вважаю, що зараз ніякої атаки не буде, але це пробний шар. Вони дивляться на нашу реакцію. На нашу і на реакцію наших союзників. А що буде далі? Партнерів, вибач. Вони коли кажуть союзник, вони кажуть, ні, ми партнери. Окей, добре, тоді наших партнерів. Розумієш, в чому справа? Це ж класична історія гопніка в подворотні. Коли він підходить і дивиться на твою реакцію, що ти будеш робити? Якщо ти злякався, він буде продовжувати тиснути. Тобі кінець просто. Да, якщо ти готовий дати відсіч, він вже подумає, чи треба, чи не треба. А якщо ти даш йому в зуби з першого разу, якщо достанеш після цього ще там пістолета і дирку йому зробиш в голові, то інший вже не підійде. Насправді, наші західні партнери припустилися великої помилки 08.08.2008.
коли трапилась Грузія, коли вони залишилися осторонь, і саме тоді вони розв'язали руки їм. Я думаю, що відтоді Путін почав будувати плани щодо України. Я певен, ці Конкретні. плани. Саме Крим. Там 9-й рік був, Харківські угоди, там базування флоту. Ну, все таке, да. Саме Донецька Республіка була як організація створена у 2004 році на озері Селігер, якщо ти не знаєш. Я чув про це, да. Але це все виглядало, знаєш, як Розумієш, таке це інопланетні якісь там явища. Дивись, це було тією рушницею, яка висіла на стіні. І просто була нагода, щоб вона вистрілила, і вона вистрілила. І все. І я певен, таких нагод і таких рушниць у них ще трохи Вони є. вміють чекати. Це перше. По-друге, я би хотів покритикувати наш уряд, тому що ті події, які відбуваються зараз в головному управлінні розвідки, і те, що стало там гласним, це стидоба, тому що такі речі не можна виносити на Коли загал. це обговорюється, мені хочеться просто під стіл залізти. Я не знаю, як там що було, але я чітко розумію, що є речі, які дуже люблять тишу. І от це саме про це. Я поважаю Бурбу, я вважаю, що ця людина була на своєму місці, але політика у нас якось дуже непослідовна. І я думаю, ми ще заплатимо дуже велику ціну за те, що трапилося зараз в головному управлінні розвідки. І тому я би вірив своїм розвідникам в першу чергу. Я думаю, що ескалація буде, але війни відкритої не буде. Але якщо буде в них нагода, вони нас лупануть, аж гай зашумить. Я думаю, що тактика в них буде одна і та сама, як і раніше. Вони чекатимуть на момент, коли тут щось трапиться. Ти ж розумієш, да, що якщо зараз наш верховний головнокомандувач, людина, яка займає цю позицію в нашому в уряді, верховний головнокомандувач, це номер один. Якщо він зробить так, що настрій людський буде проти нього, і тут почнеться якась буча, це буде найкраща нагода для росіян. Їхня мета, це завжди так було. За Порошенка про це писав, зараз кажу, це просто хаос. Пересварити, я думаю, що вони, знаєш, я не знаю, як серед військових в своїй спільноті ти це помічаєш чи ні, але мені здається, що, знаєш, вони як працюють? У них у кожній частині суспільства є свої агенти впливу. Впливові люди, якісь там ЛСД, да? Які чи паніку сіють, чи кажуть, що все, коротше, вони розшатують, розхитують ситуацію. Давай повернемося до історії. Якою б не була там захудалою Росія і Радянський Союз, але розвідувальні органи Радянського Союзу завжди були на висоті. Вони вбивали людей, і зараз вбивають. З точки зору етики це неправильно. З точки зору професійного рівня це лише підкреслює те, що вони здатні це робити безнаказано. Наприклад, Бандеру в Мюнхені вбили. І до Троцького, до кого завгодно. Багато кого. Рамон Меркадер, до речі, був героєм Радянського Союзу, який йому тут вручили. І таке, Абель. Було дуже багато у них крутих спецоперацій. Проєкт Манхеттен, коли вони вкрали ядерну зброю. У них круті розвідоргани, і нам є чому у них повчитися. Але я все ж таки вважаю, що ми, як би то не було, ми просто більшість за Ізраїль, але проблеми у нас не менше, ніж у них. Якщо вони знаходяться в повному оточенні, то ми на 80% в оточенні. Зараз це саме так виглядає. І навпаки, сьогодні, на мій погляд, нашому уряду треба робити все для того, щоб люди усвідомили ту небезпеку, в якій ми знаходимося. І щоб ті, хто не брав участі у волонтерській діяльності під час 2014-го і по сьогоднішній день, бо війна триває, для них війна може бути, а насправді вона триває 8-й рік. Щоб ці люди зрозуміли, що від зусиль кожного залежить то, чи витримаємо, чи ні. І насправді, я тобі скажу, для Росії ця війна, якою б вона не була, ця війна буде дуже сильним ударом. І з економічної точки зору, з політичної точки зору. Ти ж розумієш, що Росія коли вона розпочне цю війну, наші західні партнери так чи інакше будуть вимушені. Да. І ми прийдемо. Ми зараз знаходимося, я займаюся військовою історією. Дуже багато років. Ой, як цікаво. І ми зараз насправді знаходимося перед 1 вересня 1939 року, коли всі закрили очі на Польщу. Так. Коли її розірвали Радянський Союз і гітлерівська Німеччина. І
Франція і Британія об'явили війну Німеччині, але не зробили нічого. Слухай, а зараз ти вважаєш, що Україна на місці Польщі? Так точно. Але все ж таки, от давай, я той період не дуже добре знаю. Ну просто знаю концептуально, але ти вивчаєш, тобто це цікавіше, твоя думка. А все ж таки зараз солідарність з Україною більше, ніж тоді з Польщею, західних країн. А що таке солідарність? Ну, солідарність це готовність протидіяти. Зрозумій, на сьогодні тоді трохи інший світ був. Тоді державою номер 1 була Велика Британія. Ну да, імперія британська. Державою номер 2 була Франція. Французи з англічанами не дуже дружать. Це такі тільки здається. По відношенню до Франції слово держава неважливо. Так, Де-Голь да. був видатною особистістю. Що як не крути, він зробив великий вклад. Там ще до Віши він же був. Ну але 40 днів і Париж під німців. Слухай, ну треба розуміти передумови. Нам трохи інакша історія. Ми не була. Францію обговорюємо. Вибачте. Вони зараз світ трохи змінився. І на сьогоднішній момент державою номер 1 так чи інакше є Америка. До розвалу Радянського Союзу світ був біполярний. Була Америка і був Радянський Союз. Які там Ну, Китай тільки сили набирав не тоді, був. да. Тільки вони робили там певний баланс. І поводилися дуже тихо. Да, Про Тайвань майже не згадували. Там таке, але да. зараз світ перестав бути біполярним, і він йде до того, щоб стати біполярним. Але другий значний ігрок це буде не Росія, а Росія хоче бути номером рівною з Америкою, але це буде Китай. І на сьогоднішній момент подивись, що відбувається в Росії. Росія, завойовуючи території в європейській частині, вона втрачає свою Сибір. Сибір же це тимчасово окупована китайська територія. Китайці її заберуть. Ну, слухай, не китайська все ж таки. Там є народи, які там живуть. Я не буду тобі розповідати, як вони роблять з етнічними народами, тому що ти це знаєш. Наприклад, в місті Хабаровськ або Іркутськ вже вивіски на 2 язиках. На китайському і на російському. Це перше. По-друге, китайці більш роботящі. Вони не бухають. Ні, економіка рулить. Тут... І повір мені, я думаю, в перспективі найближчих 50-100 років Сибір повернеться до Китаю. І як це буде зроблено, ми не знаємо, але це однозначно трапиться. Тому що Росія дуже велика територія, недостатньо потенціалу людського, недостатньо потенціалу економічного. Ну, от подивись, Росія розвивається тільки в 3 місцях. Перше – це Москва, друге – це Пітер, третє – це Єкатеринбург. Та Єкатеринбург – це діра. Ну, слухай, я тобі кажу, це їх форпост на тій частині Росії. Це локальний центр, який керує. То, що воно то діра. Але далі потім Куріли, японська територія. Ну, подивися, якщо подивитися на цю мапу, і коли стане питання повернення цих територій, тільки почне Китай це робити, у них все позабирають. Я думаю, знаєш, навіть ми не будемо віддавати Китаю в ці території. Це все ж таки залежність, я розумію, вона зараз є, навіть коли Росія ніби така сильна. Да? Коли вона буде розпадатися, там невідомо, що буде. Бо є буряти, які з Монголією поруч живуть, є якути. Так? Я би не назвав Росію сильною. Вона непередбачувана в своїх діях. Що таке сила? Це наявність ядерної зброї? Ти ж розумієш, що якщо вони першими натиснуть цю кнопку, все, світу не буде. Їх знищать, вони когось знищать. Зміниться світ. Взагалі питання існування нашої планети під питанням після цього. Тому це така зброя стримування. Це до якого ступеню треба загнати людину в глухий кут, щоб вона це зробила. Армія російська, да, вона велика, але давай згадаємо історію. Воюй не числом, а умінням, казав Суворов. І завжди воював числом. При тому. Це були інакші водні. Давай згадаємо 41-й рік, коли менше за кількістю і за оснащенням європейська, німецька армія дійшла майже до Москви. Насправді не було перспективи у тієї війни, тому що банально людського ресурсу не було достатньо у німців для того, щоб завоювати цю територію. Вона їм була не потрібна.
але вже не було можливості зробити крок назад. І Ну, бо Гітлер це такий самий диктатор і ти знаєш, імперіаліст. я тобі скажу, що серед Гітлера і Сталіна, хто там на першому місці, це таке дуже спірне Ну, питання. я їх дорівнюю. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. А з результатами Сталін успішніше Так був. точно. Я думаю, що Сталін наробив, якщо Гітлер робив погано людям інших рас, то це робив погано всім. Він своїх скільки настріляв. У мене діда розстріляли. Ну, поэтому, Про якого ти казав? ні, у мене дід це рідний брат моєї мами, його розстріляли. Послухай, я так думаю, що майже жодної бабушка. родини немає в Радянському Союзі, в якій хтось не сидів, Ні, не є, відбував. є. Ну, це охоронці влади. Да, є. Це ті, хто працювали на владу. Тому так що, повертаючись до твого питання, я думаю, що Росія зараз робить все для того, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні. І проблема в тому, що наш уряд на це не реагує. Більше за те, проблема в тому, що наш уряд не робить кроків на виперед. Вони, може тут така домовленість, знаєш, коли з західними партнерами розмовляють, вони кажуть: не провокуйте, не вводіть, не запроваджуйте воєнний стан, не реагуйте так, ми поговоримо з ним. Слухай, ну це позбавлює нас суб'єктності. Якщо скільки ми будемо мальчикам в коротких штанішках і будемо слухати сусідського хулігана або там інтелігентного хлопця, ні, треба вже якусь суб'єктність свою проявляти. Тобто ти вважаєш, що треба оголошувати військовий стан зараз? Я думаю, що це було б дуже доречно, і це була б нормальна реакція на дії Росії. Вони б зрозуміли, я би провів мобілізацію, але Хоча б частково. Чому вони не роблять цього? Знаєш що? Чому? Я не Тому знаю. що бояться, що це буде розцінено Росією. Ось я про це і кажу. Росією як мілітаризація суспільства. Так той самий німецький канцлер новий телефонуватиме нашому президенту, Це можна казатиме, зробити. що ні, не. Це можна зробити інакше. А як? Можна провести навчання. Схід 2021 з частковою мобілізацією ОР-1. Оперативний резерв. Да, оперативного резерву. Більш за це, я би все ж таки домовлявся з нашими американськими партнерами щодо надання нам зброї, тому що стільки зброї, скільки вони кинули в Афганістані, це б дуже вирішило наше питання. На 10 років вперед. Надання нам зброї високотехнологічної, ту, яку ми можемо отримати. І я би провів показові навчання. І показав, як горять, і палив би виключно танки Т-72, не Т-64. І показав би по всіх каналах це. І сказав: ну, ви не турбуйтеся, ну там нагнітається обстановка, ми думаємо, що Росія на нас не нападе, але у разі, то дивіться, як пробувається. Тобто таким чином вбивається двох зайців одночасно. дивись. Тобто населення бачить, що ми спроможні, а Росія бачить, що ми спроможні. Що таке дипломатія? Дипломатія – це мова сигналів. Мова сигналів. Дивись, який сигнал. У нас авіації нема. Я би про все розказав, що ми закупили. Дивись, у нас зараз є надлишок бюджету, який не використано. Я би зараз на ці гроші викупив якусь, я б намагався викупити якусь систему ППО. У нас небо не захищено достатньо. І навіть якщо Росія, там у них 1,5 мільйона, якщо мені не зраджує пам'ять, військовослужбовців, плюс Росгвардія, Ні, м'яса там достатньо. юнармія. Зачекай, я кажу про тих, які виконують там роботу офіційно, служать на контракті, без мобілізації. Це ті, які їх будуть кидати в першу чергу. Але зрозумію, вони дуже великі, гарнізони дуже віддалені, і є там місця локації, є якісь певні напрямки, які вони мають стримувати. Ну, кинуть вони на наш кордон там 300 тисяч. Ми 300 тисяч поставити можемо на дуже швидко. І треба зрозуміти, що наші 300 тисяч – це будуть 300 тисяч з бойовим досвідом. А не тільки, ще з мотивацією, з іншою. Мотивація, бойовий досвід. Техніки у нас достатньо. Зрозумій, що при наступальних операціях втрати наступаючої сторони від 1 до 3 до 1 до 7. Тобто, це перше. Але це масштабна системна робота. Я не хочу критикувати уряд, тому що який би той президент не був, це президент моєї країни, я маю до нього відноситися, як до посади відноситися з повагою.
Він мені як особистість не подобається, але я до свого президента маю відноситися з повагою. Я вважаю, що наш президент на сьогоднішній момент не робить системних кроків, які б могли привести, перше, до того, щоб населення розуміло, що ми не в безпеці. Трохи встряхнути треба. Да, ми в людей. небезпеці. Це точно. Немає жодних побудованих інституцій, які би довели, що дивіться, ми готуємось і ми будемо захищати. Ти знаєш, Олександр, навіть просто віддати наказ, я не знаю, це МЧС чи що, просто таблички бомбосховища на домівках. Вони вже мотивували б людей по-іншому. Давай ти зараз кажеш про мотивацію людей, які готові битися. Про стан тверезості, я б сказав, так, суспільства. Дивись, якщо тільки вони зроблять бомбосховища, от ті, які питають, а буде напад чи ні, вони почнуть тікати звідси. Таке добре, що ти Я кажеш. не проти. Просто це дуже, я чому казав за інституції, це системна робота, яка має привести до того, щоб люди зрозуміли наш поточний стан. Країна знаходиться в стані економічної кризи, де-факто, тому що, ти ж знаєш, да? Ну, ніби економіка розростає. Яка? Дивись. Ти ж бізнесмен. Дивись, більшість успішних країн світу мають певне розподілення наповнення бюджету. Наприклад, в Америці, якщо я можу помилятися, але мені здається, цифри дуже близькі. Біля 75% наповнення бюджету – це малий і середній бізнес. У нас навпаки олігархат, Метінвест і все інше. Вони між собою дерибанять. Ти забрав у того, ти забрав у того. Ахметов зробив переворот. Та який вже був переворот? Ну, о чому ви кажете? Тобто, з того боку, як середнього підприємства, середній чи малий все ж таки, да? Текстиль, Так точно. одяг, Так точно. ваш профіль. І, тобто, на твій погляд, зараз з економікою не дуже. Ну, дивись, гроші, країна не виробляє, наприклад, там полотна. От ти зараз в кофті сидиш, я такого полотна... Це кофти з Америки. Ні, це з Китаю, напевно. Неважливо. У нас немає виробництв високотехнологічних, і вони є, там пару штук, які виробляють, але якість погана. Нема жодних програм по розвиненню. Це робочі місця, це гроші, які залишаються в Україні. Зайди в магазин, в будь-який, в мережу якихось українських магазинів і купи щось з текстилю чи там будь-чого вироблено в Україні. Ти не купиш, бо нема. Ну так, складно. І так далі. Тому треба зробити підґрунтя для того, щоб зробити повний цикл. Я в своєму бізнесі роблю повний цикл. Повний цикл – це що? Я закуповую тканину, я її виробляю сам, я її продаю сам. Тобто в мене гроші ходять по колу. Після цього, коли я розростаюся, я починаю її імпортувати на якихось вигідних умовах, виробляти, а потім продаю сам через мережу своїх там партнерів або таке того інше. Це дає можливості не виводити гроші за межі країни, але я не можу купити в Україні якісний трикотаж, наприклад. Його тут просто Тобто первинна сировина все одно не виробляє, тому що це дуже затратна історія. І доки Україна не почне продукувати свій ВВП зсередини, а не там, не знаю, хто у нас там приносить найбільше наповнення бюджету, якийсь там Метінвест, чи я знаю. Ну, тут Рінат Ахметов хвалиться, що він там Слухай, ну це найкрупніший. Так, це правда, але давай подивимося, як Рінат Ахметов став. Ну, зрозуміло, це радянська, пострадянська історія. Так точно. Вони що там, ноу-хау якийсь там? Так точно. Да. Вони зараз отримали це за копійки. Де-факто украли у людей. Ну, так вийшло. Чесно вкрали. Тому що приватизували. Ваучери приватизували, да. І люди попродавали свої акції просто цим людям за безцінь, і вони стали багатіями. Але Україна не є країною до сьогодні, яка б мала інтелектуальну власність, яку б хотіли покупати. Ну, до речі, як у нас справи обстоять з заводом Антонов? Я не знаю. А я тобі скажу. Ніяк. У нас всі мрія полетіла, Руслан полетів. А скільки літаків ми зробили за минулий рік? На внутрішній ринок або на зовнішній? 0? Ну, я не знаю, я не чув нічого про це. Зараз зробили Ан-148, який розробляли там з росіянами, і в нього буде там тренувальний польот. А росіяни вже суперджети роблять. Скільки років? І вони... ці суперджети... Неважливо, а ми їх купуємо. Розумієш?
Хто купує суперджети? Не ми, є інші там якісь люди купують. Бразилія, наприклад. Купує у них ці суперджети. Продав суперджет, отримав валюту. А чому б їм не купити Ан-148? Чому б нам не зробити... Вся Європа, всі Збройні сили Європи летають на Геркулесах. Старий самоліт. Ну, тобто наша економіка велика потенційно, але не дуже ефективна. Точно. Правильно? Зараз часів Радянського Союзу найбільша кількість виробничих підприємств було розташовано саме на території України. До речі, так. І воєнних теж. І потенціал був більше, ніж у Франції. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але я десь вичитав. Я не знаю, але як ми цим змогли... Ой, до речі, як воєнний історик, скажи, це правда, що... Я не військовий історик, але я трохи розуміюся в цьому. Добре. Трохи людина, яка трохи розуміється на воєнній історії, військовий, воєнний, це ж пов'язано все. Це правда, що українська армія сильніша, наприклад, за французьку чи за німецьку? По яких параметрах дивитися? Ну, не знаю. Скільки танків в німецькій армії? Це теж, знаєш, умовні такі речі. Бо я з німцем, з одним з журналістом, він читає лекції в Бундесвері, політичні. Від нього Бундесвер найвеличезніша армія Європи. Це правда. Ну, за кількістю це точно. І за кількістю танків, я думаю, так само. 220. Да? 220 танків. Всього в Бундесвері? Да. Тоді я перепрошую. Що важливо в армії? Танки чи щось інше? Як Ось я це питання до тебе. Система керування військами в першу чергу. Танк це крута штука, але зрозумій, якщо на сьогоднішній момент є системи озброєння, які можуть вражати броньовані цілі, коли ти навіть не виходиш з укриття, ну, наприклад, Джавелін, Ну, так, да. то скільки проживе той танк? Хвилинки. Да. Тому перше і важливо – це система управління. Є система управління військами, є оснащення військ і є боєготовність певних підрозділів. І це дуже багаторівнева така система, яка потребує якісного управління. На сьогоднішній момент серед європейських армій справжній бойовий досвід маємо тільки ми. І тому в певних питаннях ми можемо їх навчати. Нам не вистачає систематизації, нам не вистачає технологій управління військами, ну і, звісно, оснащення. А з мотивацією і з особовим складом у нас все гаразд. Ось ти бачив таку табличку, на жаль, її немає на екрані, ну просто це моя помилка. Я просто згадав зараз. Значить, Німеччина, в Німеччині готові захищати свою країну зі зброєю в руках 18%, в Британії 27%, в Італії 20%. Ну, Іспанія майже те саме, Австрія 21, Чехія 23, Польща більше 47% готова захищати зі зброєю в руках, в Болгарії 25%, в Туреччині 73%. Ну, в Україні 62. Найвищий відсоток, крім Турції. Да. Ну, чому в Турції 73%, як ти думаєш? Не знаю. Тому що турецька армія найбільша серед армій НАТО. І найякісніше... Найбільше за кількістю? Найбільше 600 тисяч у них. Це постійного складу. Да, це перше. По-друге, вони круто, у них це престижно, і вони постійно воюють з курдами. Дивись, там, де росіяни, Сирія, Лівія, там завжди є товариші із Турції. Це перше. Поляки розуміють, чого їм очікувати. Ті, хто знаходяться поблизу до кордонів країни з ядерною дубинкою, вони не мають жодних ілюзій. І навпаки, Голландія 15%. Взагалі, приходь, бери. А навіщо їм? А навіщо їм? Вони живуть, у них Ти нічого пам'ятаєш, не коли ти ж точно це знаєш, коли окупація була Нідерландів з боку нацистської Німеччини, у них головна проблема була, що велосипеди забрали солдати вверх. Да, слухай, вони ж не розуміють, що таке війна. Вони протягом останніх сторіч жили в комфортних умовах. І якщо Перша світова війна, вона там вона не стосується певних країн, які в європейських, які безпосередньо. Да, вони не брали в ній участь. І навіщо їм? Ти народився в успішній країні. Ти отримав якісне освіту. У тебе все в порядку. Ти заробляєш 4 тисячі євро, ти молодий, красивий, в тебе жінка.
Що тобі ще треба? Ти купив машину в кредит, кредит під 3%. Якась війна, це, ну, так, вони живуть за скільки кілометрів від України? А у нас в Україні таких жителів скільки є? Яка війна? Ніяк, мер Полтави сказав, Це дно, взагалі. це політики є. Після цього ця людина має піти. Просто написати. Ось слухай, ось це, знаєш, важлива річ стосовно безпеки. Знаєш, перед війною, ну, чи у воєнному стані вже, да, ну, я думаю, що головнокомандуючий Верховний, він може примусово таких голов міст, голов областей, я вже не кажу, вони всі призначені їм, да, просто звільняти з посад. Бо, ну, слухай, як він буде захищати Полтаву, якщо він певен, що Україна в цій війні участі не бере, тут Сполучені Штати з Росією воюють. Дивись, чим ми відрізняємось від Росії? Тому що в Росії президент може знімати таких людей, тому що він президент цар. Ні, він там все може. А у нас є певний закон. І якщо цю людину обрана до... Ну, це все зрозуміло. Я ж про воєнний стан. Я не про це кажу. Я кажу про те, що у нас треба приймати закон про колабораціонізм. І якщо людина, яка обіймає державну посаду, Причому будь-яку державну таке каже, то ця людина не є на неї заводиться кримінальна справа, і ця людина не може займати більше посади жодного дня. Якщо людина підтримувала окупацію території, наприклад, і вона приїхала з окупованої території тут жити і заробляти, як це з ізоляції, наприклад, вона їде в тюрягу. І закон має бути для всіх. Слухай, ну ось цей Мамай, він же тут же не просто так. Він же не просто так, дурень якийсь, да? Він заздалегідь каже окупантам, якщо ви прийдете, я готовий, я голова там Полтавської Народної Республіки готовий. Ти знаєш, на жаль, За сенсом це так. На жаль, це показує його ницість і його недалекоглядність. Тому що якби він був розумною людиною, він би поцікавився, де всі ті, які були першими, хто підтримав Росію в Криму, в Донецьку і в Луганську. Як там справа у Паші Гундарєва, чи як там Губарєва? Як там перший мер Слов'янська? Ну, Неля Штепа – це окрема історія. Як там ті військовослужбовці, які переметнулися служити в російську окупаційну армію, при цьому будучи військовослужбовцями Збройних сил? Те житло, яке отримали від Ющенка в Криму, вони зараз віддають. Да? І їх просто виселять. Я так аж плачу. Ну, слухай, кожен зрадник надіється, що це не про нього, що його оцінять. Зрадників не любить ніхто. Навіть ті, на чию користь вони зробили цю зраду. Тому він просто нерозумний. І я думаю, жителям міста Полтави варто подумати, а нащо їм мер дурак? Ну, в принципі, так. Да. По-перше, я навіть не про лояльність його до росіян кажу, а про те, що він клінічний ідіот, який таке сказав. В країні, в якій загинуло якнайменше 15 тисяч жителів під час неоголошеної війни, його співмешканців в місті Полтава, і він каже такі речі, слухайте, він ідіот просто, де і все. Це небезпека. Це, знаєш, безпека державна, вона ж на різних стовпах базується. Повертаємося до інституцій. В чому проблема нашої країни? В тому, що більшість питань вирішується в ручному управлінні. І коли це вирішується в ручному управлінні, потрібні особистості, які лояльні, вміють і не дадуть в спину. А в чому відрізняється від Америки? В Америці працюють інституції, є закон. І, наприклад, Дональд Туск був оштрафований в Польщі за перевищення швидкості на своїй машині в межах населеного пункту на 500 євро. І він сказав дякую, вибачте, і поїхав далі. Царство небесне Олександру Олександровичу Амельченку, бившому нашому меру, який на одному тому самому переході з різницею в 10 років вбив 2 людей. Він що, сів? Він не тільки не сів, а його проводжала в останній шлях вся українська інтелектуальна еліта. Слухай, да яка там еліта? Про що ти кажеш? Це не еліта. У нас українська еліта тільки формується. Скажи, а військова еліта є? Так, звісно. Ось про неї розпові.
Собко, Герой України. Він для мене просто показник. Він для мене теж, але він не на високих посадах. Так, я згоден з тобою. Знаєш чому? Тому що у нас досі сильна ще стара управлінська ланка, яка поки що сидить на своїх місцях. Віктор Ніколюк, Вєтер, 92-га бригада, Залужний молодець, нічого не скажу. Насправді, єдине з правильних рішень, які зробив наш Верховний Головнокомандувач, те, що він замінив ключові кадри зараз в ЗСУ. Ну так, порівнюючи з Хомчаком, я не хочу його критикувати, це вже минуле, але це навіть не порівняється. Не можна порівняти. Тому він свій плюсик якийсь заробив. Я вважаю, що він зробив правильно. У нас є військова еліта, і вона зараз народжується. Той самий Да Вінчі, який отримав від президента України нагороду звання Дмитро Героя. Коцубайло. Звання Героя України. Зараз такі срачі, от українцям їсти не давай, дай посратися. Це точно. Як він міг взяти від Зеленського зірку героя? Він не від Це не Зеленського. Він не зірка. Це ж не зірка Героя Зеленського. Він не від Зеленського її взяв. Він взяв її від особи номер 1, від президента нашої країни. Треба це поважати. А його цькувати почали за це? Почали цькувати його, знаєш за що? За те, що він сказав, що Турчинов мав надати наказ захищати Крим. Але треба розуміти, що, по-перше, Да Вінчі – молодий хлопець. Він дуже талановитий, він герой насправді. Ну він має право на своє... Дослухай. Да. Але він не знає всієї ситуації, і він висказав виключно свою суб'єктивну думку, як би зробив він. Нічого в тому страшного я не бачу. Слухай, і я певен, що якби він знав ситуацію досконально, можливо, його б думка змінилася. Але знайшлися люди, які почали писати, як він може, а він знає, а він не знає, а він що дур... Слухай, кожен має право виказувати свою думку. І я погоджуюся з тим, що він просто не знає. А коли знає, він, можливо, її змінить, але він герой. Олександре, знає, не знає, людина з перших днів і досі на війні. Він нічого, Причому він за освітою, він же кинув вищу, він архітектор за освітою. Слухай, він красавець. Він гуманітарій. І я таких, як Да Вінчі, буду за будь-яких умов підтримувати. І він виказав свою особисту думку, і його почали хейтити якісь люди, які геть не мають відношення ані до війни, ані до Криму, ані до Турчинова, але вони дуже чувство собственної важності своєї вони обозначають в соціальних мережах. Дивись, небагато хто насправді пробув на війні стільки років, скільки Дмитро. Да, Майже мало таких, правда? Дуже мало. Дуже мало. Причому там же у добровольчих підрозділах там же немає ротації як таких. Слухай, я тобі скажу, мало таких людей, перше. Друге, треба розуміти, що він воює, він не сидить в секторі. Він воює, у нього є його особовий склад, у нього є мета, у нього є розуміння цілі своєї. Це людина, яка зробила за ці роки для України більше, ніж більшість тих, хто його хейтить. Це точно. Тому, ніж усі. Тому, як би то не було, він красавчик. І це буде наша армійська еліта. Про це я хочу сказати. Да. Що, знаєш, бо я не дуже великий знавець історії Туреччини, але в історії Туреччини, до речі, одночасно, коли розпадалася Російська імперія, розпадалася майже одночасно Османська, так? Ататюрк? Так. І Ататюрк, він же був, ну я не знаю, там, звичайним, але це був просто там офіцер. Він не мав спочатку жодних посад. Але під час війни виявилося, що подолати британський флот, наприклад, да, він зміг, а штабні, ну, такі номінальні команди. Тобто будь-яка війна, слухай, вже під час цієї війни, яка триває, да, скільки ж вже людей, які, як Дмитро, який мав бути архітектором, може, за мрією своєю, але сталося так. Слухай, на жаль, я дуже жалкую про те, що ситуація з вагнерівцями не спрацювала. Це була б аксіомна спецоперація. І ми б дуже круто заявили про свої спецслужби.
із ізоляцією. Ти ж знаєш, да, ізоляцію мали Це взагалі дуже амбітна мета І була. я тобі операція. більше скажу, я знаю, що наші розвідники впоралися. Ну, Ти просто думаєш? я знаю, я не думаю. Слухай, а там вона ж недалеко від лінії розмежування, так? Тобто це мав бути Донецьк, такий... дивись, лінія розмежування. Вона знаходилася на території Донецька. І там повсюди лінія розмежування. Піски – це ж окраїна Донецька, це Київський район біля аеропорту. І я певен, що у них був план. І я тобі скажу, у нас круті спецслужби, єдине, чого не вистачає, це політичної волі задля того, щоб після цього, коли тобі скажуть, а чого це ваш? От я тобі приклад наведу. Давай. Суддя Чаус. Згадав. Його ж доставили сюди. Слухай, ми пишаємося операціями в Афганістані. Він же не сам сюди приїхав. Ні. І я певен, що це зробили не ми. Моторола. Це не ми. Ну, звісно. Гіві. Це не ми. І Захарченка теж це не ми. Це не ми. От євреї, коли вони когось ліквідовують, це ж не вони. Так і це не ми. Але я знаю, що наші спецслужби здатні зробити це і найкраще, чим це вийшло у тих, хто це зробив. Ну, політика – це щось інше. Треба яйця мати, чувак. Да. І не розумієш, в чому різниця між шоуменом і президентом? У шоумена ціль всім подобатись. Від цього залежить його існування. Концерти, гроші. Слухай, ну зараз я ось бачив його прес-конференцію. Президент був, скажімо так, дуже злий. Дуже був такий... Ну, я не хочу його обговорити, але просто це не був якийсь там комік, знаєш? Слухай, це людина вже побита політикою, ні, в принципі. я так не вважаю. Я так не вважаю, тому що, знаєш, ми можемо з тобою на емоціях вийти за студію, ми можемо не подобатися один одному. Але сидячи тут, є певні правила. Коли ти сидиш і даєш прес-конференцію, ти залишаєшся президентом цієї держави. І якщо тобі задають незручні питання, завжди є можливість з повагою до того, хто його задав. У нас демократія. Сказати, це складне питання. І вибачте, але я зараз не можу вам на нього відповісти. Ну, на те є певні причини. Давайте після того, як закінчиться прес-конференція, ми з вами один на один поговоримо. І я дам вам інтерв'ю, яке ви зможете опублікувати. Знаєш, а це вже про стан не те, що суспільства, а про ту напругу, коли, знаєш, найгірший стан суспільства – це недовіра. Коли частина суспільства одна іншій не довіряють. Коли що б не сказав Зеленський, частина суспільства не сприйматиме. Що б не сказав там умовний Порошенко, частина не сприйматиме. І ось хто і як може стати тим, хто об'єднує? Може, це не конкретна людина. Я просто, крім довіри, крім армії, я не бачу. Проблема, чувак, нашої країни полягає в тому, що у нас політика будується навколо персоналій. Так, завжди. Давай, навіщо далеко ходити? Ющенко так. Юлія Володимирівна. Згадаємо одну Юлію Володимирівну і закриємо цю тему. Юлія Володимирівна, все Батьківщина. Петро Порошенко спочатку він був, як там називалася його політична партія? Та немає сенсу рахувати. І всі вони відбудовують свою політику, переназиваються СДПУ, комуністи, соціал-демократи. Там, я навіть не знаю, хто там у нас є. Я не лізу. У нас нема. Єдина, на мій погляд, нехай це буде реклама. Єдина, на мій погляд, партія на сьогоднішній момент. Причому я не є їх донатором, я їх не і просто мені подобається, як вони це роблять. І, можливо, згодом я стану їх частиною їх електоральної маси. Це демократична сокира. Через те, що вони молоді? Не тільки тому. У них нема одноособного управління. Точно, вони вже голови не мають. У них нема голови, у них є певний перелік людей, які обираються членами партії на ці посади. Ну, давай ми зараз політичне питання говорити не будемо, але зрозуміло, про що ти? Про те, що ми маємо перейти від сприйняття партії як персоналії якихось, до сприйняття партії як носіїв принципів, ідей. Так, точно. І коли ми виростемо до цього, і коли ми будемо обирати принципи, які транслюють і впроваджують без різниці, які люди, тоді ми прийдемо до того, що наші інституції почнуть працювати. Знаєш, що так швидко час іде, вже 6 хвилин залишається нам в етері.
Я хочу сказати всім і в тебе запитати, ну всім спочатку розповім, що Олександр Матіш, він такий скромна людина, ну, крім того, що він робить цю лінію одягу Регата Клуб, я просто раджу всім подивитися. Це дуже якісна українська, якісний український одяг. І крім того, він ще кінематографом займається. Це дуже дивно, але вирішила людина зняти кіно. І зняла. І кіно має назву «Точка нуль». Можете просто загуглити це за 3 секунди. Ви знайдете першу і другу серію цього серіалу, але це ж тільки початок. Які плани? Чому ти цим зайнявся? Повернемося до інституції, мало часу. Я хочу, щоб ми, оскільки в цій державі, за що б вона не бралася, йде через одне місце, Майдан робили люди, і вийшло класно. Армію робили... Ти маєш на увазі через голову? Армію теж допомагали робити люди-волонтери. Я хочу зробити продукт, який би... Ми з тобою виросли з радянських часів. Пам'ятаєш, фільм був «В зоні особого внимання»? Їх стільки було. Всі пацани хотіли бути десантниками. Або там пограничний пес Алий, наприклад, німецьких овчарок скільки було. У нас нема жодного інтелектуального продукту, який був би спрямований на розвиток в підлітках. Свідомості, майже немає. Майже немає. І я хочу відзняти за допомогою людей, за допомогою організацій серіал 10-серійний, який був би чимось на середньому між «Госпіталь Меш», є такий американський серіал, і «Generation Kill». Це гумор і це певна драма. Я хочу це все поєднати. Історія людей, які опинилися на війні, але вони як випадково. Вони були гуманітаріями, якимись там людьми. Хтось був тракторист, Микола тракторист, який вбив псковського десантника. Він навіть і не думав, він тракторист. А хтось там був журналіст. А он Да Вінчі мав бути архітектором. І як ці люди опинилися, як змінюється їх відношення до того, що вони роблять. До речі, до 14-го року я українською не розмовляв геть. У мене сину 18 років, я з ним розмовляю російською. А з дитиною, з дочкою, з малою, я розмовляю виключно українською. І це усвідомлення того, хто я, це самоідентифікація, яка є, наприклад, у армянин в будь-якій точці України, в країні світу армянин. А я дуже хочу, щоб українці були такими. Тому що діаспора наша, вона якось ідентифікує себе в Канаді, вони допомагають, вони виживають. Або в Америці. Вони не спілкуються з руськими. А мені дуже хочеться, щоб ця ідентифікація почалась тут. І тому я роблю це кіно. Кіно, з одного боку, смішне, там такі жарти фронтові, 100% це не вигадиш таке, да? Ситуації, які не вигадиш. Да? Просто подивіться першу серію, там, я не буду розповідати, але таке, як то кажуть, на гражданки не буває. Да, все це реальні історії, і ми, коли робили нашу сторіночку в Ютубі, і першу серію загалом зняли там просто отак, за 2 дні. І вона вийшла коротенька. Другу ми робили довше, складніше і таке інше. Вона вийшла недосконало, але я певен, що наступна буде краще. І ми працюємо над цим. Чому держава? У нас же є багато фондів, державних фондів, є Міністерство оборони, яке, в принципі, має бути зацікавлено в тому, щоб фільми про армію, позитивні, патріотичні, вони були. Я не можу тобі відповісти на це питання. Ми подавались на пітчинги. Це насправді це невеликі гроші, дуже невеликі. Для країни ні, геть. Ми подавались на пітчинги, але ти розумієш, в чому справа? Пітчинги виграють компанії, продакшени, які цим займаються постійно. Вони подаються на 10 пітчингів, один виграли, і все окей. Нам дуже складно з ними конкурувати, тому що ми банально не можемо правильно оформити документи. Це потребує часу, оскільки це для нас, для всіх факультатив, всіх, хто цим займається. Я, наприклад, бізнесом займаюся. А Андрюха Стельмах, людина, з якою ми цю ідею придумали, він журналіст. У нього теж нема часу. І зараз я саме для цього хочу провести певну кількість зустрічей з людьми, які можуть включитися в це, і ми зможемо відбудувати правильну схему, при якій будуть люди, які будуть фінансувати це, не держава. Я не хочу державного фінансування, тому що якщо держава буде це фінансувати, вона буде казати, а зараз ми знімаємо, як оцей молодик з флагом біжить і його там вбивають. Я кажу, це фігня, цього бути не може. Вибачай, чувак, ми платимо за це кошти. Так не буде. Тобто ти свідомо не хочеш? Не хочу. Хоча, якщо вони не будуть втручатися і просто скажуть, пацани, давайте спробуємо, це було б дуже круто. Я не знаю, достатньо ці 2 серії подивитися, щоб сказати, що вас треба підтримувати. І ще це проект, і
може не 10 серій, насправді. Це Я- військовий серіал потрібний на тлі того, що Моргенштернів слухають, це та сама молодь. Да? А це аудиторія насправді для молоді. Так з'явиться. точно. І я тобі більше скажу, я хотів би згодом зробити повний метр, який можна було би пустити в прокат по всьому світові і розповісти про те, що відбувається тут. Тому що американці, наприклад, їм не до нас. А якби вони це побачили в кіно, і це було б круто, вони б про це знали. Ну, це правда. Це правда. І я зичу тобі, твоїм друзям і колегам успіху, бо, знаєш, ти дуже амбітна людина. І друзі твої такі самі, і Льоня Астальцев, який теж там. Але він сказав, до речі, що я будую свій бізнес, свою піцу ветерану, да, але в умі тримаю те, що просто завтра потрібно буде взяти автомат і піти. Жодних Ти так само жодних сумнівів. Ти так само живеш. Ти Так, тренуєшся, так, ти ж навчаєшся, до речі. Ми ж з цього Я почали. навчаюсь, я тренуюсь, я не забуваю про те, що все може змінитися отак. Ну, добре. Ось на цій ноті, напевно, ми закінчимо наш етер. Дуже вдячний, що прийшов. Навзаєм, дорогі. Ну, я сьогодні не міг не запросити справжніх військових. Хоча ти вже... Яке звання в тебе буде? Ну, буде молодший лейтенант, младший лейтенант, мальчик молодий. Серйозно, да? Да. Молодший, то так, ну так доросло досить виглядає для молодшого лейтенанта. Ну, нічого, головне, я досвідчений. Дякую, Саша. Дякую, дорога. У нас в гостях був Олександр Матяш, дуже цікава людина. Просто поцікавтесь, забийте там, не знаю, в пошуках, на Фейсбуці, в Ютубі, де завгодно. І ви теж там трохи цю людину закохаєтеся в нормальному сенсі цього слова. Дивіться АТР далі. Через невелику перерву тут буде ще один ветеран війни, дуже цікава людина, письменник, а я не буду казати хто. Чекайте, не перемикайтеся. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымчы ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Йоқ олacak. Қачар, бақыр, борудан.
Уралдағы yoxdur da ep yağı şu xırımның taş toprağı yüreğim yağı şu xırımның taş toprağı yüreğim yağı yansın da yansın Ural'da yansın yansın da kul olsun yansın da yansın Ural'da yansın yansın da kul olsun biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun Huvanım anas sas yavrular Tatarının malına Huvanım anas sas yavrular Tatarının malına Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına Ади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір із дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, ен яман деп белеген кішімде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim.
Сесімні парчалар мұқаддес бірімім. Саңа құл олырым. Сақ қалсам дүнияда. Юртуңа құл олмақ бақыттыр бұ дүнияда. Ватанлы бақытсызлар жоқтыр бұ дүнияда. Қырым, сен менің үшін тақтсың бұ дүнияда. Сенің үшін өлерім, сақ қалсам дүнияда. Добрий день, і ми знову в прямому етері телеканалу АТР. Це програма «Бугун» сьогодні. І в нас в гостях сьогодні переважно люди військові. І попередній гість був дуже цікавий, Олександр Матіш. А сьогодні, тобто зараз, в мене два гості, і обидва таки дуже цікаво. Ну, першого я знаю особисто вже, і ви його знаєте, і багато хто знає, це Валерій Ананєв. Колишній, а зараз Валерій Маркус. Ось написали псевдо твоє, під яким ти написав цю книгу «Сліди на дорозі». Да. Угу. Це я виговор роблю нашим редакторам гостєвим, якщо що. Так, Валерій Маркус. Ось. І людина, з якою він прийшов, його товариш, це Анатолій Гольоса, військовослужбовець, який з 15 по 20 рік був у спецпідрозділі «Дозор». Що це таке? Не дуже, ну, я не військова людина. Спецзагін, спеціальне призначення. Так. Чим більше спец, тим крутіше. Наше завдання сьогодні таке, хлопці. Спецпідрозділ прикордонних військ. Ти не плутай всіх. Я в показаннях. Ні, наше завдання не, як би сказати, не викликає уваги санітарів розповісти про сучасну ситуацію у світі і в Україні, при тому не видав жодної воєнної таємниці. Ви можете таке зробити? Ти ж про новини у світі, ти запросив двох відомих на теренах сучасної України політологів в області геополітики. Чувак, що ми можемо розказати про ситуацію у світі? А я зараз скажу. Тобто книжки писати ти можеш, а про ситуацію у світі ні. Ну, скоріше не хочу. А не хочу. А що світ? У нас є Україна, є купа речей, проблем, які відбуваються в Україні, тим більше сьогодні, які дуже важливі, і важливо це обговорювати. А те, що відбувається за кордоном, ну, типу, ми ж не є суб'єктами в прийнятті рішень якихось, які стосуються інших країн. Там є в Європі чи в Штатах. Ти мене просто не зрозумів. Україна впливає на ситуацію у світі, і зараз всі перемовини у світі навколо ситуації в Україні. Тому нехай на мене ніхто не ображається, але мені здається, що в усіх цих перемовинах Україна, на жаль, не є суб'єктом. Чому ти думаєш так? Ну, бо я не бачу передумов, щоб вважати Україну в контексті різних перемовин суб'єктом. Я не бачив якихось моментів, щоб Україна, наші представники за кордоном, під час перемовин, хоча б себе подавали як люди, які відстоюють свою суб'єктність. Це завжди реакція. Наша влада сьогодні, вона просто реагує. Реагує на обставини, які створюють інші. Але ти все ж погодишся, що наш міністр закордонних справ дуже досвідчена, активна людина, яка щоденно майже, я просто знаю, його неможливо в студію навіть запросити, бо в нього минулого тижня, позаминулого тижня і наступного тижня. От, до речі, стосовно наших міністрів закордонних справ, от Україні прямо щастить завжди з міністрами закордонних справ. Ось, хоч щось добре в нас, ні, реально, за твоєю думкою. Всі міністри закордонних, ну от останні, там, починаючи з 2014 року, це всі люди, яким, в принципі, можна потиснути руку. За них не соромно, це правда.
Ну, давайте так. Все ж таки сьогодні ми в прямому етері, сьогодні День української армії. 30 років. 30 років. Але багато хто, і попередній мій гість сказав, що насправді це не 30 років. А справжня армія, в справжню армію ви потрапили ось ти в 14-му, так? Ні, я в армію потрапив з 11-го чи в 10-му. А, ти ж Я служив. служив ще до війни. Ну, Анатолій вже 15-го. вже з 15-го, Так. так? Які зміни в армії, просто на твоїх очах, от з тебе почнемо, які зміни відбувалися і відбулися? Ну, почнемо так. Спочатку. Святкування сьогоднішнє, 30-річчя. Свято. Ми святкуємо вже якби по-українському, тобто українське свято, яке чітко визначене. Коли я прийшов в 15-му, буду говорити відверто за прикордонне. Тобто прикордонна служба, яка святкувала 28 травня, День прикордонних військ. Одночасно з росіянами. Ну так, саме так. Тобто радянське свято, яке нам нав'язали. Проходить, я не буду відверто, там, чи 16 чи 17 рік, точно не пам'ятаю, але є указ, святкуємо 30 квітня. 30 квітня, де є вже дата така, що це більше 100 років. Більше 100 років, тобто прикордонному першому стовпу, де установили саме українські козаки. І ви знаєте, вже скільки років пройшло, але ще й досі є ті, які святкують 28 травня, і ще як старі, от знаєте, коли в наряд заступали з 8 вечора до 8 ранку. Тобто всі нормальні там з 8 ранку до 8 ранку на добу. І оце ж всі говорять, пограничники святкують там з 8 вечора пограничні сутки. І тобто вже скільки років пройшло, ну там уже більше там 4-5, і все рівно люди думають, що отак, треба святкувати ті старі. Але все ж таки зміни пройшли. Уже наступний кожен крок, кожний рік, це люди будуть звикати, і вже є чітко заслуговане свято наше, дійсно, це наше свято. І я застав ці зміни, вони болючі, вони дійсно болючі. Є такі люди, які говорять, не спілкуйся зі мною, ти святкуєш, ну вибачте, сєперське свято, 28-ме. І починаючи з цього, саме елементарно, то в тебе є формування в голові, що ти святкуєш уже своє. І з того вже починається вже вся служба, починається все відношення до всієї служби взагалі в армії. Коли ти знаєш свої чітко свята, коли ти знаєш, будемо говорити відверто, своїх героїв і кому поклонятися, якщо можна це назвати. Знаєш, у нас, на жаль, напевно, бо війна взагалі гірше за мир, але за фактом в нас багато вже героїв новітної історії. Так. Так, і вони, ну, наприклад, Олександр Матіш, який до вас був у цій студії, він сказав, що да, його складно бити. Бо така... Скоріше він не обіде. Так. Я що, ти перебив мене. Ну, але Вибач, друже. так, ми маємо своїх героїв, так? Вже. І Матіш вважає, що справжній день народження сучасної української армії, яка воює проти Росії, це день, я дату не пам'ятаю, коли комбат 503-го батальйону морської піхоти Вадим Суходольський сказав стріляти по росіянах. Як ви думаєте? Так це, ні? Ви маєте на увазі, це саме дата, коли розпочалася війна? Чи все ж таки? За фактом так. Ну, Коли в окупація Україні Крима раніше почалася почалась. З'явилася. Армія з'явилася. Яка Армія. Да. Ну, взагалі складно сказати, тому що якщо порівнювати ті дати, коли волонтери почали, ну, можна сказати, із бруду почали робити там пулі, почали робити саме от спорядження, і почали із таких звичайних пересічних людей також формувати бійців, можливо, в принципі, я десь і згодний. Я десь і згодний, коли я знаю цю фразу, коли він сказав «бачиш, стріляй». Ну, там, звичайно, Там було і трохи по-іншому, але трішки на телебаченні. Да. Так, але все ж таки, можливо, саме ця фраза, від неї можна відштовхнутися, коли от самого командира, коли сам командир уже вирішив все, оце дійсно, це точка, коли можна почати, і ми стріляємо. І коли ми рівняємося на командирів, тому якщо командир так сказав, і значить я вірю своєму командиру, і тому можна, в принципі, вважати так. Але все ж таки є інші події, які також говорять за тих хлопців, які не військовослужбовці, просто добровольці пішли, і які також для себе вже сформувалися, що я готовий дати відсіч ворогу. Тому, зрештою, я думаю, трішки, можливо, і раніше. Трішки раніше почалося.
Ну просто чому я згадую, це ж був ментальний перелом. Менталітет це, ну, значить, це дуже така річ, яка важко змінюється. Якщо людина жила з переконанням довго через пропаганду, що росіяни це брати, ну якось Валера Маркос, він жив і жив. Він ти ж сам про себе розповідав, що росіяни брати, значить, русський шансон, чи що ти там слухав, да, в той час. Тобто ти був не готов до війни. Абсолютно. Ти вважав росіян братами, так чи ні? Ясно. Ну, ні, коли це переламалося? Бо слухай, А ви закінчили? Ну, ви просто тему. та ми можемо одночасно. Да. Я розумію, що вам, письменникам, До речі, завжди є що сказати. От у Анатолія Да. це перше інтерв'ю. Скажіть, красавчик, просто огонь. Да, огонь. Коротше, значить так. Стосовно того самого запитання, з приводу, коли почалася українська армія. Сучасно. Ну, очевидно, ми ж говоримо за сучасну нашу українську армію. Взагалі в Україні з усвідомленням початку відліку якихось речей дуже велика проблема. І проблема ця виходить і з виховання, і з освіти. Наприклад, навіть якщо не казати за таку вузько спеціалізовану штуку, як армія, коли почалася армія, а запитати просто хоча б коли почалася Україна, і пройтись по вулиці і запитати 10 людей, і 10 людей вам назвуть різні дати. Ну, напевно. Хтось каже там 6 століття, коли були перші згадки про Київ, чи 5 століття взагалі. Хтось каже там хрещення Русі. Хтось каже там про перші згадки про Україну, там здається, 15 століття. Хтось каже, що це 91-й рік, коли було оголошено Чи 17-й. акт про незалежність. Чи 17-й, ну, коли 17-й. Українська Народна Республіка. А, 17-й хтось назве. Хтось назве 14-й рік, коли почалася війна. У нас, ну, типу, як на мене, всі ці дискусії, вони не мають під собою ніякого сенсу. А Україні потрібно створювати міфологію. Україні потрібно створювати міфологію, і навколо цієї міфології вибудуються вже якісь конкретні тези, через які люди будуть усвідомлювати себе в цій країні. Це стосується і коли з'явилася Україна, скільки років Україні, і що для них, в принципі, є Україна. І що, як вони усвідомлюють громадянство своє, що воно для них є. Бо, от, наприклад, якщо запитати у американця, типу, коли з'явилися США, ну, я впевнений, що там більшість скаже, що це там 1776 рік, так, коли там вони проголосили акт проголошення незалежності. Або максимум, ну, ще на крайняк, може, відсотків 20 скажуть 1787 рік, рік прийняття Конституції. Але плюс-мінус, ось, два варіка. Але з Обама, скоріше за все, будуть згодні всі. В Україні цієї одностайності немає. І немає саме тому, що у нас немає власної міфології сучасної. І поки її немає, ну, на часі ми зараз в процесі її створення. Поки її не буде, поки не буде цього кістяка, цієї бази, на жаль, одностайності не буде і на цьому нічого не збудувати. От ви говорили про менталітет. Мені здається, взагалі, дискусії про менталітет – це... Я менталітет найчастіше чую в елементах російської пропаганди не тільки сьогоднішньої, а в тому числі і радянської, коли потрібно було начепити на якісь окремі народності якісь стереотипи. Там, на грузинів, на чеченів, да, на українців, татар. на кримських татар. І я коли чую слово, ну, для мене слово менталітет носить виключно негативну конотацію. Але я не пам'ятаю, в якому контексті ви говорили про менталітет. Ну, що не змінюється менталітет. Ну. Значить, так, коли з'явилася українська армія? Українська армія з'явилася в 91-му році, коли Україна стала незалежною. Тоді в неї з'явилася. Я розумію, але великий час керували нею зрадники. Вона змінювалася, але армія була. Ну, армія була. Питання ж не в тому навіть, ну, типу, питання ж не в Януковичі, не в Кравчуку, які там Кравчук, Кучма, за яких відбулося роззброєння України. Так. Справа не в них. В армію йшли люди завжди, плюс-мінус, там, величезний... більшість людей, які йшли в армію, це завжди були ідейні люди. І армія – це люди, які там служать. А ти як вони ідейний? розчаровувалися. Ти як ідейний пішов? Ішов, так.
Це Звісно, і, було слухай, я пішов в 11 армію. рік. Окей. Я пішов в армію 18 років, одразу після школи. Мені потрібні були там ВДВ, там, парашутики, автоматики. Радянських фільмів надивився. Ні, радянські фільми я на щастя взагалі не дивився. Да? Ні. Я дивився тільки там західні фільми. Та й таке. І в школі нам показували фільм Тіні забутих предків. Це все. Параджанова. Саме так. Анатолій, а що тебе мотивувало піти на військову службу? У мене взагалі така цікава історія. О. Я хотів поєднати своє життя чи присвятити життя науці. Я за фахом викладач географії. О, Боже мой. Так, навіть поступив в інститут гідробіології ГНАН. Хотів вивчати Чорнобильську зону. І от все дуже так, ви знаєте, от я фанат був. Мені це подобалося. Екологія? Щось такого? Радіобіологія. Радіобіологія. І от все круто, тут приходить 14-й рік, Майдан. І от саме 14-й рік я вважаю становлення не тільки як української армії, українських взагалі військових, а й себе. Я в 14-му я зрозумів, що я хочу. А скільки років? Було тоді? Тоді було скільки? 21 рік. Я вже цілком сформована людина, і я вже думаю, все наука, я хочу так. І тут бац, і я розумію, що наука – це наукою, але коли прийдуть, ну вибачте, додому, то я не буду розказувати за Чорнобильську зону. Мікроскопом не отоб'єшся. Саме так. І я вирішую, що потрібно кудись йти. І так, як сказали знайомі, що тобі не треба йти, де забори фарбувати, вибирай туди, куди от саме де ти будеш нормально себе почувати, де ти будеш відчувати, що ти от щось значиш, там еліта, я не знаю, як навіть сказати, але в нормальний кудись там, де можна Ну, де від служити. тебе користь, відповідно. Так. І от я по військкоматах, комісії, всі, як це все відбувалося. І от в 15-му вже я підписую контракт, і я хочу служити саме тут. І ви знаєте, ні разу не пошкодував. Скільки часу були різні відрядження, різні задачі, різні знайомства, коли хотілося все кинути в один момент. Але все ж таки пошкодувати за свій вибір ніколи. Ну, слухай, я не здивований через те, що виявилося, що Дмитро Коцубайло, він архітектором мріяв бути, і пішов з архітектурного факультету, так? Ти географ, Валер Маркус, я Маркус. не знаю. Ананіва вибач. ніколи не існувало. Ну, я знаю, ну ти юридично. любиш, ти зараз дитячу книжку написав і ще придумав собі псевдо. Не я її написав. А хто? Це написав батько мого близького друга, який помер півроку тому. Ти видав. Так. Ми видали. Я з товаришем, його сином, Ігорем Хмілевським. Я перепрошую, я просто не читав, я думав, що це твоє псевдо, я просто не знав. Хтось безтакний дзвонить, негодяї. А ми тут з вами говоримо про важливі речі. Про Це- армію нашу. Ну, слухай, все важливо. Він каже, що він жодного дня не жалкував. А ти? Я жалкував. Досі? Жалкуєш. Ой, та слухай, ну я ж почав служити ще до війни. І очевидно, що типу там армія 13-го року, господи, 13-го, армія 11-го Це року, найцікавіше. і армія Так. там 15-го, 16-го, це абсолютно, це категорично дві різних структури. От взагалі. А те, що зараз, ну це взагалі інша історія. Ну-ка давай, ось, Тим більше зараз конкретно. поставили нового. Ой, начальник генерального штабу Залужний. змінили. Він же, ну, це інша посада, як головнокомандуючий, його посада тепер називається. Так? Твій теж сказав Валерій Залужний. Так. Ну я з ним не знайомий, але ну те, що я про нього чув, я запитував хлопців, то всі про нього відгукуються дуже добре. Кажуть, Так, що він і- притомний, що він не радянський. От. Це головне, до речі. І знову ж таки, я кажу, та риба гниє з голови. І тут начальник генерального штабу, насправді, в контексті там змін в армії, і командування, там, мені здається, що ця посада навіть важливіша, ніж міністр оборони. І ця посадка. Потім поставили чоловіка, у нього прізвисько Майк, який 79-ї бригади десантник. Його поставили командуючим десантних військ. Теж нормальна людина. Абсолютно. Абсолютно достойний А ти чоловік, ж достойний десантура. командир. Ти ж десантура. Ну так, свої. Коротше, і я до чого? Я до того, що посадки, які зараз відбуваються, це прям огонь, бомба, ракета. А армія, я прийшов в армію в 11-му році. І от в той період, коли от в армію приходять, ну,
розчаровуються всі. От без винятку. Просто залежно від того, як ти себе накрутиш, від цього залежить, як швидко ти розчаруєшся. Як швидко з тебе ці окуляри спадуть, і ти зрозумієш, ну, так, це не зовсім те, як я собі уявляв. І от я прийшов коли в армію, Десна, Учебка, казарма. І вже тоді я почав щось підозрювати. Нас прийшло десь під 300. І за перших 3 дні з 300 залишилося 180 людей. От. Тобто прям відсіювали жорстко. І наступний тиждень, коли вже там, щоб піти, ти вже мав заплатити гроші. Це не хабар. В сенсі ти мав оплатити ті речі, які, бо там вже видали форму, там всі там на ці тебе речі. витратили, да. Тобто тобі вже потрібно було це компенсувати грішми. І навіть тоді вже там десь 20 пішло. От. Але я тримався, бо я хотів бути десантником. Я мріяв з парашутики, автоматики, війна. Я вже тоді думав, що от піду там міротворцем десь воювати в Конго, С'єра-Леоне, повні груди медалей, прийду додому, всі дівки мої. Я тоді ще малим зеленим думав, що дійсно це комусь має для когось значення. Але мені, як дитині, було дуже важливо ствердитись в очах людей, які мене оточують, будь крутим, героєм. Зараз мені вже пофіг. А тоді прямо от дитині, яка виросла от на комплексі маскулінності, в такому суспільстві, знаю, дуже жлобському, то для мене ці от речі були важливими. І от коли, я пам'ятаю, мені було прям складно, я прийшов в армію восени, Десна. Таке враження, я не знаю, як було скрізь у світі по Україні, але таке враження, що от над Десною хмари ніколи не розходились. Я Десну пам'ятаю, постійно похмура погода, постійно дощ, постійно холодно. Я хворів тупо 3 місяці. Як я туди прийшов, захворів, і тупо 3 місяці я прохворів. Ти щось хороше про нашу армію в скажеш? результаті мені... Та це ж зараз все класно, це як раніше було. Тому можна це розповідати. Зараз вже не так. Я Це сподіваюся. зміст попередніх серій. От, я як захворів, коротше, і мені в результаті довелося вирізати гланди, бо вони тупо згнили в мене в горлянці. Але менше з тим. Коротше, і я пам'ятаю, мені коли було прям складно, прям реально думаю, боже, Валера, що ти тут робиш? І там були сержанти, які приїхали з військ навчатися там на сержантів, на якісь інші посади. І вони виходили, знаєш, на вулицю. Діставали тут з кітеля беретик, так оп, і на голову. О. І я дивився на них спереду. Думаю, так, я теж так буду. Ось для чого я тут. Я хочу вдягти цей берет. От, потім прийшов на війська. На військах було, звичайно, легше. Ну, очевидно, це взагалі, це земля і небо. Бо це вже війська, там вже служать нормально. Там вже одяг беретик, перший стрибок через 3 тижні, чи через місяць. От. Тільник одяг. Було класно, було весело. Що я це розповідав, я не пам'ятаю. Було прикольно. Але, коли я прийшов на війська, на контрасті з Десною, я придумав, ну прям огонь. Але, коли я призвичаюся, я зрозумів, що ну геть не огонь. І десь уже через рік я сів і думаю, все. Я ж збирався поступити на офіцер, я збирав документи. Я на літо, от перші півроку служби, я почав збирати документи, я хотів поступити на офіцера. А чому передумав? Так от. Не шкодуєш? У мене був... Тут доведеться обговорювати інших людей, а мені це не хотілося скочуватись в категорію пліткарства, тому просто, скажімо так, на моєму шляху трапилися не дуже гарні люди, які мені заважали, навіть тупо скрізь. І я психанув, і я вирішив, що все, я з цією структурою не хочу мати взагалі нічого спільного. Я не хочу служити, Бог з ним. Я піду хоч працювати в шахту, я знайду, де працювати. Це був 13-й. Але ні, це був 12-й рік. 12. От. Давай ближче до війни все ж таки перейдемо. Так от. Я з цією структурою не хочу мати нічого спільного. Але в 13-му році, в кінці 12-го, почалися реформи в армії. Зарплатню підняли в 2 рази, наряд
з вечора перенесли на ранок, це те, про що Талян казав. І це найбільша, це найважливіша реформа в нашій армії за всю її історію. Це тобі, там, мабуть, підказують, та, щоб як Ні. швидше до армії, до війни підходив. Ніхто не підказує. Ти сам це Ні, та я розумієш. можу помовчати. Ні, мовчати не треба. Я хочу поставити запитання, ну, яке ближче просто До війни. До війни, до нашого Запитуй. часу. Скільки на часу? Дякую за дозвіл. Часу скільки? А звання Ні, яке? друже, я не маю права тобі Звання дозволяти. яке? Я до того, що я, типу, готовий відповідати на всі твої запитання. Скільки на часу? Я просто ти не дивись, що я такий нарваний. Я сьогодні не спав. Ні, я дуже тебе якщо, люблю. Якщо в мене закриється рот, я зараз засну. Точно? Так, тому тут або два варіанти. Ну, давай так. Запитуй. Ні, питання прості, насправді. Ось ви, я так розумію, правильно, що ви в резерві обидва? Я ні. Ти ні. Я ні. Я так. Ти в резерві. Ну, але все одно ти підеш. Ну, очевидно. Ну, яка зараз українська армія, бо ви ж не все одно не відірвені від неї? Це до нього запитання. Ну, давай до Анатолія. Яка зараз наша армія? Знову ж таки, хотілося трішки відійти не так далеко, як Валерій, але все ж таки. Ну, він до школи не дійшовся. До дитячого садочку він не Ти дійшов. в армію пішов з 15-го року? Тобто ти вже прийшов в плюс-мінус реформовану армію, Оце а якраз- звільнився в якому? 20-му? 20-му. А це якраз Ну, хотів. він Ну, давай компетентний. порівняємо 15-й рік і сучасний стан. От просто давай так. Навіть не будемо брати 13, тут ми все розуміємо. Тут Валера, тут докладно все. Валерій. Да. Валерій. Валерій. брати Валера, до як уваги- знаєш, калька з Валєра. Фу. Що за Валєра? Я сказав Валера. Так, ну Валера якось теж. Валерій. Я вважаю, брати до уваги можна все. От просто починаючи від звичайного фінансування і до того, як ти почуваєш себе тут. Фінансування однозначно краще, тому що в мене одягу, ну я скажу так, я вже цивільний, і мені ще можна ще декілька років носити той одяг, який мені видала держава. Тому що, по-перше, видавалося так, це вже військовий стан, тобто одяг там в 2 рази, якщо я не помиляюся, він швидше якби повинен зношуватися і він швидше якби списується. Ти ще отримав один бушлат, тобі вже готують інший. Тобто одягу хватає. Їжа, до речі, я також прийшов, я платив за харчування, за звичайний контрактник. Потім приходить реформа, що безкоштовне харчування саме для контрактників. І безкоштовне харчування, обід. То харчування нормальне, це звичайна столова. Все ж таки глядачам цікавіше не про харчування, Да, а про але стан. Це дрібниці, але це для військовослужбовця це головне. Зрозуміло. І стан в тому плані, що в мене такий був підрозділ. Я хочу також почати те, що головне, де ти служиш. Також це дуже важлива риса. У Таляна, я перепрошую, дуже важливо розуміти, що підрозділи, як у Толіка, це Не завжди у Толіка, підрозділи. в Анатолія. Ні, Толік. Там Чому ти Валерій? А Валерій, а він Толік. Ну, бо я проти Валєри, а він не проти Толіка. Ну, прийнято, ладно. Дуже важливо розуміти, що він служив в підрозділі, специфіка яких в тому, що там невелика кількість людей. І вони завжди відрізнялися від батальйонів, рот, де по 120 чоловік, де там по 300 чоловік в батальйоні. От. І в їх підрозділах завжди і забезпечення було краще. Плюс його частина знаходиться в Києві. А це теж впливає на те, бо постійні перевірки, вчасно там одяг видають і все інше. Але, вибач, просто тут важливо так. розуміти, що є різниця між підрозділами і Це де вони важливо. знаходяться. Це важливо, але все ж таки, коли ти обираєш, де ти будеш служити, то потрібно підходити це трошки з головою, що не куди пошлють, а ти дійсно хочеш бути там, де серед кращих. І тому, послухавши хлопців, які також служили до мене, розуміють, наскільки і фінансування те було, і те, що я почав розмову з совкового цього святкування, що все-таки зелені берети, пограничники, пісні оці радянські. І тут проходить такий переломний момент, коли Україна робить крок, тебе фінансують, тебе утримують, все досить непогано, то чому б не забути оте, і вже ти сформований, в тебе є вже нове. Не так, що ми старе вбили, а нового немає, а в нас вже є нове. Традиції, чувак. А в нас вже є займається- нова армія, по-справжньому нова. Так, Традиції. Я згоден Свої з тим. традиції. Армія тримається Так. на традиціях. Абсолютно І ті так. традиції, які є сьогодні, навколо них недостатньо міфології.
Так це ж твій недолік. Не допрацював. Окей, нехай. Ти одну книжку написав, може, треба ще. Може і треба. Суть в тому, що, от, наприклад, приїжджав до мене так, значить, почнемо з позитиву, про армію. Значить, однозначно, що зараз позитивно, це навчання і курси. Постійні. Так. От прям реально, тупо постійні. Причому рівень кваліфікації і навчання. Прямо порівняно, коли я служив, це прям земля і небо. Тобто це не радянський досвід. Взагалі, ні. Це вже це переймають з армії НАТО. Тобто, от в плані кваліфікованої підготовки солдатського, тобто там рядового, сержантського складу, це прям ого-го. Прямо, прям дуже круто. Буквально до мене товариш приїздив 3 дні тому, а він служить в ЗРП Черкаського гарнізону. Угу. До речі, передаю привіт. І він буквально там кожні декілька місяців чи кожні півроку привозить до Києва, в Десну, він іде ще через Київ, а нову там кількість рядових на навчання. Плюс сам постійно їздить. Рядових, до речі, це Так. не сержанти, навіть рядові. І плюс сам постійно. Тобто, і, що дуже важливо, у нас з'являється інститут сержантів. Ось. У нас навіть є головний сержант Батальйону. війська. В армії є головний сержант. посада. Я зараз просто про товариша. така лавка сержантська, Він зараз головний сержант батальйону. І чи до кінця цього року, ні, господи, рік вже закінчується. Десь в наступному плюс-мінус він буде вже головним сержантом полка. Це приблизно американська система, так? Там сержант дуже велике значення. має. Так, звісно. Сержант це спеціаліст дуже Не просто високого так, рівня. Тобто сержант полка. І це, ось ця от інституція, це дуже важливо. Це те, що позитивне. А інше, воно не позитивне, але я забув, що хотів сказати. Забув, значить, не важливо. Я запитаю, запитань-то багато. Ось зараз, знаєш, дані розвідки, британська преса пише, що війна, німецька почнеться. преса пише, американська преса пише, що все нас взяли майже в кільце. Це правда так виглядає. Да? Так. Тобто на півночі додалася Білорусь, яка вже немає нікої. Да? І тут ще і Придністров'я, до речі, є, і Кримський напрямок. Тобто, а що ти посміхаєшся? Так все і є. Я ж хочу... Просто розумієш, тут всі розмови, знаєш, типу, війна почнеться. Я от з моменту, з березня 15-го року змінила свій формат на більш опозиційний. І от з тих пір я сиджу і чекаю повномасштабного вторгнення. Кожен божий день. Кожен раз, коли я щось планую на місяць наперед, на півроку наперед, я завжди зважаю на те, що може початися повномасштабна війна. Чи варто їхати з України? Тому зараз оці такі спалахи, знаєш, що війна почнеться. Я до цього ставлюся так, скептично, бо я останні 7 років, з 15 року пройшло, і кожен день цього чекаю. Я просто звик до цього. Валерій, так, в тебе інше Чи психологія може це просто. відбутися? Та це може відбутися в будь-який день. Це може відбутися хоч завтра. Тому Україна, в принципі, має бути в перманентному стані готовності до повномасштабної війни. І тут ми переходимо до того, що суспільство треба готувати. Знаєш, навіть підсвідомо. Твоя книжка, ця «Сліди на дорозі», дуже великий, примірників багато. Скільки розійшлося? 1050 вже. Це рекорд, я думаю, український. Такого не буває. Просто не буває. Це феномен, правда. Дякую. І я ж не жартував, коли казав, що там письменник Маркус має ще писати щось таке. Та напишу. Дай Бог прожити ще хоча б роки 1,5, і книга буде. Хороший. Ти квітуча людина, сильний, здоровий. Слухай, життя бентежне. Анатолій. Анатолій. А як ви готуєтесь до можливих загострень? І чи треба якось панікувати населенню? Чи треба довіряти повністю армії? Що треба робити
пересічним людям, не таким військовим. Ви між собою ви все знаєте, ви можете мовчки Одразу навіть скажи, про що це. не можна панікувати. Візьми, подивись в камеру так жорстко. Панікувати не можна. Ні в якому. І пальчик. Ми режисерів не скажи. замовляли сюди. У нас все по-справжньому. Одразу, що панікувати Не можна, да, не можна вірити. Паніка це взагалі. Ні, якщо серйозно, Серйозно. пам'ятаєте, коли ввели військовий стан, коли напали на наші катери, от пам'ятаєте, і от Всі заволали. Це так. Порошенко хоче залишитися Так, назавжди так, так. президентом. Переворот. ну не будемо обговорювати, що саме це трапилося, але після того люди поділились на дві категорії. Одні побігли в військкомат, інші інші побігли за квитками. Так, за квитками. Тому я впевнений, що частина населення все ж таки так само буде, як і минулого разу. Впевнений, буде, по-любому буде, що за квитками чи. Але от я не знаю, я пишаюся тим, що я відношуся саме до іншої категорії. Я от тільки почув, що щось відбувається, зателефонував своїм хлопцям. Кажу, як там, що там, відбувається, що чутно. І жартома, але кажу вже, готуйте машини, готуйте місце. Ну, серйозно, я готовий в будь-який момент. Я розумію, що це, можливо, звучить трішки пафосно, але ну, є ті люди, які от ждуть цей момент. Є ті люди, які вже давним-давно, можна сказати, сидять вдома і чекають команди. І таких багато. Я впевнений, що всі вони однозначно підуть. Я впевнений, що однозначно і будуть які проти, будуть однозначно ті, хто не сійте паніку. Да, в принципі, паніку ніколи не можна піднімати. Панікуйте, а ми всі умремо. Ну слухай, ну вийшов. Панікувати не можна взагалі ні в якому разі. Ну, Артикулювати момент паніки це вже злочин. На відомому каналі вийшов сюжет, де от чітко зазначено, як це все буде відбуватися, яку область першу захоплять, яка кількість десанту висадиться. І скажи, хіба це не паніка? Це сіють паніку в народ. Тобто, от дивіться, Це правда, це все. мені дуже не подобається. І це Я наскільки не бачив не цього бачив І це- сюжету, але ну знову ж таки, дивись, якщо очевидно для мене, як можна запобігти паніці, це готувати людей інформаційно. Питання в тому, типу, розповідати, чого можна очікувати, тобто людей підготувати до цього. Бо якщо, типу, я не знаю, як саме відбувалося в цьому сюжеті, про який ти розповідаєш. Це страшно. Там зазначена навіть дата. Ти розумієш, що А й тривожна музика, так, напевно, ще. ну це просто. І коли людина дивиться це, ну ти уявляєш? Можливо, я скажу, я не бачив саме цей сюжет, Так. але в принципі, мені здається, що саме ось так і можна запобігти. Ну, такою концепцією, не так, як в цьому сюжеті, а в принципі такою концепцією можна запобігти паніці, готувати людей. Що люди, є висока вірогідність, що так чи інакше відбудеться повномасштабне Ти вторгнення. знаєш, як перший крок І готувати людей. Де може бути- бомбосховища. Так, хоча б, знаєш, таблички, просто таблички. так. І все. Просто, а в людях вже перемкне, вони почнуть цікавитися. Ну просто ми ж розуміємо, як це Бо працює, розумієш, так? якщо людей не інформувати, якщо людей від цього відгорожувати, то в момент, коли це трапиться, ото буде паніка. І тоді вже точно нічого не заспокоїти. А коли людям сказати, хоча б як воно буде відбуватися, і люди бачать, що воно відбувається плюс-мінус за цим сценарієм, і люди розуміють плюс-мінус, що буде наступним кроком, вони хоча б трошки більш спокійні, бо вони розуміють, чого знаєте, очікувати. що, хлопці, знаєте, що заробив уряд Швеції? Це декілька років тому, до речі, 4 чи 5, мені шведів там деякі друзі є хороші, і вони кажуть, що уряд Швеції надрукував листівки. Прості. Да. Де написано, у разі нападу Росії. Русські, здавайте. Так, вони, будуть до речі, запускати з літаків. 200 років нейтралітету. 200. Жодної війни після 1709 року, після поразки, на жаль, під Полтавою, так? І коли шведи, вони так влаштовані ментально, я перепрошую за це слово, що вони коли отримали цього листа, де написано там, що робити, куди бігти, де бомбосход, тощо. Да? Вони, по-перше, спочатку вони дійсно 200 років не воювати, це ж розумієте, що, да? А потім вони, як шведи, вони перейшли до практики. Тобто, де бомбосховище, куди йти. І зараз шведи, 55% шведів готові зі зброєю в руках захищати свою країну. В Фінляндії взагалі там 74%. Але Швеція це дуже відрізняється. Це сусідні країни, але психологічно дуже відрізняються. Одні воювали з росіянами постійно останнім часом, а ці ні. Але підготували вже, ментально підготували, що все може бути. Чому
ми не запроваджуємо ані воєнний стан, ані навчання цивільного населення, ані нічого схожого. Що ти посміхаєшся знову? This is Ukraine. Тому і не проводять нічого. Добре, що ми запросили, крім тебе, не до етеру, ще й серйозну людину. Да. Якщо взяти, наприклад, столицю, О Боже, Столиця. ну давайте. Два душних старпьора. громадське формування, муніципальна варта. Так. Всі ми знаємо, хлопці, так як Валерій передавав привіт, та я передаю привіт. Уже, не знаю, можливо, півроку, можливо, ще трішки більше стоїть питання тероборони. Так. І настільки гостро, тобто, ви знаєте, як в армії сказали, завтра всі приїхали і бажаючи написали там заяви чи ще щось. І от уже питання це, кажу, більше півроку стоїть настільки гостро, що реально люди, ви хочете, ідіть, тероборона, і це не жарти. Тобто, або ви підписуєте контракт резерву, або ви зідзвонюєтеся своїми частинами, як там все відбувається і що мені робити в плані, якщо це відбудеться. І це не от зараз ці події, які відбуваються, це, я кажу, вже протягом півроку нагадують людям, що ви повинні знати. Не знаю, Оце- але маса населення про це не знає, на жаль. Будемо відверті, в 2014 році також ніхто нічого навіть собі уявити не міг, що таке відбудеться. А в нас є І ми закон вже, про тероборону? якщо не Здається, помиляюсь, є. є. Його Уже- немає. Ні, здається, останнім Законопроект часом. був готовий, Да? але його не затвердили. В нього вносили купу правок. Да? Так. Може бути. Полковник Кривонос його пробивав, скрізь лобіював, але в нас усе можливо. в результаті У нас, його звільнили. Ви ж знаєте, у п'ятницю було засідання, де міністр оборони, я так уявляю собі, да? Прийшов такий, ну цей генерал, який до нас приїжджав, американський голова Пентагону, заходить там до Конгресу, а там нікого немає. Просто не прийшли. Сенат не прийшов, Конгрес не прийшов. І сидять 50 людей, половина з яких просто там дивляться смартфони, чекають просто на останній дзвінок, щоб поїхати там кудись, як є в школі. Так? Це неможливо уявити такого. Міністр оборони виступає. Я був дуже здивований. І якщо люди бачать таке ставлення представників влади, а це вже в новинах та є, вони вже бачать порожній зал, майже порожній зал, то і люди думають, та слухайте, напевно, все це фігня. Як таке може бути взагалі? Ну, ми воюємо реально, нам всі кажуть, що я не уявляю, що ось, наприклад, наш міністр, ось сучасний міністр приїжджає до Сполучених Штатів, і йому дають можливість виступити перед Конгресом. Там жодного місця вільного не буде. 100%. А в американському і в канадському не буде. І тільки в одному парламенті світу під час слухань про загрозу військову Україні 50 людей сидить. Це парламент України. Що це таке? Може, ви маєте якісь оцінки цього? Я був просто, як то кажуть, знаєш, я в шоці. Але це не смішно. Ну, не цим єдиним славиться якби зараз і ситуація, і уряд, і все. Тому якби це було єдина ложка дьогтю в бочці меду, то можна було б дивуватися. Але зрештою, ну, так є. Наш парламент? Та ну слухайте, парламент це основне. Парламент приймає рішення. Так ми ж говоримо. Вони голосують за, може, як це називається? Давайте так, скаржитися на життя, це я перепрошую, це я винний ніхто не в цьому. скаржиться. Я винний, я таку тему задав, Життя що там прекрасне. все погано. Та що але погано? Україна розвивається. Слухай, так як зараз, в Україні ніколи не було жити так добре, як зараз. ти в Україні в якусь партію, В Україні ніколи не було так багато українців, це правда, як сьогодні. це правда. Ніколи в Україні не була настільки велика маса критично мислячих українців, які себе абсолютно свідомо називають громадянами України, Слухай, усвідомлюючи відповідальність, яку це несе. А вгадай, скільки українців за результатами соцопитувань готові зі зброєю в руках захищати свою країну? Достатньо. Ну, Я не знаю. 62%. 62%. Це навіть більш, ніж достатньо. Ну, може, хто і бреше, але все... Слухай, я не знаю, знаєш, типу, якщо дійсно Росія почне повномасштабне вторгнення, типу, очевидно, Росія набагато більш, і армія потужніша за Україну, як мінімум, в контексті кількості військовослужбовців більше і маси кількості військової техніки. Але, ну, очевидно, по-перше, це ми в обороні, по-друге, ми не на чужій землі, ми у себе вдома. І за ці всі 8 років війни у нас величезна кількість людей, які відвоювали,
просто відслужили. А міста, той самий Харків, Київ, вони дуже добре захищені. І в контексті ПВО, і в контексті від наземних атак. В Харкові це взагалі це військове місто, там, господи, там купа військових навчальних закладів, там танкісти, там, А тобто там президент тисячі. сьогодні там не випадково. А? Президент сьогодні там не випадково. Зеленський Ну, туди слухай, поїхав. мені здається, що якщо дійсно почнеться таке вторгнення прям з усіх сторін, то Харків точно буде в числі тих міст, які атакують. Я не знаю, на Ну, що це вони найближче велике місто Я- до Росії, Ну, типу, скільки там кілометрів 40. до кордону? напевно. 40-60, 40. ось так, 40-60. Я просто в Крим їздив часто. Очевидно, що типу почнеться там зі знищення ПВО і зі знищення литовищ. Ну, вони будуть але типу намагатися. командних пунктів, але ну, типу, як вони збираються брати Харків? Чесно, я не уявляю. Це буде таке м'ясо. Знаєш, я просто точно знаю, хлопці, що нашу програму просто от і до, від і до пишуть на російському телебаченні. Це Хочу серйозно. передати привіт Ну, передавай. пану Шейніну. Буду радий зустрітися знову. Десь на нейтральній території, друже. Я скучив. До речі, передай, якщо він досі в Іспанії, то ти можеш відправити друга, який може повторити. Можемо повторити. Це Валерій наш Маркус про такого так званого як його? Шейні. Шейнін. Це один з пропагандистів російських, якому подивився в очі Валерій Маркус. І не побачив там мир. І не побачив там мир. Да. Так. Загалом, якщо, не дай Бог, дійсно це трапиться, я думаю, все буде добре. Тобто ти росіянам не заздриш у цьому випадку. Слухай, втрати будуть величезні. Це, З обох це ж не сторін. жарт. Це будуть десятки тисяч вбитих в першу ж добу. Можливо, я не переживу першої доби. Тому я дивлюсь на це не в контексті свого особистого добробуту. Угу. Але й у мене дуже величезні сумніви, що їм вдасться взяти Україну. От просто величезні сумніви. І навіть якщо в найгіршому випадку там взяти якісь міста, у них просто не буде достатньо сил, щоб ці міста втримати і тримати. Там Київ, Харків, Одеса. А як ти думаєш, вони досі вважають, ну через свою пропаганду, що тут на них чекають з караваями? Їх чекають з караваями ті, на чию точку зору можна не зважати. Угу. А, ось то це важливо. Більшість людей, яких називають ватниками, це з категорії кімнатного ватанізму. Угу. Вони кричать і щось говорять до тих пір, поки проти тебе не стоїть хтось з палицею чи з автоматом, чи коли за відстоювання своєї малороської позиції Треба чим сплатити, щось да. зробити доведеться. І тим більше пожертвувати. Тобто ти таких бачив на Слухай, Донбасі? Да. Більшість людей, які виходили там за Росію, матушку в Донецьку і Луганську, на сьогоднішній день живуть вже в Росії і в Україні, але не на території підконтрольній російським військам Це точно. Донецької і Луганської області. Оці всі крикуни, вони в першу чергу розбігаються. На них можна навіть не зважати Це з як точки похибка зору, статистична, з точки зору партизанських якихось дій. Вони на це не здатні. Здавати позиції, щось там просто говорити, так, це очевидно буде. Але в плані якогось силового протистояння, якогось дієвого підсилення російських військ, ну на це там десь закласти бомбу, там замінувати міст. Та ні, господи. Більшості цим людям, якщо дадуть пластид в руки і сказати, іди там замінуй міст, він по дорозі, все, що в нього є всередині, вийде, він кине цей тратів і піде, не знаю, збере речі і поїде в Угорщину чи в Польщу збирати полуницю. Ось така думка Валерія Маркуса, який готовий до війни. Що значить щоденно. готовий? Чувак, до цього неможливо Ну, підготуватися. я ж цитую тебе, вибач. Ти сам сказав декілька хвилин тому. Я сказав, що у випадку чого я піду. Це не значить, що до цього не можна підготуватись. Але Слухай, я бачу, вдома все є, 14 все лежить на місцях. Да?
все, що треба, є. Добре. Розумієш, війна це ж не пригоди. Очевидно, що більшість людей йдуть на війну, там, бо там, в сім'ї там, щось набридло, там, побут набрид, там, ще якась зміна життя. Знаєш, по-різному. Плюс в парадигмі Причини дуже різні. ну, часто зводиться саме до таких от речей. Якось змінити своє життя, стати героєм, там, Але послужити. війна вже по своїм правилам І іде. дуже величезна кількість людей йдуть себе і накручують до якихось геройських речей, до якихось подій, які вони там побачать, очікують побачити. І от коли мобілізація була перша в 2014 році, хлопці, які прийшли, типу, я пам'ятаю, загалом, от на конкретному прикладі, був чоловік, прям такий накручений. Він бронежилет взагалі ніколи не знімав, прям був готовий, постійно про це говорив. Перший обстріл, весь окоп обриганий. І від нього користі вже немає ніякої. Він не дієвий, він там, йому погано. Тобто психологічно зламана людина. Питання не в тому, ні. Питання в тому, що коли кажуть, що я там готовий до війни, я хочу на війну і тому подібне, насправді люди не усвідомлюють, про що вони говорять. Він може думати, що він готовий. Насправді ні. Але коли він побачив все це навколо себе, його картина світу просто розсипеться, як картковий будинок. Він навіть не усвідомить того стресу, який у нього буде всередині. Це просто буде шматок м'яса з мозком всередині, Причому який він буде... навіть не винен у Який цьому. буде ні, бо він жив в такому суспільстві, бо він на стереотипах, на максимально примітивних речах збудував свою картину світу, свою систему цінностей, систему моральних орієнтирів. Він тоді приходить і все розвалює. Ви знаєте, що я бачу, що хочу вже час. сказати? Ні, я хочу сказати, що всім ще є час і цивільним, і будь-яким, і чоловікам, жінкам, дівчатам, хлопцям просто перечитати книжку, скачати це дуже просто, навіть з інтернету «Сліди на дорозі». Там В інтернеті немає. немає, да? Ще а немає. значить, купи. Буде тільки через 2 місяці. Справжній це жанр реаліті. Просто ось це по-справжньому все. Це була промова Валерія Маркуса. І останнє слово ми даємо Анатолію Гольосі. Теж можеш звернутися до кого хочеш. Ну, якщо чесно, навіть не можу сказати, навіть не отак одразу до кого можна звернутися. Просто хлопцям із Дозора всім вітання. Чекайте. Я вернусь. Звучить як «Жди мене». Але серйозно, якщо так взяти, от я хотів так трішки втрутитися у вашу розмову. Є сценарій 14-го, і люди вже побачили, що таке от окуповані території, і як буде населення на території України, як буде не співпрацювати, як допомагати нашим військовим. Тобто вже зрозуміли, хто така Україна, хто такі росіяни. І тобто люди вже десь там зробили... Немає вибір. ілюзій просто у багатьох. І відверто, що хоч як би там от Валерій говорить, що він кричить, да, там за Рашку, за все, але об'єктивно він краще допоможе Україні, тому що краще тут, як там не було, але краще так. І, до речі, фраза, от я пам'ятаю, за кордоном зустрівся з чуваком, він з Осетії, і його фраза «ліж би не війна». Я питаю, а чому ви залишили там і сюди приїхали? Він «ліж би не війна». А для нас оце ця фраза «ліж би не війна». Знаєте, ото хай би хто хоче, яка різниця. І зрештою для людей, от, мабуть, дійсно, поки грім не вдарить, ото поки не перший снаряд чи перший постріл, все. У людини всі от ілюзії просто зникають. Так само для звичайного населення. Тільки щось почнеться, вибачте, на території України, де на конкретній території, яка не окупована, люди вже зроблять зразу вибір сходу. І це буде величезна, колосальна допомога. Я вірю в те, що от все буде настільки, як сказав Валерій, все буде добре. Все буде добре. Як мінімум, всі ми помремо рано чи пізно. Не безумовно. Наш письменник Валерій Маркус має своєрідне почуття гумору. Англійське. Але добре почуття. Добре. Дякую, Анатолію, дякую, Валерію, за те, що ви Точно мені прийшли. вдячний. Ну, типу, я щиро не вдячний. зіпсував ефір? І хороший. Любі друзі, ну це ми просто дуже близькі по духу товариші. Я познайомився з Анатолієм сьогодні. Дуже щасливі такі люди просто. Розумієте? Тобто жодної паніки. Просто знаємо, що доведеться, так доведеться. Ну а куди? Це ж не від нас залежить. Ми ж нікого не окупували і планів бомбувати когось чи атакувати не маємо. Але вони прийшли до нас. Ну, прийшли, значить, отримують.
Дивіться АТР далі, не перемикайтеся, буквально за декілька хвилин продовження етеру вже з Гульсум Халіловою, прекрасною, чудовою, а я трохи пізніше її зміню. Не перемикайтеся, дивіться АТР. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, Венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ oldu, құрғаққа devirdiler. Çeşmeler suları kesildi, kelmeşek yatlardan gizlendi. Ama pak suyunu os kalkı, avdet olacak günge sakladı. Kalkımız бар olur, Kırım'da çokraklar kaynağanca.
Күз япраклары аяк астында. Бу алтын ренклер саңа яраша. Күзнің көзлері ягмурнен ағылай. Кірпіклеріңден тузланып тамлай. Не ағылайсың сен? Аят ашыққа. Күзде біраздан айланыр қышқа. Бір шей бітер. Күнің башқа текрарланмайжақ. Омырғайырдан ичбір қатасыз башлана алмайжақ. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий, того, что происходит вокруг Украины. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться к нам по скайпу, также по вайберу абсолютно бесплатно. Адрес нашего скайпа atr.tv. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку вы сейчас видите на ваших экранах. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Андрій Юсов, політичний діяч, директор школи відповідальної політики. Пане Андрію, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Вітаю. Сегодня в Украине отмечают День вооруженных сил України. Зокрема, вшановують відважних і сміливих людей, які є справжніми патріотами своєї держави, котрі в будь-якої хвилини готові стати для неї захистом і опорою. З такими словами до захисників звернувся командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергей Наев. Президент Украины Владимир Зеленский также поздравил военных с Днем вооруженных сил Украины. Сообщается на сайте Министерства обороны. Президент сказал следующее, цитирую: «Сегодня Украина отмечает 30-летие со дня создания национальных вооруженных сил, однако настоящая история развития нашей украинской армии достигает нескольких столетий. Ее героический путь неразрывно совмещен со всеми историческими этапами становления и развития украинского государства». Конец цитаты. По словам главы государства, вобрав в себя лучшие национальные военные традиции, сформировавшиеся в тяжелых кровавых войнах и вооруженных конфликтах прошлого, украинская армия за время своей новейшей истории прошла сложный путь к формированию дееспособной и высокоорганизованной боевой структуры. Пане Андрею, что для вас лично сегодня означает этот день в контексте последних 8-летних событий в том числе? Дякую. Насамперед вітаємо всіх військовослужбовців, всіх причетних і весь український народ з Днем Збройних сил України. І дякуємо українським військовим. І означає, я думаю, для мене, як і для кожного громадянина України, який усвідомлює, де він живе і що відбувається навколо, те, що без Збройних сил не було би сьогодні незалежної України і
не було би сьогодні ні вільних ефірів в студіях українських телеканалів, ні, власне, такого явища, як незалежна Україна. Тому, безумовно, сьогодні ЗСУ, напевно, найголовніший чинник, який захищає Украину и украинцев від путинской и российской агрессии. Ну, на фоне того, что происходит в последний месяц, на фоне стягивания российских войск к границам Украины, на фоне того, что наши западные партнеры бьют в набат и говорят о том, что Россия готовит нападение, руководство Украины, главнокомандующий, министр обороны Украины говорит о том, что украинская армия сегодня готова дать отпор в случае возможного военного наступления, полномасштабного военного наступления со стороны России. Это так действительно? Вот насколько за последние 8 лет была модернизирована украинская армия? Как вы оцениваете ее нынешнее состояние? Насамперед, дуже добре, що нарешті ключові позиції українських спікерів стосовно російської загрози десь приблизно вирівнялись. І сьогодні і розвідка, і Міністерство оборони, і політичне керівництво говорить про можливість ескалації, і про загрозу, яка є. Тому що довший час ми чули різні думки. Розвідка Сполучених Штатів, Британії давала одну інформацію, а українські політики часто не погоджувалися. Сьогодні цього фактору немає і є визнання загрози. А визнання проблеми – це вже перший крок для її вирішення. Українська армія справді потужна і за міжнародними рейтингами з понад 100 армій світу ми входимо в 30-ку, і це дуже добрий показник. Але якою б не була добра українська армія, ми повинні розуміти, що маємо справу з надзвичайно потужним агресором, з багатомільйонною країною, з якою у нас дуже довгий багатотисячний кілометрах кордон, і агресором, який не цінує ні життя своїх громадян, нехтує міжнародним правом. І це все, безумовно, про Російську Федерацію і її сателіта Білорусь сьогодні. Тому, безумовно, ядерна зброя як фактор. Тому ситуація дуже і дуже непроста. І просто тішити себе тезою про те, що у нас класні Збройні сили, все буде добре, це замало. Це означає, що кожен українець має допомагати Збройним силам і бути готовим в випадку агресії чинити опір на всіх фронтах, кожен на якому буде знаходитись. Це означає, що українська влада, український політику має бути відповідальним і підтримувати, попри розбіжності внутрішній і зовнішній політиці, підтримувати Збройні сили як єдиний гарант безпеки, і в тому числі безпеки для українських політиків. Ну, а мы можем сегодня сказать со стопроцентной уверенностью, что у нас классная, крутая армия, потому что так или иначе многие представители военного истеблишмента говорят о том, что в Украине есть острая необходимость ПВО, в том числе. Плюс ко всему, многие говорят, что ахиллесовой пятой ВСУ Украины являются ВМС, которая довольно в сложном положении сейчас. Безумовно, є речі, які треба посилювати, і це було б самонавіюванням і бахвальством, якщо б ми сказали, що все гаразд. У нас є проблеми із ПВО, із авіацією. Якщо ми говоримо про небо, то сьогодні українська армія мало конкурентна із російською. Те саме стосується військово-морського флоту, який після анексії Криму фактично відроджується або, по суті, створюється з нуля багато в чому в місцях дислокації і в Одесі, і в Маріуполі. Тому так, є багато що розвивати і багато що робиться. Ми знаємо зараз і про співпрацю України і Британії стосовно розвитку військово-морських сил. Є питання збільшення фінансування, збільшення особового складу. Є куди рухатися, але разом з тим, безумовно, стан надзвичайно важливий, надзвичайно добрий. Після 2014 року, коли українська армія багато в чому заново створювалась і була стримана повномасштабна російська агресія, вона була стримана і зусиллями українських Збройних сил в першу чергу. Тобто, безумовно, всім суспільством, і добровольці, і волонтери, кожен на своєму місці. Але головний тягар взяли і витримали Збройні сили України. І останні кадрові призначення, той самий пан Залужний, призначення і військовій розвідці, вони насправді достатньо оптимістичні. І це оцінка із самих воєнних сьогодні. Проте це не привід розслаблятись. І Україна стосовно, наприклад, фінансування Збройних сил повинна надзвичайно добре працювати. І українські політики, які приймають рішення, для суспільства мають давати чіткі сигнали, що не гратись популізм, а головний пріоритет – це безпека. Тому що якщо ми не забезпечимо українську армію належним чином, не модернізуємо, не оснащимо, не зробимо українську військову професію престижною, добре оплачуваною, в тому числі добре мотивованою, то всі інші наші
десь бажання, десь соціальні ігри політиків з населенням, ну, зрештою, відійдуть на другий план. Тому що не до 1000 ковідної буде в випадку прямої російської агресії. Ну, давайте обсудим тогда подробнее возможность прямой, открытой и полномасштабной российской агрессии, учитывая, что нас все активнее и активнее предупреждают наши западные партнеры и западные средства массовой информации, ссылаясь на свои источники в НАТО и в администрации президента США Джозефа Байдена. В частности, по данным немецкого издания Bild, Российская Федерация рассматривает план захватить 2/3 территории Украины вместе со столицей Киевом. Об этом говорится в материале Bild. Согласно данным западных разведок, нападение России на Украину планируется в 3 этапа в начале 2022 года, о чем, собственно, до этого предупреждало и Главное управление разведки Министерства обороны Украины. На первом этапе Россия планирует завоевать юг Украины, чтобы обеспечить поставки в Крым, а также отрезать Украину от моря. На втором этапе Россия планирует ослабить военный потенциал Украины во всей стране. Если Кремль признает, что условия для этого выполнены, российские танковые части могут перейти границу в Луганской и Харьковской областях и продвинуться в Днепр и Полтаву. На третьем этапе кремлевская армия будет наступать в Киев с севера. И если к атаке присоединится еще и Беларусь, Россия может оцепить Киев с северо-востока и северо-запада. Однако источники НАТО не уверены, будет ли режим самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко участвовать в боевых действиях из Беларуси. Российские войска должны по материалу Bild продвинуться приблизительно к линии Коростень-Умань, чтобы отрезать поставки из Западной Украины. Тогда можно было бы ожидать капитуляции Киева, а значит и Украины под давлением Запада, говорится в материале Bild. Пан Андрей, почему сейчас вдруг появилась эта информация? Насколько это реальный вообще план с точки зрения военных? Ну, з точки зору, наскільки реальний план, ми, коли говоримо про Росію і Путіна, повинні відштовхуватись завжди від найгіршого сценарію і, відповідно, бути готовими до нього. Путін продемонстрував і в випадку анексії Крима, і в випадку окупації Донбасу, що він не керується ні здоровим глуздом, ні логікою, ні міжнародним правом, ні власне інтересами навіть своїх громадян і російської економіки. Анексія Крима призвела до ліквідації Великої Вісімки, викинули звідти Росію, колосальні санкції, збитки російського бюджету, які, зрештою, за що платить пересічний росіянин. Тим не менше, не ця логіка Путіна. Так само, згідно логіки, наприклад, очільники так званих ЛНР, ДНР не мали би публічно отримати російські паспорти. Тим не менше, це все відбувається. І більше того, вони вже сьогодні члени Єдиної Росії. Тому такий сценарій можливий. І що в голові у диктатора, це окрема розмова, частково до політологів, частково до психіатрів. Інша справа, чому саме зараз? Да. Цілком можливо, що це елемент гібридної війни проти України. І тут ми говоримо не про Захід, безумовно, а про, можливо, дозовану інформацію з боку самого агресора, який робить вкид напередодні, скажімо, телефонної розмови, яка має завтра відбутись президента США и президента Российской Федерации. То есть, в принципе, Россия могла слить эту информацию перед встречей Байдена и Путина переговоров, чтобы каким-то образом укрепить свои позиции, поднять ставки. Для того, щоб максимально підняти ставки, для того, щоб деморалізувати частину українського населення, українського політичного естеблішменту, який знову почне говорити про мир за будь-яку ціну, про діалог з агресором, або, можливо, навіть про діалог з маріонетковими його представниками на Донбасі, для того, щоб налякати і змусити до поступок європейських політиків, тому що ця партія Путін-Ферштейн в Європі нікуди не поділась. І, власне, це ті люди, які намагаються пояснити, що з Росією треба говорити за будь-яку ціну. Ну і, зрештою, це відправна точка Путіна на перемовинах. Тобто, от на цій карті ми побачили його апетити. Знищення незалежної держави Україна, окрім Західної України, якої, напевно, Путін розуміє, що досвід української повстанської армії десь в пам'яті чекіста залишається, і там ціна, на його думку, буде занадто висока. Але насправді ціна буде занадто висока по всій території України. І ось це створення його реальності, ось дивіться, або повномасштабна війна і вторгнення разом з окупацією Києва, або імплементація мінських домовленостей
на умовах Кремля, визнання ЛНР, ДНР, федералізація, ну і, звичайно, виведення за дужки питання окупації Кримського півострову. І ось тут дуже важливо Україні донести позицію абсолютно чітку до наших міжнародних партнерів, до Сполучених Штатів, до президента Байдена, як до стратегічного партнера, про те, що відправна точка для України зовсім інша. Це повне відновлення територіальної незалежності і суверенітету, відновлення контролю над всіма територіями. Це відплата держави-агресора за всі збитки, які були вчинені, відновлення прав людини і корінного народу на території Кримського півострова. І тоді можемо рухатись далі. Сьогодні дуже важливе звернення зробили представники, понад сотня представників української громадськості звернулася до президента Сполучених Штатів напередодні його розмови з Путіним саме з таким посилом, що нічого про Україну без України, і ми розраховуємо на те, що наші стратегічні партнери будуть з нами спільну позицію займати. В таком случае неправильно ли было тогда Джозефу Байдену перед переговорами с Путиным поговорить по телефону хотя бы с президентом Украины Владимиром Зеленским? То есть это бы как-то отсекло возможные какие-то сомнения, которые могут возникнуть после переговоров Байден-Путин? Така комунікація, якщо не на рівні президентів, то на рівні Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, з боку держсекретаря, зокрема, Сполучених Штатів, регулярно відбувається на всіх рівнях, і ми знаємо, що Офіс президента комунікує. Тобто з комунікацією, інтенсивністю проблем зараз немає. Тут важливо донести інформацію, що це спільна позиція всієї України, тобто і влади, і опозиції, і громадянського суспільства. Мир на умовах агресора Україна не прийме. І хто би про що не домовився, і що би Путін не пропонував, сценарій капітуляції ми виключаємо. Ні в Києві, ні по Дніпру, ні на Донбасі, ні в Криму. Тобто повне вигнання окупантів з України, і тоді спільним фронтом з нашими союзниками ми можемо про щось далі говорити. Це дуже складний процес, і процес, безумовно, який потребуватиме з боку України колосальних зусиль, дипломатичних, інформаційних, тому що, нагадаємо, ми протистоїмо і військовій агресії, і гібридній інформаційній агресії. І та істерія, яка зараз Путіним нагнітається в Європі, для того, щоб буквально налякати Європейський Союз новою великою війною. Європейці дуже цього бояться. І вони повинні, за логікою Росії, спонукати і тиснути на Україну, як це не дивно, для того, щоб Україна виконувала російську інтерпретацію мінських домовленостей, а про Крим не згадувала взагалі. Но все же не вызывает ли у вас сомнений тот факт, что еще до публикации информации о возможном нападении России в Украину нашей разведкой эту информацию начали публиковать наши западные партнеры, такие средства массовой информации, как «Политика», «Вашингтон-Пост», довольно авторитетные издания. И только после 2 недели вот этой информации, которую мы слышали с Запада, спутниковых снимков и так далее, разведка Украины, начальник главного управления сообщил, что да, разведывательные данные Украины, Европейского Союза и США сходятся. И при этом вот получился какой-то дисконнект. Вот почему так произошло? Ну, тут ми до кінця, я думаю, що ніколи не дізнаємось. Дисконекту на рівні військових не відбулось. На рівні політичного керівництва, я думаю, що так він відбувся. І сьогодні, на щастя, ми це усунули. Найперше, звідки почала з'являтися інформація, це, власне, це розвіддані Сполучених Штатів Америки і пізніше Британії. Так, пізніше ці самі розвіддані підтримала і підтвердила Україна з уточнюючою інформацією. Тобто, власне, деталізація живої сили, техніки противника, дати і з яких напрямків може відбутися агресія і напад, ми почули саме з боку української воєнної розвідки. І це дуже важливе уточнення. Сьогодні ми бачимо єдність позиції Міністерства оборони, єдність позиції розвідки і наших міжнародних союзників-партнерів. Це важливо. Чому Сполучені Штати, як один з можливих аргументів, почали першими оприлюднювати цю інформацію? Зокрема, для того, щоб переконати європейських партнерів, Європейський Союз в тому, що велика агресія Росії, велика війна – це реальний намір Путіна. І це реальний сценарій, до якого необхідно
готуватися, якому треба працювати і працювати на випередження спільно. Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати. По всей видимости, убедились. Сегодня Financial Times опубликовала информацию относительно того, что страны ЕС и НАТО поддержали оценку администрации Байдена относительно того, что Россия может вторгнуться в Украину после беспрецедентного обмена между США и союзниками разведывательными данными о военных приготовлениях Москвы. С нами сейчас на прямой связи Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України в 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера. Да, доброго вечера. Пане Андрею, наверняка вы читали тот материал немецкого издания Bild, который, ссылаясь на данные западной разведки, опубликовал возможный план нападения России в Украину. И там на первом этапе идет речь о том, что Россия планирует завоевать юг Украины, чтобы обеспечить поставки в Крым, а также отрезать полностью Украину от моря. Это возможно? Ну так, цілком так. Я хочу сказати, що такий варіант, як опублікований в цій газеті «Більд», він розглядався вже дуже давно, ну, до речі, в Генеральному штабі Збройних сил України. І ми доводили таку можливість, значить, нашим партнерам на протязі багатьох років, тому що це логічно випливає із, скажімо, основ оперативного мистецтва, тим більше радянського, який зараз дуже популярний, застосовується в Росії. Але на відміну від такого класичного підходу, в німецькому відданні було показано 3 фази. Тобто починається це все з півдня, потім продовжується на сході і закінчується на півночі. Ну, перш за все, я думаю, що це пов'язано з елементами гібридної війни, тобто максимального залучення до цих операцій, можливо, там місцевого населення, яке підбурюється через якісь там соціальні негаразди і так далі. Що стосується півдня України, то такий сценарій, він практично він відпрацьовується вже багато років. Тобто це така комбінована амфібійна і повітряно-десантна операція на Херсонській області, Одесі, Миколаєві для того, щоб поєднати якраз Крим з Ростовською областю і поєднати Крим з Придністров'ям і захопити Бессарабію. Тобто така картинка, вона в принципі існує вже не перший раз, і навчання, які проводила Росія в 16-му році, Кавказ, була висадка морської піхоти на морському десантному полігоні «Опук». Потім в 20-му році, ми кожного року це спостерігаємо. Пане Андрій, амфібійна операція. Да, Інша справа, що сил поки у них не вистачає. А через це, знаєте, що в квітні вони підтягнули десантні кораблі з Балтійського, з Північного флоту, з Каспійської флотилії. Зараз спостерігається, в принципі, щось там таке подібна тенденція. Знаємо, що Балтійські кораблі зараз знаходяться в Сирії. В засобах масової інформації України цей факт був наведений. І російська сторона практично миттєво відповіла, що ці кораблі дійсно залучаються для сирійського експресу. Пане Андрей, если исходить с самого худшего варианта развития событий, предположить, что Россия высадила свой десант в Одессе, в Николаеве, в Мариуполе, каковы должны быть действия Украины? Что делаем? Как мы защищаем Мариуполь? Как мы защищаем Миколаев? Как мы защищаем Одессу? Дійсно, це такий варіант дій проробляється. Для цього у нас є і сухопутні війська, і морська піхота військово-морських сил, є інші структури сектору безпеки оборони України, є Національна гвардія, Служба безпеки України. Відпрацьовується багаторічна вже взаємодія цих підрозділів. В загрозливий період береться під охорону і оборону найбільш загрозливі об'єкти, морські порти, та інфраструктура індустрії, яка знаходиться в прибережній частині України. Також беруться під охорону і оборону, якщо вони не знаходяться під нею постійно. Вже є там проведена певна розвідка
десантно-доступних ділянок. Тобто, десант, його ж не скрізь можна висаджувати. Треба подивитися там. Такі ділянки, вони вже визначені. Відповідно, до цього будується план оборони ешелонований. Туди залучаються, як я казав, і військово-морські сили, і сухопутні війська. В цьому районі знаходиться командування, оперативного командування «Південь», сухопутних військ, таке ж командування повітряних сил. Питання взаємодії, воно повністю відпрацьовується якраз протягом таких операцій. Тобто, і те ж саме стосується і Азовського моря. Це новий для нас такий, нова ділянка, але там також це питання і військово-морські сили, і Національна гвардія, і морські частини прикордонних військ до цих операций залучаються. На прошлой неделе министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сказал, что в случае полномасштабной войны с Россией боевые столкновения, в том числе и будут в акватории Черного и Азовского морей. Готовы ли к этому украинские морские силы? Розумієте, військово-морські сили, якраз надводна компонента, вона зараз є таким слабким ланцюгом нашої оборони. Є певне завдання, які наші надводні сили можуть виконувати. В основному ці завдання пов'язані з так званим sea control, тобто контроль ділянки моря. Тобто це в межах портів і на шляхах морських комунікацій. Але, опять же, це дуже обмежені зараз спроможності, тому що кораблів, катерів фактично немає. То, що будувалось, воно зараз, значить, в недостатньому обсязі знаходиться. Таке завдання ВМС, як sea denial, тобто недопущення супротивника для перетинання ним певного рубежу, воно вирішується, як правило, ракетами противокорабельними, артилерією, морськими мінами, засобами РЕБ. Оці сили, засоби, вони у складі є і військово-морських сил, і інших видів Збройних сил. Є певні плани, як їх застосовувати в разі таких агресивних дій. Це класика, це планується, для цього військові існують. Вони практично постійно такі плани відпрацьовують і вдосконалюють, і на практиці залучають сили для того, щоб їх, перевіряти, наскільки вони дієві. А как вы оцениваете в том числе и следующие этапы, описанные немецким изданием Bild, о том, что Россия может в том числе и нападать на север Украины с Беларуси в случае, если Александр Лукашенко примет сторону в этом вопросе России и будет действовать с ней в унисон? Це цілком можливо, тому що там, я не знаю, наскільки реально то, що буде залучатися білоруські війська до цього. Там вистачає сил і Російської Федерації. Я можу сказати, що ви знаєте, що в принципі зараз на півночі, на півночі там знаходиться Таманська дивізія, яка входить до складу першої ударної армії. І цей підрозділ був передислокований під навчання Запад-2021. І зараз певне угрупування цього підрозділу воно знаходиться. Це одна із таких найбільш боєздатних підрозділів з'єднань Російської Федерації. Це саме стосується і 4-ї танкової Кантеміровської дивізії. Також вона знаходиться там на полігоні біля, її частина знаходиться на полігоні біля Воронежу. Інші підрозділи там зосередоточені. Десь тиждень тому назад показували російські засоби масової інформації, як відкривали штаб 20-ї армії в місті Воронеж. Тобто це ця армія, яка, в принципі, вона охоплює весь кордон, весь східний і північний кордон України.
Тобто, в принципі, вони відповідають за ці питання. Мгм. Ну вот, кстати, по поводу танкового наступления, вообще вот в нынешних условиях ведения современной войны, насколько такие танковые броски могут быть эффективными? Це ефективна зброя, особливо от в цих умовах, які там от якраз в цій місцевості. Це досить ефективна зброя. Ми знаємо, що вона дуже широко застосовувалась, і зараз там вона відведена, але вона є і на сході України, там сотні танків. Я хочу сказати, що це дуже велике таке накопичення сил, тому що багато країн Європи в їх збройних силах там немає навіть того, що, наприклад, там чисельність танків збирається в десятках. А тут, в принципі, то, що зараз знаходиться на сході України, це перевищує там 1100-1200 танків з боку Російської Федерації. Тобто це велике угрупування, вони якраз призначені для захоплення таких територій. Але у нас також є там певні сили, і я просто, по-перше, я не знаю цих деталей. Я можу сказати, що дійсно плани такі є. І є оборона, є засоби протитанкові, є підрозділи, які для цього розташовуються в всіх районах. І є певні такі напрацювання, які спрямовані на те, щоб зупинити цей наступ. Але танки, вони зачищають території. Це така дуже серйозна, для суходолу це дуже серйозна техніка. И, пане Андрею, каков ваш прогноз? Чего ждать в ближайшее время, в особенности после завтрашних переговоров Байден-Путин? Перше, я думаю, що дійсно тут таке протистояння, як цивілізацій. Або ми там йдемо до демократії, або ми опять звалюємось в тоталітаризм. Я пам'ятаю оці кінець 80-х, 90-х роки, як це було там на території колишнього Радянського Союзу. Я думаю, для України, яка для себе обрала шлях європейський і шлях демократичний, реально, це дуже серйозний час. І я також думаю, що це розуміють і наші західні партнери. Тому що Україна – це найбільша за територію країна Європи. І народ України, він виборює своє право на те, щоб будувати свою державу так, як він бачить. І це шлях європейський. Я думаю, що буде дуже серйозна розмова. Я також дивлюся російське телебачення, і там теж звучить багато таких реплік, що вони не готові для відкритого протистояння. Навіть там дуже багато риторики такої, що там ми задавимо Україну, ми знищимо Збройні сили. Але треба розуміти, що це вже не 2014 рік. І у нас Збройні сили підготовлені і вони розгорнуті, і буде дуже-дуже серйозне протистояння. І я думаю, що це не в інтересах Російської Федерації, яка якраз зобов'язана своїм відновленням, скажімо так, економічним Заходу, технологіям, які оттуда приходять, інвестиціям, які приходять в російську економіку. Всього цього можна позбутися дуже швидко. Я думаю, що це також розуміють там. І це стримуючий фактор. А фактор того, що офіційно виникло оце про військове протистояння, то два таких колишніх, як кажуть, братніх народів, вони дуже-дуже не скоро якось прийдуть до. Да, зрозуміло. Дякую дуже, пане Андрію Чухсагуну, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Андрій Роженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України в 2004-2020 роках. Переговоры между президентом США Джозефом Байденом и российским его коллегой Путиным запланированы на вторник, 7 декабря, как мы уже упоминали. Выше, по словам пресс-секретаря Путина Пескова, разговор состоится по видеосвязи вечером, и длительность Байдена и Путина определят самостоятельно. Ранее Джозеф Байден сообщал, что надеется провести с Владимиром Путиным долгий разговор и отверг красные линии российского президента. Вот что он сказал.
Ми давно знаємо про дії Росії, і я сподіваюся, що ми проведемо довгу дискусію з Путіним. Я не приймаю чиїхось червоних ліній. Также Соединенные Штаты Америки надеются, что в отношениях с Украиной Россия выберет дипломатический путь, а не конфронтационную и агрессивную политику. Об этом сообщил госсекретарь США Энтони Блинкен в ходе виртуальной глобальной конференции. Вот его цитата. І тоді я сподіваюся і чекаю, що ми разом із французами та німцями дійсно зможемо відновити взаємодію з Україною та Росією, щоб побачити, чи будуть вони реалізовувати кроки, які вони погодили у Мінському процесі. Якщо вони це зроблять, ми зможемо вирішити це дипломатичним шляхом. Пане Андрею, каковы ваши ожидания от завтрашних переговоров Байден-Путин? Понятно, что будет непременно подниматься вопрос безопасности вокруг Украины. Что может потребовать Путин и как может отреагировать Байден? Я думаю, що ми всі повинні розуміти, що ці перемовини не перші, не останні, і остаточної крапки завтра поставлено не буде. Тобто навряд чи Байден зможе переконати Володимира Путіна визнати всі свої злочини і помилки, і повернути Крим, Донбас, і вибачитись за, і відплатити за всі збитки українцям. Цього не буде. Але тим не менше це процес, і добре, що цей процес відбувається. В принципі, цього разу, напередодні від попередньої зустрічі Байдена і Путіна, мені здається, що адміністрація президента США більше готова і більш адекватно і тверезо оцінює, власне, недоговороздатність Путіна, тобто з ним не збираються говорити з точки зору задобрювання, а з ним будуть говорити з точки зору сили. З точки зору сили об'єднаного Заходу, і, власне, ця підготовка, попередня роз'яснення і серед європейських партнерів про реальність загрози російського вторгнення, це було таке оновлення і новітнє формування антипутінської коаліції. Є спільна позиція України, Європейського Союзу і Сполучених Штатів як стратегічного партнера нашого про те, що власне російська агресія має бути зупинена. Окрім того, розмова Байдена з Путіним зараз відбувається на тлі перепідписаної хартії про стратегічне партнерство. Це документ, в якому вже Сполучені Штати поставили свій підпис, черговий раз визнавши Росію агресорами. Це вже міжнародно-правовий акт. Це все дає підстави для певного оптимізму, хоча це не підстава для нас розслаблятись, тому що, безумовно, Путін буде пробувати грати. І зрозуміло, що він буде готовий пообіцяти не робити повномасштабне вторгнення в обмін на. Ну і там починається... Ну, вот интересно, на что? То есть, что будет предметом переговоров? Что попытается выторговать Путин? Или же там вообще будет разговор о распределении сфер влияния, в принципе? Це мрія Путіна почати говорити, щоб з ним почали говорити про розподіл сфер впливу, на що Захід і Сполучені Штати не йдуть і, сподіваюся, не підуть. Безумовно, він буде говорити про Північний потік, який заморожений зараз і сертифікація якого зупинена. А стосовно України, то в обмін на повномасштабне вторгнення буде обговорюватись питання примусу Києва до виконання Мінських угод, власне, в інтерпретації Росії. Тобто вибори без виведення російського контингенту, визнання ЛНР, ДНР, визнання ватажків, російських паспортів і всього іншого. І, безумовно, цей варіант абсолютно неприйнятний для України і буде однозначно відкинути, незалежно від того, де би які розмови не відбувалися, я думаю, як українським суспільством в цілому, так і тверезою частиною українського політикуму і владі, і в опозиції. Буде також спроба в черговий раз вивести за дужки питання Криму і зосередитись на питаннях можливих нових агресивних дій або ситуації на Донбасі. Тут дуже важливо, щоб і Україна, і наші міжнародні партнери нагадували, що ні, у нас окупована територія – це не лише Ордло, це, власне, Кримський півострів, і ситуація, і питання Кримом точно не закрита. Те, про що часто говорить Путін, і Пісков, і інші Лаврови, точно не відповідає дійсності. Але зрозуміло, що розмова буде точитись не тільки навколо України. Тобто там буде і Китай, і російсько-китайські взаємини, безпека в регіоні, можливо, і Тайвань, можливо, і ситуація безпеки в регіоні на Сході в цілому і навколо Японії. І тут дуже важливо, щоб стратегічні партнери наші, і президент Байден, тримав питання української безпеки в фокусі своєї уваги. Те, що для Путіна, власне, українське питання є одним з пріоритетних, а в усьому іншому він може навіть піти на поступки. Це очевидно. І, зрештою, він хоче отримати варіант повного контролю над Україною,
і впливу і визначення нашої зовнішньої політики, гуманітарної політики, безпекової, внутрішньої і так далі. Вместе с этим на прошлой неделе очень много было разговоров по поводу расширения НАТО на восток. И в частности прошли переговоры Блинкена с Дмитрием Кулебой и с министром иностранных дел России. И было очень много заявлений Путина, Лаврова, Ушакова относительно того, предупреждающей вот этой вот риторики о не вступлении Украины в Североатлантический альянс и, в принципе, не расширении его на восток. И Ушаков в пятницу на прошлой неделе сказал, что непременно этот вопрос они также будут поднимать на переговорах Байден-Путин. Как вы думаете, можем ли мы здесь довериться Байдену? Я думаю, що в питанні захисту наших національних інтересів нікому, окрім Збройних сил України і, власне, українського суспільства, ми довіряти не можемо. Але ми можемо розраховувати на чесну партнерську взаємодію з Сполученими Штатами і з президентом Байденом. Власне, адміністрація Байдена вже відповіла на ці хотєлки Лаврова і його абсолютно хамську поведінку і останні заяви і слова Ушакова. Блінкен дав чітко зрозуміти, що жодні червоні лінії, і Байден так само це підкреслив, Сполучені Штати не сприймають і мову ультиматуму не сприймають. Тобто це для нас добрі новини. Питання полягає в тому, що, на жаль, ми досі не чуємо конкретики. То коли ж ми зможемо стати членом НАТО, які конкретні дати, яка конкретна програма дій. Те саме стосується і Європейського Союзу. Тобто це та конкретика, до якої ми повинні прийти. І найбільш ефективним стримуванням агресора є не обіцяна допомога потім в разі агресії, а це, власне, сильна незалежна Україна як складова, невід'ємна складова і член євроатлантичної спільноти, тобто і НАТО, і Європейського Союзу. І в такому випадку російська агресія буде просто неможлива. Тобто це буде здержуючий фактор? Це буде безумовно те, що Путін намагається окреслити як провокацію, тобто і позиція Росії така: якщо Україна буде в НАТО і в Європейському Союзі, то це провокація збройного протистояння з Росією. Ні, навпаки. Якщо Україна буде членом НАТО і Європейського Союзу, то це гарантія того, що російська агресія не буде далі поширюватись Європою, гарантія того, що Захід, колективний Захід буде триматись разом і спільно захищати интересы и ценности. Ну а как вот будет действовать Путин в данном случае? Как может действовать дальше Кремль? Вот прошли переговоры, ни о чем не договорились. Жозеф Байден, естественно, отстаивал интересы, национальные интересы Украины, интересы безопасности не только Украины, а и всего европейского континента. Путин требовал там, в принципе, Украину, но ничего не получилось. Не получилось. Западные наши партнеры, Европейский Союз, НАТО, США продолжают поддерживать Украину. Предположим, что предоставляют план действий по вступлению НАТО. Вот какие действия могут быть в России? Росія – це серйозний ворог і супротивник, який вміє грати вдовгу. Якщо вони ні до чого не домовляться з Байденом, то, на жаль, Путін не розплачеться і не закриється в Кремлі, а дістане якийсь план Б, С і так далі. Тобто буде далі ескалація ситуації, буде далі нагнітання і накопичення живої сили і техніки на російсько-українському і російсько-білоруському кордонах. Відповідно, буде далі використовуватись уже режим Лукашенка для провокації проти України і проти Європейського Союзу. По Чорноморському напрямку ми будемо спостерігати подальші спроби перетворити Чорне море, по суті, в внутрішнє море Російської Федерації, тобто нагнітання і мову ультиматумів проти будь-яких спільних дій, спільних навчань України і членів країн НАТО в Чорноморському регіоні. Гібридна агресія триватиме, тобто підкуп європейських політиків, підтримка як крайньо правих, так і крайньо лівих популістів в ході будь-яких виборчих кампаній на території Європейського Союзу, зокрема. І ми зараз бачимо, це в Франції триває президентська кампанія, де один з лідерів перегонів начебто крайньо правий політик, але разом з тим, який дуже прихильно ставиться до Путіна, і є інформація про те, що Росія відповідає йому взаємністю. Безумовно, і це продовження дестабілізації і використання будь-яких внутрішніх криз на користь Кремля, власне, на теренах України. Це означає, що українці, громадянське суспільство, опозиція, але і влада повинні бути дуже уважні для того, щоб не створювати позитивних якихось підстав і ґрунтів для розхитування ситуації. Дуже часто, коли ми і представники влади попереджають, ось не робіть акції протесту, тому що це гратиме на користь Росії, тут важливо розуміти,
що приводів до таких акцій протесту не треба створювати і не треба давати. И вот сегодня еще вот такая прошла очень важная новость, которую я бы хотела, чтобы вы прокомментировали. The Times пишет о том, что НАТО беспокоится насчет того, что Россия может использовать нелегальных мигрантов, которые находятся на территории Беларуси, для захвата Сувальского коридора. Напомню для наших зрителей, что это коридор примерно 115-километровая территория между Польшей и Литвой, которая соединяет Беларусь и Калининградскую область России. Вот что это означает? Правильно ли я понимаю, что если будет захват Сувальского коридора, то в принципе страны Балтии останутся отрезанными от НАТО? Фізично так, але безумовно є ще інші шляхи сполучення. І я думаю, що і захопити не так просто буде. Але спроба така цілком може бути. Ми розуміємо, що коли ми говоримо про мігрантів, то для України, для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів мова йде про гуманітарний аспект проблеми, про міжнародне право, про захист прав людини і допомоги біженцям. Коли говоримо про Росію, Путіна і його партнера Лукашенка, то, на жаль, вони ставляться до цих людей як до біологічної зброї. І будуть використовувати її, як ми вже побачили, на кордоні з Польщею, на кордоні з країнами Балтії, так і в подальшому будуть використовувати для нагнітання, провокування і порушення балансу і ситуації безпекової в регіоні. Тому і цей сценарій, і інші сценарії, в тому числі і використання мігрантів проти України, цілком можливі. І саме тому нещодавні навчання, які проводили прикордонники, Нацгвардія, МВС, з точки зору протидії ось цій мігрантській кризі на кордоні з Білоруссю, дуже доречні, дуже правильні. І цей аспект гібридної агресії ми повинні враховувати. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чулсавому, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Андрій Юсов, політичний діяч, директор школи відповідальної політики, був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся на 5 минут, а после вернемся в эту студию, поприветствуем следующего гостя. Оставайтесь первым крымско-татарским. Куршкенчик. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıylar, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın omur sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan.
Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тызды. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Латин әлифбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke qarşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Ассаляму алейкум, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются территориальной целостности Украины и временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссер периодически выводит номер телефона +380 67 63 46 130. Можете присоединяться к нам по скайпу, либо по вайберу. Это наш номер, адрес нашего скайпа atr.tv. Звоните, задавайте ваши вопросы, если вам есть что сказать. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку вы видите на ваших экранах. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки, стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостю нашей студии. Это Юлія Паевська, волонтер, доброволець, військовослужбовець, парамедик, командир підрозділу Янголи Тайри. Вітаю вас, пані Юлія. Ассаляму алейкум. Алейкум ассалам. Сегодня Украина отмечает День Вооруженных сил Украины. Я искренне хочу вас поздравить с этим днем, как причастного человека к этому дню. Спасибо большое, что вы есть для начала. Спасибо вам. Это целые 30 лет 30 лет. ВСУ, и это большой праздник. Что для вас лично означает этот день? Вот что вы чувствуете в этот день? Ну, я чувствую гордость в первую очередь, разумеется. Я очень горжусь тем, что я причастна. И всего 2 года продлился мой контракт с ЗСУ. Но я чувствую себя частью системы, и это очень круто. А вот расскажите, как вы попали в Вооруженные силы Украины? Как вы приняли решение прийти и подписать этот контракт и стать частью ВСУ? В 2018 году мне сказали, что есть посада, которую я бы потянула и была бы адекватна на этом месте. Это командир эвакуационного відділення 61-го госпиталя. На тот момент это Мариупольский госпиталь, который находится непосредственно в городе Мариуполе, рядом с линией разграничения. И предложили подписать контракт. И после некоторого раздумья я согласилась. И ни капли не пожалела, ни одной секунды. А долго думали? Ну, месяц, наверное, думала, да. Взвешивала все за и против, потому что, будучи добровольцем, до этого
А сколько до этого были добровольцем? Сразу с С 14? середины лета 2014 года я как доброволец, парамедик, присутствовала на фронте в разное время по-разному, там по времени по-разному. Чем дальше, тем больше я оставалась на фронте. И в итоге получилось так, что я редко бывала дома. Потом контракты, 2 года фактически я была на месте, то есть я непосредственно на линии в районе Широкина, населенного пункта, вы знаете, где это. Да. От Широкина до Чермалыка включительно наша линия была. А вот в 2014 году, когда вы приняли решение пойти на фронт добровольцем-парамедиком, вот, чем вы руководствовались? Вот, что стало для вас основным триггером тогда, когда вы только вступили? Я приехала на фронт для того, чтобы проводить тактическое занятие по тактической медицине. Я начинала, собственно, как преподаватель тактической медицины. Я приехала на фронт, я поняла, что курсы это очень важно, и очень важно обучать бойцов, но были серьезные проблемы с медиками и парамедиками. И даже одна единица может изменить ход боевых действий. На тот момент это было очень важно и даже критически. Я приняла решение и осталась там. И, в общем, со временем это все превратилось в такой подраздел, который занимался эвакуацией и занимается сейчас на данный момент. Сейчас мы находимся уже на 8-м году войны с Россией, и вот вы как человек, который пришел в ряды добровольцев еще в 2014 году, и потом позднее подписали уже контракт с вооруженными силами Украины, находились в рядах официально уже ВСУ. Сейчас я так понимаю, что вы также еще продолжаете. Нет, я уже не военнослужащая, я но вы продолжаете дембель, да, быть но я добровольцем и продолжаю. парамедиком на фронте. Да. И вот это все время, в принципе, вот эти 8 лет, я так понимаю, вы были ротации, приезжали, уезжали. Насколько за вот эти 8 лет модернизировалась украинская армия? Насколько она изменилась с момента 2014 года к моменту 2021? Это кардинальная разница. А вот расскажите вот принципиальные отличия и разницы подробно. Слишком много рассказывать. Проще сказать, что не изменилось, наверное. Да нет, практически все изменилось. Что-то стало в последний год чуть-чуть проседать снова. Например, с питанием стали опять наблюдаться проблемы. Но подход очень хороший. Сейчас замечательный командующий. И все налаживается. Армия более чем боеспособна. В 2014 году не было даже толком перевязки. Я молчу уже про турникеты фирменные, ну, то есть качественные. Останавливали кровь жгутами эсмарха. Они сами по себе ничего тоже, конечно, но лучше все-таки использовать кеты, то, что называется, турникеты. Вот. Ну, то есть была проблема совсем с медикаментами. Я говорю в основном по медицине, что это как бы моя отрасль, чем я занимаюсь. Практически совсем были проблемы. С эвакуацией были огромные проблемы. То есть чаще всего раненых довозили не благодаря условиям, а вопреки обстоятельствам. А сейчас как раз доезжают практически все, кто к медикам попал в руки, все доезжают практически живыми, если ранение совместимо с жизнью. Сейчас уровень медицины, по крайней мере, и до медицинской помощи на очень хорошем уровне. А когда вы последний раз были на фронте? Около месяца назад. И как там? Ну, как всегда, война. А в 2018 году, в 2019, да, было принято решение о разведении войск в 3 частях районах Донбасса, и было объявлено так называемое перемирие. Сегодня вот как человек, который находится на фронте, вы можете сказать, что этого перемирия в принципе нет? Ну, на фронте его особо не заметили. Я не знаю, что тут было видно в Киеве, но там это не было заметно. Потому что обстрелы продолжались. На пару дней, может, что-то затихло, потом возобновилось с новой силой. На фронте никто ничего не заметил.
Сейчас очень активно обсуждается вопрос возможного полномасштабного вторжения России в Украину. Наверняка вы также следите за этим, читаете новости, которые в том числе и подаются с Запада. Очень много средств массовой информации западных наших партнеров, разведки в том числе, которые сообщают о том, что Россия готовит нападение. И в частности сегодня немецкое издание Bild, ссылаясь на свои источники в западной разведке, опубликовало возможный план захвата России Украины. На первом этапе Россия планирует завоевать юг Украины, чтобы обеспечить поставки в Крым, а также отрезать Украину от моря. На втором этапе Россия планирует ослабить военный потенциал Украины по всей стране. Если Кремль признает, что условия для этого выполнены, российские танковые части могут перейти границу в Луганской и Харьковской областях и продвинуться в Днепр и Полтаву. На третьем этапе кремлевская армия будет наступать в Киев с севера. Если к атаке присоединится еще и Беларусь, Россия может оцепить Киев с северо-востока и северо-запада. Однако источники в НАТО не уверены, будет ли режим самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко участвовать в боевых действиях из Беларуси. Российские войска должны также продвинуться приблизительно к линии Коростень-Умань, чтобы отрезать поставки из Западной Украины. Тогда можно было бы ожидать капитуляции Киева, а значит и Украины под давлением Запада, говорится в немецком издании Bild, ссылаясь на данные разведки Североатлантического альянса. Пани Юлия, вот этот план описанный, на ваш взгляд, насколько вероятен? Ну, судя по незамысловатости самого плана, он вероятен. Я не думаю, что тут что-то такое из ряда вон выходящее. То, что я видела сейчас, эту карту, это совершенно очевидно и лежит на поверхности. Российские стратегии не отличаются особой изобретательностью. То есть, возможно, что и так. Если бы я действовала, я бы действовала чуть-чуть иначе, но, слава богу, я не геополитик, не занимаюсь геополитикой. А вся эта проблема лежит, на самом деле, на мой взгляд, именно в плоскости геополитики, то есть всемирной политики. И Украина здесь всего лишь небольшой участок вот этой игры большой, которую ведут и Штаты, и Россия, и Европа, разумеется, и Китай. И мы должны учитывать все факторы. Я не располагаю информацией по всей вот этой плоскости. У меня нет достаточной информации, поэтому я тут не могу дать какой-то прогноз. То, что я знаю наверняка, это то, что Россия от нас никогда не отцепится. Если она будет уверена в том, что она вот может напасть, взять кусок земли или там расколоть Украину, взять половину. То есть если Россия будет уверена в том, что она успешно осуществит свою цель, она нападет. А как она может быть в этом уверена? Что может стать для нее И еще один фактор должен быть. Она должна быть уверена, что ей за это ничего серьезного не будет. То есть не будет там каких-то супер санкций. Так. Потому что, несмотря на всю браваду, это, конечно, поджимает. Ну, можно в качестве примера даже привести 2008 год, Грузию, когда инфантильная, можно сказать, реакция западных партнеров, в принципе, и дала карт-бланш Путину пойти дальше и в 2014 году осуществить оккупацию Крыма и начать прямую военную агрессию на востоке Украины. То есть сейчас должен быть какой-то, на ваш взгляд, сдерживающий фактор со стороны Запада и Украины. Что это может быть? Ну, насколько я знаю, сегодня кто там, Америка, да, заявила о поддержке, и я боюсь соврать, я так... Энтони Блинкен говорил о поддержке Украины. О поддержке и о том, что это практически решенный вопрос, там, разумеется, не военной поддержки, не вооруженного вмешательства, но очень интенсивной поддержки Украины в случае агрессии. И это очень радует, потому что это чуть больше, чем глубокая обеспокоенность, которая нас кормят уже вот все эти 7 лет.
Ну, спасибо американским партнерам, они действительно переймаются ситуацией, и, вероятно, у них есть на то серьезные поводы. Находясь на фронте, я не могу сказать, что заметно какие-то серьезные подвижки с той стороны. То есть ситуация вот на Востоке примерно так же выглядит, как и 2 месяца назад, как и 3 месяца назад по интенсивности. То есть на фронте... Системные обстрелы? Да, на фронте никаких особых изменений нет. Я знаю точно, что там подтягивают с той стороны медицинские силы, госпитали. Да, мобильные. Да, и эвакуационные бригады. И это такой показатель, которого не было раньше. Но эта информация, опять же, от партнеров. Это не наша информация. С нами сейчас на прямой связи военный эксперт Дмитрий Снігирьов. Я предлагаю подключить его к нашему ефіру. І співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитро, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Пане Дмитро, по данным различных изданий, к границам Украины действительно Россия подтягивает мобильные госпитали, горюче-смазочные материалы, эвакуационные бригады, снаряды. Вот, то есть выглядит все так, что Россия действительно готовит некое полномасштабное вторжение в Украину, как сообщают многие западные, в том числе средства массовой информации, ссылаясь на свои источники в разведке Североатлантического альянса. Вот есть ли действительно сегодня такая угроза, если мы основываемся на этой информации? Юльсум, давайте разом з вами проаналізуємо цю інформацію. За даними американської розвідки, наразі на кордонах з Україною, біля кордонів, я уточнюю, зосереджено 70 тисяч вояків Збройних сил Російської Федерації. Чи достатньо цього для вторгнення в Україну, для реалізації того плану, який був оприлюднений БІЛ? 3 етапи. Ні, недостатньо. Чисельність Збройних сил України – 250 тисяч. Мобілізаційний резерв – 150 тисяч. Відповідно, кількість людей, які пройшли, власне, АТО і операцію Об'єднаних сил – це приблизно 400 тисяч. Поясніть, будь ласка, яким чином 70 тисяч вояків Збройних сил Російської Федерації, навіть якщо їх буде 175 тисяч, як про це повідомляють американські джерела, захоплять 2/3 української території. Даже 175 тисяч недостаточно, это в принципе мало считается? Ну, якщо Україна готова виставити приблизно 800 тисяч людей, які мають і можуть поводитися зі зброєю, це без ЗСУ і відповідно мобілізаційного резерву. Кожен будинок перетвориться, власне, на фортецю. Не випадково сьогодні сенатор республіканець заявив про те, що, власне, Україна перетвориться для росіян в Афганістан. Чим завершилася, власне, ця військова кампанія для СРСР? Ми пам'ятаємо. Кількість струн російських, які підуть з України, будуть тим деморалізаційним, власне, чинником, який усунуть Путіна від влади. Тобто не буде тої легкої прогулянки, якої намалювали на картах німецькі експерти і, відповідно, самі росіяни. Варто казати про те, що ЗСУ зразка 2021 року – це не ЗСУ зразка 2014 року. Не випадково, власне, командувач ООС заявив про те, що поблизу вже лінії розмежування, власне, є підрозділ Збройних сил України, оснащений джавелінами. Юльсум, я поясню, про що йде мова. Якщо раніше Сполучені Штати, одна з умов було, це зберігання джавелінів, власне, на Яворівському полігоні, це 1500 кілометрів від лінії розмежування, то наразі йдеться про те, що ЗСУ готові використовувати джавеліни. І, власне, це з дозволу Сполучених Штатів. Оце є чіткий сигнал, власне, Російської Федерації з боку Сполучених Штатів і з боку, власне, української сторони. Не варто нагнітати паніку і, відповідно, створювати певні настрої. І тут ще варто зауважити, що якщо аналізувати ту карту Білду, Юльсум, тут варто і подякувати вашому телеканалу. Бо вперше, власне, іноземні джерела
дослухалися до думки українського експертного середовища і заявили про те, що безпосереднього вторгнення з території окупованого Криму не буде. Буде начебто інтенсивна артилерійська підготовка. Ну, нам є чим відповісти, власне, на подібні сценарії з боку Російської Федерації. Але менше з тим, Юльсун, спростована інформація так званих російських військових експертів, яка просовувалася через українські ЗМІ, через українські телеканали. Я нагадаю, і, власне, Іларіонов, там, Фельгенгауер та інші ці так звані експерти поширювали думки з приводу того, що саме з території окупованого Криму буде вторгнення, власне, на територію материкової України. Далі, в білді вказано білоруський напрямок як можливий сценарій розвитку подій безпосереднього вторгнення в територію України. Ну, наразі на території Білорусі немає регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Так про що німці нам повідомляють? Для чого, власне, створювати ілюзію і розпорошувати сили Збройних сил України по декількох можливих напрямках нападу? Але менше з тим, там є і позитивне зерно. Нарешті вони визнали, що можливим плацдармом для вторгнення і ескалації військової напруги будуть окуповані території Луганської і Донецької областей. Власне, про те, що ми з вами неодноразово говорили в цій студії. І, до речі, не випадково сьогодні оприлюднений звіт ОБСЄ, де знов-таки підтвердилася інформація про накопичення важкої бронетехніки, систем залпового вогню ГРАД поблизу лінії розмежування. Йдеться про Міусінськ. Власне, те, що ми повідомляли, що відбувається формування нової батальйонно-тактичної групи, виключно російською, на території окупованих районів Луганської області. Те саме і, власне, поблизу Тернового. ОБСЄ сьогодні підтвердила інформацію про накопичення цієї техніки. Причому повідомляється, що частина з техніки є так звано неопізнаною. Чому? Тому що немає номерів бортових, відповідно тактичних знаків, які би давали можливість ідентифікувати цю техніку, її приналежність, чи то до 2-го, чи то до 1-го армійських корпусів, так званих армійських корпусів. Відповідно, це дає, ну, скажімо так, підстави вважати, що ця техніка передислокована безпосередньо з території Російської Федерації. Вот все сценарии можливі, тобто створення То есть, на ваш ударних взгляд, наиболее реалистичный сценарий – это эскалация именно на востоке Украины сейчас? Абсолютно точно, Юльсун. Так. Пані Юлія, пане Дмитро, давайте дадим слово пані Юлии, которая также в нашей студии. Пані Юлия, что думаете по поводу эскалации на востоке Украины, вот в ближайшей перспективе? Ощущается ли это на фронте? На фронте это не ощущается. На месте России я бы действительно попыталась провести такую разведку боем. Возможно, зеленых человечков запустить в тылы и ударить с востока. Тогда, встретившись где-то за второй-третьей линией, они могли бы чего-то добиться. Но я очень надеюсь, что такая мысль никому не придет в голову. Потому что для того, чтобы зеленых человечков завести, не нужно каких-то суперсил. Они могут зайти просто в качестве зеленых человечков, переодетых гражданских. Я очень опасаюсь таких событий, такого рода событий. Сейчас такого нет, но некоторое время назад отмечалось появление там какого-то количества людей призывного возраста в новой гражданской одежде. Сейчас вроде бы нету этого. Это было несколько месяцев назад. В последнее время о таком местные не говорили ничего. Вот. Ну, посмотрим, что дальше. Я на самом деле не исключаю возможность вторжения, даже широкомасштабного вторжения, но для этого должна созреть ситуация. Сейчас я не вижу, что есть какие-то предпосылки. Возможно, я просто не в курсе. Ну, а если исходить из самого худшего варианта развития событий и предположить, что Россия высаживает свой десант в Мариуполе, в Николаеве или даже в Одессе, допустим, возьмем Мариуполь, как действует военная Украина, как должен действовать Генштаб и готова ли Украина дать отпор? Ну, надо быть совершенным идиотом, чтобы высаживаться в самом Мариуполе.
Эта операция обречена на провал просто. Я вам сразу могу сказать, что силы необходимы такие для того, чтобы захватить Мариуполь, что некому будет воевать на остальных направлениях просто со стороны России. В этом нет никакого смысла. Брать Мариуполь ни тактически, ни стратегически никакого смысла нет. Его проще обойти, захватив, по Волновахе, например, да, и пойти через Бердянск, уже коридор в Крым, если им так сильно нужно. Я бы на месте их не стала цепляться за крупные города вроде Мариуполя с дислокацией боеспособных подразделений. Это совершенно... В этом нет никакого смысла. Они там завязнут и потеряются. То, что схему, которую я видела, рассчитана на блицкриг. Сил для этого, то, что действительно вы озвучили, действительно недостаточно. Может, у них там какие-то планы что-то подтянуть, сбросить десанты. То есть то, что я вижу на карте, это блицкриг. Для блицкрига необходимы определенные ресурсы в большом массиве и в короткое время. Пане Дмитро, Может, я ошибаюсь, я не эксперт. Да. Пане Дмитро, начиная с главнокомандующего Украины, то есть президента Владимира Зеленского, заканчивая министром обороны Украины Резниковым, начальником Генштаба, и все в унисон говорят о том, что в случае полномасштабного вторжения России в Украину, Украина готова дать отпор и отстоять свои территории. С точки зрения обороноспособности Украины, как вы оцениваете наши силы? Это так? Звичайно, я вже говорив, що ЗСУ зразка 14-го року, 21-го року, це не ЗСУ зразка 20... Я перепрошую, ЗСУ зразка 21-го року, це не ЗСУ зразка 14-го року. Тому в Україні достатньо засобів і людського резерву, і мобілізаційного резерву, щоб дати гідну відсіч, власне, російським загарбникам. Юрсум, ви вже згадали Зеленського. Він чітко заявив, ми контролюємо ситуацію навколо українських кордонів. Наразі говорити про те, що є якісь дані, які свідчать про розгортання додаткових сил чи то формування так званого контингенту вторгнення, немає. Я ще раз підкреслюю, пані Юля, присутня в студії, підтвердила, що цієї кількості, яка наразі зосереджена, недостатньо. Має бути трьохкратна перевага в силі, щоб здійснити той бліцкріг. Наразі мобілізаційних заходів на території Російської Федерації немає. Немає масштабних передислокацій. До речі, Юльсум, напередодні буквально виходу вашої програми, росіяни знов кидають відверто фейкове відео про переміщення важкої бронетехніки окупованим Кримом. Йшлося про колону, яка рухалася, власне, в Феодосії в напрямок Джанкої. І це начебто мало налякати українців, 20 вантажівок їдуть, і ми вже мали ледь не капітулювати і відійти до рівня Херсону. Це відверта дурня, це елементи информационно-психологических операций Российской Федерации. Да, но в таком случае тогда у меня возникает вопрос и к вам, пане Дмитро, и к вам, пани Юлия. Интересно ваше мнение относительно того, что зачем сейчас тогда нагнетается эта ситуация, зачем вот эта игра мышцами, бряцкание оружия, вот что этим сейчас на данном этапе пытается добиться Путин. Вот такое складывается ощущение, что вот мы сейчас переживаем такой день сурка и повторяются события весны этого года. Зачем? Абсолютно точно. Пані Гюльсум, давайте подивимося, власне, коли з'являється ця інформація. Напередодні розмови Байдена з Путіним, правильно? Путін чітко заявив про так звані червоні лінії. Перша червона лінія – це безумовне виконання Мінських домовленостей в розумінні Російської Федерації, фактична федералізація України. Давайте називати речі своїми іменами. Друге – це відмова України від північно-атлантичного курсу. Тобто не про який вступ НАТО ЄС не йдеться. Україна залишається в орбіті військово-політичного впливу Російської Федерації. Це на думку Путіна. Відповідно, щоб мати додатковий важіль тиску на, власне, адміністрацію Сполучених Штатів, відповідно, президента Сполучених Штатів, відбувається подібна передислокація, гра м'язами, як завгодно її можна називати.
Кидання інформації про те, що українська сторона передислоковує війська безпосередньо до лінії розмежування. До речі, сьогодні в ЗМІ російських і так званих квазіутворень з'явилася інформація про те, що начебто в бік Горлівців просувається колона важкої бронетехніки кількості до 70 одиниць з боку ЗСУ. А відповідно в зоні проведення операції Об'єднаних сил зосереджено ледь не 125 тисяч вояків Збройних сил України. Тобто Україну намагаються показати як країну, яка вийшла в односторонньому порядку з мінських домовленостей, і відповідно тоді у Росії розв'язані руки. І тут, Гюльсум, вибачте, я буквально хвилинку. Тривожні сигнали, які прозвучали напередодні цієї зустрічі. Це, власне, заява Пушиліна про те, що він залишає за собою право звернутися за військовою допомогою безпосередньо до Російської Федерації. І, відповідно, вручення і Пушиліну, і Пасічнику партійних квитків Єдиної Росії безпосередньо в Москві на з'їзді цієї партії. Я поясню, про що йде мова. Юльсум, їм вручали партійні квитки разом з іншими функціонерами, тобто губернаторами російських провінцій, як там земель, як завгодно їх назвати. Тобто тим самим демонструючи, що, власне, Луганськ і Донецьк вже є суб'єктами Російської Федерації. Це небезпечно. Тобто нам намагаються вкинути так званий абхазький сценарій. Введення військ Російської Федерації під виглядом миротворців і, відповідно, скажімо, де юре, де факто визнання тих квазіутворень. Да, зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чухсагуну, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Військовий експерт Дмитро Снегирев був з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, а як ви думаєте, действительно ли сейчас этим блефом, шантажом, бряцканием оружия Путин пытается добиться неких политических преференций, в том числе некой конфедерации в нашей стране? Я думаю, что стоит ожидать провокаций не только на Востоке, но и со стороны как раз белорусской границы. Сегодня кто-то из поляков, не помню, кто заявлял о том, что есть информация у них с их стороны о том, что им стоит ожидать провокаций на украинском кордоне точно так же, как и на белорусском. Но сегодня Лукашенко заявил, что Россия не собирается нападать на Украину. Ну, молодец. А на прошлой неделе, он сказал, что в случае войны и нападения России он будет на стороне России. Да, я не уверена, что он посвящен в планы великого российского стратега. Ну, в общем, посмотрим, к чему это все приведет. И я думаю, что провокации нам точно стоит ожидать. И что я точно знаю, то, что мы не можем верить нашим соседям. Вот чего нельзя делать, так это доверять им. И если они утверждают, что мы не будем нападать, мы должны быть готовы к нападению. Если они говорят, что мы вам говорим правду, значит, нужно воспринимать все с точностью да, наоборот. Готовность, готовность, готовность. Чем сильнее ЗСУ, чем сильнее разведка, контрразведка, служба Божья, СБУ, тем эффективнее будет и сопротивление, и адекватность реакции. А вот если говорить о самых уязвимых точках вооруженных сил Украины, что это? Вот на что сейчас нужно делать упор? Вот в Генштабе говорят о том, что есть острая необходимость предоставления, в том числе от наших западных партнеров Украине, ПВО. Это так? А какое еще западное вооружение сейчас бы пошло на пользу ВСУ? Я думаю, что это не только ВСУ, это вообще Украине. Мы проигрываем в информационной войне, это наша главная проблема. Потому что медленно, но уверенно через российские каналы, через российские СМИ, которые распространены в Украине, очень многие смотрят до сих пор российские источники, пользуются ими. Информация искажается и доносится в искаженном виде. Невозможно, им нельзя верить ни в коем случае. Если вы смотрите российское телевидение, вам уже, даже если вам кажется, что вы адекватно оцениваете ситуацию и информацию, которую вам подает РТВ, вам уже промывают мозги, это точно.
В таком точно. случае лучше не подвергать себя этой сказать, экзекуции, просто отказываться смотреть российское телевидение. До смешного. Например, там в 2014-2015 году в Песках были мы с ребятами, и ничего, кроме российских каналов и вот этого ДНР непризнанного, так званого, никаких каналов больше не было. И там как фон вот это вот что-то там бубнило, там телеканал «Звезда», что-то еще. И вот утром просыпаются пацаны: блин, где эти правосеки? Сейчас мы их... Они сами правосеки. Ну, то есть настолько промывается мозг, что ненависть к оппонентам просто вкладывается. И, пани Юлия, последний вопрос. Украина выбрала для себя политико-дипломатический путь возвращения своих территорий в состав Украины, деоккупации Крыма и части Донецкой и Луганской областей. Как человек, который последние 8 лет практически провел на фронте, как вы считаете, сможем ли мы действительно политико-дипломатическим путем деоккупировать наши территории? Я думаю, что истина всегда посередине. То есть мы должны показать нашим территориям, нашим гражданам на оккупированных территориях, какая Украина стала красивая, мощная, сильная. То есть мы должны сделать новую страну, в которую они сами просились бы. Это с одной стороны, а с другой стороны мы должны показать силу о том, что взять нас нахрапом не удастся, о том, что мы располагаем информацией и располагаем достаточной силой для сопротивления, и в случае необходимости мы можем захватить силой эти территории, дойти до границ и закрыть их. Желательно, конечно, этого избежать, и, конечно, победа в большей степени делается именно достижением достойного уровня жизни и именно европейского уровня жизни, медицинского обслуживания и прочих благ, да, цивилизации. Но если у Украины не будет достаточно сильной армии и спецслужб, то уважения в полной мере, боюсь, мы не получим. Дякую вам дуже, пані Юлія. Чох сагону, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Спасибо большое. Тешекюри, дорога. Юлія Паєвська, волонтер, доброволець, військовий службовець, парамедик, командир підрозділу Янголи Тайра була з нами на прямому зв'язку. А мы с вами не прощаемся. Буквально пару минут перерыв. После вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршіге қаршы тұрдың. Намусына ифтиралар төктілер. Ләкин темыз ве пактыр. Кырым-татар адым. Кырым-татарым. Юрегім күнештір. Бұл дортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем огымызде. Сорары семенден бірі. Сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам ве адетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Кырым-татардыр миллетім.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие полчаса в этой студии с гостями мы продолжим обсуждать основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. На студии работают телефоны, мы работаем в прямом эфире, так что можете звонить к нам и задавать ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Я же рада представить гостя нашей студії. Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, командир роти вогневої підтримки в 2015-2018 роках. Пане Олексію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. В начале нашего эфира, конечно же, я хотела бы вас поздравить с вашим днем. Сегодня Украина отмечает День вооруженных сил Украины. Спасибо, что вы есть. Дякую за поздоровлення. Да, пане Алексей, сегодня немецкое издание The Bild, наверное, вы видели ту информацию, которая была опубликована относительно того, что Россия готовит план захвата Украины, некий блицкриг с трех частей. Это юг, восток и север. В частности, речь идет о Беларуси. Была опубликована карта даже, вот, которую мы сейчас видим на наших экранах. Пане Олексію, как вам этот план? Насколько он реален? Справа в тому, що план вторгнення в нашу країну з боку Російської Федерації був відомий ще місяць тому. І це було, дякуючи нашим західним партнерам, Сполученим Штатам, іншим країнам європейським, натовським країнам. Цей план, який опублікував журнал німецький, це не обов'язково план вторгнення, це так звані штабні ігри. Вони розглядають декілька варіантів захоплення нашої країни. Це один з планів. Відноситись до цього як 100% план вторгнення в Україну, ну, я думаю, не варто. Це один із варіантів. Я думаю, якщо він став нам відомий, от ми зараз в ефірі це обговорюємо, то, скоріш за все, його не буде, він буде інший. Тому що спеціальна служба Російської Федерації, які готують провокації, війну, вони, давайте поважати ворога, вони доволі компетентні люди, і зробити так, щоб був витік інформації, вони б не допустили. Це був могли витік ли они дезінформації. сами инспирировать этот слив информации? Саме це я хотів сказати, що, скоріш за все, це зроблено саме службами Російської Федерації, які відповідають за інформаційну війну. Це один із засобів гібридної війни, це інформаційна атака через дезінформацію. Я думаю, що повномасштабне вторгнення з трьох сторін, з півдня, з сходу та з півночі, ну, воно неможливо, воно не має сенсу. І в них нема зараз таких збройних сил, які стоять на кордонах наших, які би змогли здійснити це вторгнення. Ну, вот по поводу концентрации российских войск у границ Украины. На прошлой неделе Министерство обороны Украины, в частности, Резников, сказал, что сконцентрировано более 92 тысяч военных России, украинец Украины. Но вот Вашингтон-Пост, ссылаясь на свои источники, разведывательные источники, сообщают о том, что, в принципе, Россия к январю 2022 может там сконцентрировать более 175 тысяч своих военных. 175 тысяч. Это много? Этого достаточно для возможного блицкрига или нет? Цілком. Це можливо. Про те, що вторгнення планується, скоріш за все, на січень-лютий, нам було ще відомо ще в вересні. Тобто це не є велика таємниця. З самого початку, як почалась концентрація цих військ на наших кордонах... Это еще весной, да? Ні, вересень – це сентябрь. Но помните, еще весной было стягивание войск, учения и так далее? Це було навчання, по-перше. По-друге, ці війська, коли сконцентрувалися на наших кордонах, вони були без резерву, без тилового забезпечення, це просто були військові, які повертались, умовно кажучи, з навчань, і вони просто, ну, це була демонстрація сили. Зараз ситуація трошечки інша, там збираються не тільки ударні частини, а ще збираються тилові частини, які будуть підтримувати в разі наступу оці ударну групіровку. По великому рахунку сконцентрувати 170, навіть 200 тисяч цілком імовірно, але навіть ця групіровка в 90 тисяч
це ударна групіровка, вона може почати вторгнення, але не на усі, не на трьох сторонах, південь, північ і схід, а тільки в одному десь місці, скоріш за все, це буде десь Луганська, може Донецька, ну, скоріш за все, Луганська, з того боку там найбільша концентрація. І, скоріш за все, це буде локальний удар, який має вести, вони хочуть зробити удари, подивитися на нашу реакцію, як ми будемо що ми будемо робити у відповідь. Вот Билд пишет о том, что Россия может начать с севера танковое наступление. Насколько вот в условиях ведения современной войны, в нынешних реалиях, в принципе, такое танковое наступление может быть эффективным? Цілком можливо. Я даже скажу більше, по Варшавці, як то кажуть, якщо це буде потужна танк, це, скоріш за все, Кантеміровська дивізія буде танкова, то вони можуть дойти навіть до пригорода Києва. Якщо це буде масований удар, але далі вони не просунуться, в Київ вони заходити не будуть, і ця ударна групіровка, якщо вони зроблять таку дурню, то вона буде знищена на протязі декількох тижнів. Тому що сама по собі танкова група, вона робить перший удар. Потім мають підтягнутися тилові частини, бо танки треба чимось заправляти. Танк бере там 100-200 літрів соляри, тобто вони мають бути забезпечені принаймні паливом. Якщо вони просто прорвуться, вони прорвуться і стануть. І що далі? Ми їх спалимо. Нашими ударними групами невеличкими, ми просто ці танки знешкоджимо. Вони це дуже гарно розуміють, тому вони цього робити не будуть. Це налякати, щоб викликати паніку, навіть не... А налякати навіщо? Вот чего добивается этим Россия, этим шантажом в конечном итоге? Справа в тому, що люди, які мають відношення до нашої армії, вони чудово розуміють, як можуть відбуватись бойові дії. Брати там 100-200 танків, посилати на прорив, це безглуздя, тому що я сказав, що їх просто спалять і їм потрібне пальне. Але це лякає, по-перше, наше керівництво країни, там мало людей, які щось розуміються на військовій службі, взагалі на армійських справах. І це лякає цивільне населення, які вважають, що російські танки можуть бути навіть у Києві. Тому навіщо вони це роблять? Питання. Коли перелякане керівництво країни і коли перелякане цивільне населення, то підтримка армії вже не така, яка має бути. Це вносить певну нервозність не тільки в цивільне та керівництво країни, а це вносить певну нервозність в Збройні Сили, в людей, які там зараз проходять службу, тому що вони бачать, що населення вже не так їх підтримує, як це має бути, а навпаки, населення перелякане, населення шукає виходів, вони прагнуть, як то кажуть, досягнути мир за будь-яку ціну. Тобто це шлях до капітуляції. Ми ж всі читали «Іскусство війни», да? Сунь Ци, да? І там він каже, що для того, щоб захопити якийсь замок, да? В ті часи, то не треба багато зброї, не треба багато людей, треба... Покорити знутрі. Так, зробити так, щоб люди перестали довіряти своєму керівництву, щоб люди перестали довіряти своїм Збройним силам, і тоді люди самі відкриють ворота цього замку і впустять ворога. Тобто це було написано 2000 років тому, але це досі актуально, тому це робиться саме для цього. Оці вкиди, що з трьох сторон будуть атакувати, пересування зброї, це підготовка для того, щоб демотивувати наше населення і таким чином через населення демотивувати армію, щоб послабити зсередині нашу здатність опиратися. Тому а безпосередньо думати про те, що вони дійсно зроблять такий масований удар з трьох сторін, це мало ймовірно. І тоді вже вони не зможуть сказати, що це ополченці чи зелені чоловічки. Це буде... Вже вони ніяк від цього не відійдуть, і це буде тоді санкції з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу.
І тоді ця війна для Росії стане просто невигідна, тому що ті санкції, які можуть накласти провідні країни світу, вони можуть зруйнувати зсередині вже Російську Федерацію. Російська Федерація непогана армія, друга в світі, але давайте пригадаємо, що бюджет Російської Федерації приблизно дорівнює бюджету Нью-Йорку, міста в Сполучених Штатах. Тому казати, хто кого переможе, якщо хто там більш потужний, то армія в Російській Федерації дійсно потужна, але економічно це неможливо порівняти. Пане Олексію, я предлагаю підключити к нашому ефіру Ярослава Гончара, підполковника запасу ЗСУ, аеророзвідка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Пане Ярославе, как вы оцениваете возможность полномасштабного вторжения России в Украину? То, о чем нас на протяжении последнего месяца предупреждают наши западные партнеры, в частности, разведка Украины говорит о том, что Россия может начать такое вторжение уже в конце января 2022, начале февраля. Розкаже, значить, щось за цим є. Разом з тим я хочу звернути увагу глядачів на те, що особливістю ведення збройного протистояння в 21 столітті є такий фактор, як мультидоменність. Це ми спостерігаємо, і от спочатку стали використовувати як гібридна війна і таке інше. Я веду до того, що сам по собі факт такого інформаційного протистояння, він так само може бути окремим доменом ведення протиборства. І його слід аналізувати так само через призму того, що зараз ми маємо не більше, не менше, аніж повідомлення там з кількох джерел. Враховуючи те, що завтра будуть перемовини між двома президентами Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, це також може бути певною обставиною, задля чого робилися подібні заяви. Разом з тим, неможливо скидати з рахунків такий можливий сценарій, як більше вторгнення, власне, класичним таким конвенційним способом, як це відбулося в 2014 році. Так, цілком може бути. Пане Ярослава, если мы говорим о аэроразведке, как у нас сейчас обстоят дела с аэроразведкой? Какие сейчас новые вызовы стоят перед аэроразведкой в ближайшей какой-то перспективе, если говорить непосредственно о вашей деятельности? Какие основные компоненты аэроразведки сегодня? Всім відома інформація про те, що Збройні сили нарощують свої спроможності в даному напрямку, в першу чергу шляхом закупівлі, і вже ви бачили, ми всі бачили приклади застосування новітньої техніки від наших союзників з Туреччини. Разом з тим, я хотів би, щоб ми не тішили себе такими, знаєте, самозаспокійливими ілюзіями про те, що в напрямку здобування, обробки і розповсюдження інформації під час ведення збройного протистояння у Збройних сил України все вирішено і все гладко. Сам по собі факт приростання спроможностей, скільки ми отримали там ці байрактари, це дуже позитивна річ. Проте треба розуміти, що коли така техніка з'являється, вона мусить тягнути за собою ще і зміну, так би мовити, бізнес-процесів. Бо коли інформація, яка здобувається шляхом використання безпілотника,
доступна тільки оператору цього безпілотника, то її цінність різко знижується, бо ця інформація потрібна кожному тут і зараз, на своєму місці. Кулеметнику, командиру батальйону, бригади і таке інше. І домашнє завдання про те, щоб не тільки отримати техніку, навчитися там її пілотувати, обслуговувати, перед Збройними силами все ще стоїть, тому що не все робиться швидко, і залучення в склад таких от складних систем безпілотних, вони не можуть пройти без того, щоб не відбулися організаційні зміни і зміни процесів управління, застосування такої техники. Но, тем не менее, правильно ли я понимаю, что беспилотники «Байрактар» сегодня на востоке Украины используются в качестве разведывательных функций? Не тільки, ви ж бачили в засобах масової 26 інформації, октября повідомлення впервые були було. і про те, що вони використовуються, і прецедент уже там продемонстрували, і щоб наносити враження. Зазвичай, звичайно, так, для безпілотника це функціональне завдання, це або пошук, або спостереження. И вот последний вопрос на фоне информации о том, что Россия стягивает свои войска к границам Украины. Вот что увидели военные, что видят военные с воздуха? Действительно ли наблюдается наращивание российских войск к границам Украины, возможное размещение мобильных госпиталей, эвакуационных бригад, какой-то техники дополнительной? Вот что видят украинцы, украинские военные с воздуха? Буквально 1,5 минутки. Я думаю, що це краще спитати у українських військових, бо я зараз офіцер запасу і такою інформацією оперативною не володію, але що там вони бачать. Але те, що можу вам сказати достеменно, що наша техніка не використовується, принаймні безпілотна та пілотована, для того, щоб вести спостереження чи розвідку на території Російської Федерації. Тому можливості по здобуттю інформації, вони перш за все в космічному домені, супутники, а Україна, як всім відомо, не має власних супутників. Тому всі можливості по фактичному підтвердженню, прям наочному фотографіями наявності скупчення, вони полягають в тому, чи бачимо ми це із супутникових знімків. А хто... коли отримуємо знімки, тоді і можемо про щось говорити. Але ті факти, що контрагент з українського боку по обміну інформацією з союзниками, як Головне управління розвідки Міністерства оборони, робить такі заяви, напевно, щось таке вони отримують від союзників і бачать інформацію, якою діляться з суспільством. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагон, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ярослав Гончар був з нами на прямому зв'язку, підполковник запасу ЗСУ аэророзведки. Пане Олексію, если мы говорим про обороноспособность Украины, как вы сегодня оцениваете нынешнее положение вооруженных сил Украины? Зеленский, Министерство обороны Украины, Генштаб говорят о том, что в случае вторжения России в Украину, Украина готова отстоять свои территории, ситуация вся под контролем и готова дать отпор. Это так действительно? Мы готовы? Я маю відповісти виключно так. Я хотів би доповнити трошечки те, що казав пан Ярослав тільки що в ефірі. Дуже важливий сегмент розвідки – це аерокосмічні, космічні війська, супутники, яких в Україні немає, але їх дуже багато на орбітах, і ці супутники переважно натівські, і вони мають навіть прочитати
лист бумаги десь на столі, коли вони десь в космосі. Просто мало хто не всі знають, скільки зараз приблизно спутників знаходиться над нами. Їхня кількість плюс-мінус десь 30 тисяч. 30 тисяч. З них спутники-шпигуни чи розвідники, приблизно 27 тисяч. Тобто це дуже велика кількість. Це не один спутник, який летає, щось там бачить і якусь передає інформацію. Це потужна мережа, розвинута мережа, яка з різних сторін, в різний час, при різній погоді, вона чітко бачить пересування не тільки техніки, а навіть людей і навіть, пробачте, домашніх тварин, які там кішки чи собаки є в цих разом з цими військовими. Тому довіряти інформації Сполучених Штатів чи натовській інформації треба цілком, тому що вони мають дуже потужні засоби розвідки. Наскільки ми готові дати відсіч ворогу? Так. Давайте пригадаємо Фінляндію часів десь 1939-40 рік, коли після провокації з боку Радянського Союзу, начебто обстріляли їхню прикордонну заставу, вони дали ультиматум Фінляндії, а потім почали вторгнення. На той час перевага Радянського Союзу над Фінляндією була приблизно 90 к 1. 90 к 1. Майже 100. Тобто на одного... Радянський Союз у цій війні мав, якщо я не помиляюсь, 3000 літаків, Фінляндія 30. Але вони зуміли дати відсіч. І певним чином вони зупинили дуже потужну радянську армію. Розраховувати на те, що ми витримали лобовий удар з боку Російської Федерації, я думаю, що це навряд чи будь-яка армія Європи самостійно зможе протистояти російській армії. Давайте все ж таки розуміти, що російська армія – це друга армія в світі. А тогда на чью помощь мы можем рассчитывать? Ні, ми можемо вести... Чекайте, справа в тому, що тактика бою в 21 сторіччі, вона у нас і раніше була така тактика. Це були ще з часів козаків, коли невеличкі групи козаків шматували потужні армії і досягали певного успіху. Те ж саме ми це робили в 2014 році, коли були рейди по тилах, по тилах ЛНР, ДНР, оцих незаконних збройних формувань, кошмарили їхні війська. Те ж саме будемо робити зараз. Тобто ми не будемо вступати в прямий бій, бо ми його не витримаємо. Ми будемо відходити, ми будемо маневрувати, ми будемо робити невеличкими групами, але те, що називається... Така партизанська війна? Це не зовсім. Це, скоріш, диверсійно-розвідувальні групи, ДРГ так звані, але з нашого боку, які група із 3-9, до 10 людей, вона може наробити шкоди більше, ніж, значно більше, це особливо сили спеціальних операцій, ніж батальйон чи навіть бригада. Тому що вони мобільні, вони оперативні, і вони знають, і вони вміють це робити. Тому, давайте уявимо, що зайшла потужна російська армія в якесь наше місце. Не будемо брати Київ, щоб людей не лякати, будь-яке місце, навіть не хочу називати, щоб, місто Н, як я казав раніше. Зайшла російська армія, навіть 30, 40, 50, 100 тисяч людей. Вони там якимось чином розмістилися, да? Як ви вважаєте, от їх зайшло, наприклад, 100 тисяч. Скільки їх залишиться на наступний день? А через 2 дні? Їхня кількість буде постійно зменшуватися, бо наші сили спеціальних операцій будуть потрошечки знищувати їхню техніку, живу силу, інфраструктуру і так далі, і так далі. Тобто вони зайти зможуть, але утримати територію вони не в змозі. Вони це дуже добре розуміють, тому всі їхні оці демонстрації сили – це більше те, що ми в началі ефіру казали, це налякати наше керівництво, наше цивільне населення. Повномасштабне вторгнення, я думаю, що це мало ймовірно, але невеличка, локальна, якийсь удар, наприклад, в одному місці, шириною десь
10, 20, 30 кілометрів, потужний удар, щоб захопити декілька місць, налякати ще сильніше наше керівництво і наше цивільне населення, яке, ну, пробачте, не хочу нікого ображати, але багато людей, коли ніколи не були на фронті, але вони дуже втомилися від війни і вони хочуть... Так, я розумію. Ну, на жаль. Тому, по-перше, я хочу людям, які нас дивляться, сказати, щоб вони не лякалися. Ми знаємо, як воювати з Російською Федерацією. Ми вже багато років це робимо. І ми знаємо, що робити, чітко знаємо, що робити, якщо почнеться, ну, навіть те, що ми називаємо повномасштабне вторгнення. Хоча ніякого повномасштабного вторгнення не буде. Ця групіровка, яка знаходиться на наших кордонах, це не є та групіровка, яка може зробити наступ з 3 сторін. Це групіровка, яка може зробити локальний наступ в одному місці. Ну, ми відійдемо на 20, 30, 50 кілометрів. Але вони зайдуть, але потім вони 200-ми поїдуть обратно до себе в Російську Федерацію. Тому, люди, не лякайтеся, все буде добре. Ми знаємо, як воювати. Я б недаремно сказав про фінську кампанію 40-го року попереднього сторіччя. Цей досвід ми вивчали. Досвід військ УПА, досвід навіть козаків, які воювали ще 200 років тому. Тому і сучасний досвід, тому ми знаємо, що робити, не лякайтесь, нічого вони не зроблять. Ну, шкоди вони не роблять, ну, це звичайно. Війна – це в будь-якому випадку це шкода для цивільного населення, для армії. Але перемогти і захопити нас вони не в змозі. Вони це дуже гарно розуміють. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чохсалом, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, командир роти вогневої підтримки в 2015-2018 роках, був гостем нашей студии. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев. Будет интересно, Коршкенча. Обійми та вітання на волі. 11 кримських татар, арештованих за зустріч адвоката Едема Сімідляєва, відбули незаконне покарання. Чимало людей з усього Криму приїхали, щоб привітати співвітчизників, але біля ізолятора зустріли перепони. В Евпатории объявили супер-пупер план какого-то там спецоперации, не ближе, чем на 100 метров к зданию полиция не подпускает. Как бы, ну, мы к этому, скажем так, немного уже привыкли, что политзаключенных, мирных журналистов, которых на 12 суток, на 10 суток, 14 суток сажают ни за что, что в таком режиме, да, государство вот встречает, отпускает и так далее. З ізоляторів тимчасового тримання у Сімферополі та Євпаторії вийшли Смаїл Абдурманов, Селім Тейфуков, Галім Сулейманов, Кемал Абдурзаков, Алім Алієв, Зекерія Демерджі, Длявір Ібрагімов, Ситар Ситаров, Ришат Параламов, Муртаза Фахрієв і Сервер Чолакчик. Можете в прямом эфире рассказать, как прошли эти 12 дней? Алхамдулилlah, 12 дней прошли, ну, вполне удовлетворительно. Ну, в первую очередь это было благодаря тому, что, ну, мы чувствовали, да, что джимат, который остался на улице, он, ну, поддерживает нас. Что хотел бы подчеркнуть, это и вообще высказать слова благодарности всему народу, всем тем, кто нас поддерживал передачками, и не только, даже те, которые просто, находясь дома, солидарны с нами, что мы не являемся преступниками, не делали ничего противозаконного, и тем не менее нас посадили сюда. Ну, за эти дни я подумал и очередной раз пришел как бы к выводу, что никакой справедливости здесь ждать не приходится. Но это наш дух не ломает, а наоборот сближает, и для нашего народа это как бы определенный етап для того, щоб бути вместе. Тепер уже колишні бранці упевнені, що стали жертвами репресій, оскільки нібито порушення карантину, яке їм закидали окупанти, було лише формальністю.
Формально нас задержали за то, что мы якобы нарушили карантин и масочный режим и подвергли угрозе жизни и здоровья других граждан. Но после того, как нас задержали, нас более 30 человек загрузили в один автобус без соблюдения каких-либо санитарных мер и норм и так далее. Отсюда видно, что не это является причиной, а причиной является наша четкая, твердая позиция не оставлять в беде тех, кто попал под репрессии и угнетение. Я считаю, что именно за это мы и пострадали. Я назову это полнейшим беспределом. Со стороны сотрудников полиции и, в частности, со стороны судей, которые, не заслушав сторону защиты, зачитали готовые решения. То есть, и последнее, нас привезли в итоге, поместили в ВВС города Евпатория. Условия, я не знаю, можно сказать, нечеловеческие. Мы не виноваты, никакого правопорядка мы не нарушали. Мы пришли всего лишь встретить нашего брата, уважаемого адвоката Эдема Смедляева. Считаю, что это был спецзаказ, считаю, что это очередное давление на наш народ. Только для того, щоб люди не приходили і не підтримували. Ввечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Сімідляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів. 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. Майже 12 тисяч гривень зібрали у культурному центрі «Бірлик», що на Київщині, на підтримку незаконно оштрафованих кримських татар в окупованому Криму. В акції під назвою «Бір вуджуд. Єдине тіло» взяли участь близько 150 людей. Вони внесли пожертвування для сплати штрафів, які окупаційна влада присудила активістам та небайдужим громадянам у Криму за нібито порушення ними порядку проведення масових заходів під час пандемії. А насправді за підтримку незаконно засуджених кримських татар. Голова духовного управління мусульман Криму Гайдер Рустемов розповів про важливість прояву єдності та вираження підтримки тим, хто зараз перебуває на окупованому півострові. Він повідомив, що збір коштів для погашення великих сум штрафів відбувся у всіх мечетях духовного управління мусульман Криму. Мы, как Духовное управление мусульман Автономной Республики Крым, здесь, на материковой части Украины, попытались масштабировать данную акцию. И сегодня, в этот благословенный день, день пятницы, был призыв о том, чтобы каждый, кто может, участвовал финансово для того, чтобы погасить эти огромные штрафы, которые назначает и выписывает оккупационная власть России, которая систематически на данный момент нарушает религиозные свободы и права верующих в Крыму, в том числе и мусульман. Надеюсь, что мы внесем и внесли свою лепту в нашу мирную борьбу, борьбу крымско-татарского народа, борьбу верующих мусульман Крыма за правду, за истину. И я верю, что истинность и справедливость всегда победит, ибо сам Аллах истинный и справедливый. Шукатимуть заборонені та небезпечні речі. На контрольному пункті в'їзду-виїзду станиця Луганська, що на Луганщині, прикордонники почали перевіряти речі за допомогою рентгено-телевізійної системи. Заборонені предмети, зброя, наркотичні засоби, алкогольні, тютюнові вироби. Не брали? У рюкзаку що у вас? Оце ось. Копілка. Щасливої дороги. За допомогою рентгенів прикордонники зможуть швидко та ефективно оглядати багаж, з яким громадяни перетинають межу з окупованою частиною Луганщини. Так, за кілька тижнів роботи є заборонені знахідки. Виявлено сигнальний пістолет та 7 набоїв до нього. Та виявлено в жіночій сумці переміщували патрон калібру 7,62. Державна прикордонна служба України встановлює рентгено-телевізійні системи у контрольних пунктах в'їзду-виїзду на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Вони вже встановлені на КПВВ Чонгар і найближчим часом будуть обладнані і на КПВВ Каланчак.
Російські окупанти одного разу порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. У штабі Об'єднаних сил повідомили про ворожий обстріл неподалік Новоселівки. Ворог відкривав вогонь зі станкових протитанкових, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ковід-пандемія йде на спад. Уперше за 2 місяці на материковій частині України виявили менше 4,5 тисяч випадків коронавірусу. Тим часом, за даними сайту Worldometers, Україна знову друга у світі за добовою смертністю від ковіду після Росії. За минулу добу 239 людей через хворобу пішли з життя. Незважаючи на те, що в Україні 4-й тиждень триває спад захворюваності на ковід-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на ковід-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. У Міністерстві охорони здоров'я України радять не розслаблятися та готуватися до нової хвилі і закликають усіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. Кримчани, щеплені «Спутником», можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на пунктах пропуску Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами України, і можемо надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. А для невакцинованих людей карантин став жорсткішим. Із 6 грудня відвідувати концерти, кінотеатри, спортзали, торговельні центри, кав'ярні та ресторани можна лише сертифікатом про вакцинацію проти COVID-19, довідкою про одужання або негативним тестом. Ці правила діють і в жовтих, і в червоних зонах епідемічної небезпеки. У червоній зоні діє лише зелений сертифікат про повну вакцинацію терміном дії на рік. У жовтій зоні можна користуватися і жовтим сертифікатом про перше щеплення, який зараз діє 30 днів. Довідка про одужання дійсна 105 днів. ПЛР-тест чи експрес-тест діють 3 доби. Люди, які не отримали жодного щеплення проти COVID-19, не мають негативного тесту чи довідки про одужання у жовтому рівні епідемічної небезпеки, не можуть брати участі у будь-яких масових заходах, відвідувати кінотеатри та інші заклади культури, спортивні зали, фітнес-центри, басейни, ходити до барів та ресторанів. В окупованому Криму тим часом окупанти зафіксували 567 нових випадків COVID-19. Від цієї хвороби на півострові померли 29 людей. Петарди і каміння, а у відповідь сльозогінний газ і водомети. Групу завзятих та агресивних молодиків, невдоволених карантинними обмеженнями, розганяли у столиці Євросоюзу. Вони відокремилися від основної мирної демонстрації і, вигукуючи «Свобода», почали кидати у поліцію каміння. Неподалік від них кілька тисяч людей спокійно пройшли вулицями Брюсселя. Вони вийшли з плакатами «Ні обов'язковій вакцинації» та «Ні диктатурі». В Україні запровадили нові
нові карантинні обмеження, щоб стримати швидке поширення коронавірусу. Так, дітям у початковій школі тепер доведеться носити маски, а канікули цього року будуть довшими. Я не терплю дискримінацію у будь-якій формі. Ввели ковід-сертифікати, і вони порушують наші права. Щеплення збираються зробити обов'язковими. Ми не хочемо диктатури. Наприкінці листопада у Брюсселі були ще більші протести, зокрема проти вимоги надавати паспорт вакцинації при вході до барів та ресторанів. Тоді сутички закінчились псуванням майна та десятками арештів. Постраждали кілька поліціянтів. А це Німеччина. У Берліні та Франкфурті теж протестують. Минулого тижня німецькі урядовці домовилися заборонити нещепленим жителям країни ухід до майже усіх закладів, крім продуктових крамниць, аптек та пекарень. Вони також хочуть зробити вакцинацію обов'язковою. А ще у берлінських нічних клубах із 8 грудня не можна танцювати, хоча самим закладам працювати дозволено. Протестують і в Нідерландах. Кілька тисяч людей зібралося в Утрехті. Вони не задоволені новими заходами, які почали діяти поза минулого тижня. Обмеження в Нідерландах включають закриття барів, ресторанів та більшої частини магазинів. Ми проти того, щоб нас позбавляли свободи самим розпоряджатися своїм тілом. А це Відень. Вулицями австрійської столиці пройшли з протестом понад 40 тисяч осіб. Люди незадоволені локдауном та планами зробити вакцинацію обов'язковою. На місце спрямували більше 1200 поліціянтів. Вони мали стежити як за порядком, так і за тим, щоб усі учасники були в масках. Інакше – штраф. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк. Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. І знову ж добрий вечір. У прямому етері Бугун сьогодні. І сьогодні зрозуміло, що всі наші етери прямі присвячені 30-річчю Збройних сил України. Збройних сил України, як дуже правильно написано тут на банерах у Києві і, напевно, по всій країні. Сила України – щит Європи. І, може, не вся Європа це розуміє, але ми чітко розуміємо, що це таке. І тим більше розуміють, що таке війна, що таке Збройні сили. Наші сьогоднішні гості, і серед них людини, яку я досі не бачив. Я дуже радий, що Андрій Лагутін сьогодні з нами. Вітаю, пане Андрію. Добрий вечір. Андрій Лагутін – людина унікальна, можете почитати. Я цим зайнявся, так занурився. До речі, ви ж занурення під воду – це ваш фах був. Ну, це море – це не фах, це спосіб життя. Угу. І краще море може бути тільки море. А це такий альпінізм навпаки, так? Да?
Ні. Це те, чим я займаюся все життя, це відчуття себе в морі. Тобто це і дайвінг, і фрідайвінг, і більш за все підводне полювання, але це відчуття себе в морі. І, по-перше, через це відчуття моря, через це захист моря, через це підводне кіно, через це змагання, через це все. Але море – це велика блакитність. Випадково тему можна перевести на Крим, бо, напевно, ви там і працювали. Ну, я в Криму, я не жив в Криву, але я жив Кримом. Бо в перший раз мене батьки привезли в Судак ще десь до 3 моїх років. І з цього моменту Судак – це така моя маленька родина. Батьківщина така маленьке місце, де лежить моє серце. Ну і до того ж Севастополь, і усе узбережжя Криму – це пройдено, проплавано, пропірнав будь-де. Слухайте, тоді питання таке не про війну поки що. Як, на вашу думку, на думку капітана Немо, можна сказати так? Яке місце на узбережжі Криму найкрасивіше? Ну, я люблю, більш за все, я люблю Судак. Тобто мис Меганом. Тобто ту точку, де так звана солодка вода. Але не можна відрізняти. Крим, він такий різний, що будь-яка точка в Криму є унікальною. Це в мого батька був товариш, який ще в радянські часи багато бував за кордоном, і коли він розповідав про Крим і показував світлини про Крим, деякі там його товариші там з інших країн не могли повірити, що це таке є в Україні. Наприклад, той самий водопад Джурджур унікальний. Чуфут-Кале або Мангут-Кале унікальний, хоч це і не про море. Крим – це не тільки море. Це таке, знаєте, Андрію, багато хто каже, ой, Крим – це пахлава медова, це пляж. Який пляж, яка пахлава? Ну це просто общепіт, вибачте. Крим – це багато пам'яток природи, історії. Там перші люди, ну майже перші люди на землі, Homo sapiens, там жили. Це давно-давно. Там є в печерах є написи, там рисунки, малюнки, там такі дуже старі, яких, може найстаріші в Україні навіть. Ну, тобто, про печери майже ніхто не знає, крім фахівців. А ще є підводні печери. Були там? Так. Як цікаво. А де це? Підводна печера на Тарханкуті. Є дуже цікава підводна печера, але то не печера, то грот під Ластівчиним гнездом. Дуже красиве місце. Але туди будь-хто не може потрапити? Будь-хто. Ну, є у спеціальному спорядженні. Але дуже красиве місце. Там в цій печері живуть чорноморські актінії, дуже красиві. Актінії – це що? Це така прикреплена така форма, це тварина, прикреплена тварина. Ну, якщо бачили в Червоному морі такі щупальця такі, і між них плавають полосаті рибки Немо, так? То актінія, але з теплих морів. А це такі ж є і в Чорному морі, і вони живуть в Чорному морі. Не, мені так соромно. Це насправді тема, в якій я плаваю просто. Приходьте плавати. Але, на жаль, зараз не можна там. Ну, так, а що робити? Ще будемо там. Ще будемо там. Звільнимо Крим. А що для вас Збройні Сили України? Для мене, ну, я взагалі цивільна людина, і взагалі я, коли пішов до лав ще радянської армії і повернувся звідти, я думав, фу, Боже, помагай, більше я до лав не піду. Ну, зарікалася свиня. І коли почався Майдан, почалось все те неподобство, яке почалось, я зрозуміло стало, що треба йти неньку боронити. Я
Пішов добровольцем до лав. Спочатку волонтерили, спочатку сподівалися, що, як і обіцяв нам Петро Олексійович, що за 2 тижні все завершиться, не завершилось. І за 2 тижні тим більше далі. І зрозуміло стало, що треба тренуватися, бо я дуже обізнана людина в той час, в радянський час був на військовій справі. І потім треба було відновити навички. Відновив і пішов добровольцем. Ну, як добровольцем, мене запросив мій командир, треба допомагати. Ну що ж, приїхав, він каже, приїдь, допоможи трошки. Приїхав допомогти трошки. Він каже, а ти вже на контракті. Ну і гаразд, я півроку повоюю, і потім піду, бо в мене ж спортивні змагання. Ну, півроку затягнулося на 4,5. Так що, ну таке. Ну, треба, і чую, що треба перепочити, а потім далі. Ваша служба в розвідці, вона була якось хоча б раз пов'язана з водою? Дуже смішно. Було кілька випадків, коли були всі шанси використати мої водяні навички. Можна було сходити і зробити гарну справу, і ці мої гарні навички, вміння працювати в підводному спорядженні, мали змогу бути в нагоді. Де і як, не скажу, бо це ще на лінії перетину, але можна було спрацювати. І може дякувати Богові, а може і я шкодую, досі шкодую. А мій командир сказав, що ні, бо ти з ким підеш? Сам. А самому не можна. За уставом, так? Да? Ну, і за уставом, і це розвідка. По-перше, коли ти йдеш у розвідку, ти маєш прорахувати, хто і як, і яким чином буде тебе витягати. Якщо що. Якщо щось. Перше. Це перше завдання розвідника – прорахувати путі відходу. Ну і мене ж ніхто б не витягнув. Ну, тому заборонили. А скільки можете затримати дихання? Ну, так, десь 5 хвилин. Скільки? 5. Ну, в добрій формі. Зараз давно не тренувався, але десь 5 хвилин. Ну, тобто, якщо я займаюся кількома видами підводного спорту, основне – це підводне полювання. Ну, от, інколи приходиться на полюванні затримувати не так довго, бо 5-хвилинна затримка – це дуже важко. Ну так, ну... Але от коли на важких змаганнях, там, наприклад, у Греції доводилося, там, або у Хорватії доводилося пірнати на 50 метрів, на 45 метрів, ну там затримка десь близько 3 хвилин. Там же тиск величезний. Але це фахова штука. Тобто це поступово звикаєш до такого, так? Да? А чи можна звикнути до війни? Так і ні. Ви, мабуть, пам'ятаєте історії про Тараса Бульбу, наприклад, коли Тарас каже, ото з хлопцями підемо і добре погуляємо. Там погуляємо, тут погуляємо. Що це було? Це була війна. Але козаки ставилися до війни як до певної частини їхнього життя. Якщо ти не воюєш, ти не козак. І, ну це сослов'я, військове сослов'я. Так, але зараз ми вже маємо трошки змінену свідомість, бо ми вже не розуміємо своє життя без війни. Тому що ми вже звикли захищати країну, вже ми маємо захищати, ми звикли і ми вміємо. І це вже, ти не можеш бути вже іншою людиною. Не можна 2 рази війти. Андрій, а ви особисто себе козаком вважаєте? А в мене, мій батько казав, що він проводив дослідження. Мій прапрадід був сотником Чигиринського козацького полку. Хтось у мене з знайомих теж предки там служили.
Ну, але я думаю, що в кожного українця, якщо так уважно покопатися, то можна знайти якесь коріння козацьке, так? Ну, напевне. Я навіть не про коріння питав. Я питав про те, що чи можна вважати сьогоднішніх військових певною мірою козаками? Деякий відсоток так. Який? І не який відсоток, а це люди, які добровільно, свідомо пішли захищати країну, так? Ну, наразі в армії всі добровільно і свідомо, бо в нас є армія контрактна. Ті, хто воювали, добровільці в перші роки війни, це, ну, відчайдухи і розбишаки в гарному сенсі того слова. Так може це і є козаки, ні? І так, і ні. Ви знаєте, є такий вислів, що найнебезпечніша тварина – це кролик, якого загнали в куток. І тут ми не кажемо про ти козак чи ні. Ти маєш йти захищати свою землю, яка в небезпеці, яку топче ворог, який підступно на нас напав. І для мене, я, до речі, ще й дитячий тренер. З плавання? Із плавання, із підводного плавання, і ще я там працював в піонерських таборах за радянських часів. І я почесний скаут і так далі, таке інше. І те, чого в нас зараз не то, що нема, а дуже бракує патріотичного виховання. От тих людей, які будуть розповідати нашим дітям. Інколи буваю у школах, дуже рідко запрошують, але дітям потрібно про це розповідати. І війна – це таке, що інколи бачиш більш патріотичних дітей коло нуля. Бо вони бачать цю війну. Тут ніхто не знає про цю війну. Ви знаєте, Андрію, може так статися, ну цілком вірогідно, що дізнаються всі і одночасно. Бо, ну я не знаю, звісно, я в голову там нікому не залізу, але росіяни вони воюють брутально, ну якщо вони воюють. Да? Вони ж, перша чеченська, ж пам'ятаєте, да? Вони намагалися там наземну операцію робити, тут же отримали те, що повинні були отримати від чеченців, так? І величезні втрати там тощо. І другу війну вони провели зовсім по-іншому. Це вже був Путін. І він, перше, це було інформаційне підготування, обґрунтування того, що чеченці – це не люди, це це терористи, яких можна, і це гарно їх вбивати, тобто не жаліти. По-друге, це ідеологічне підґрунтя. Воєнна частина – це бомбування, це ракети, це просто, як вони кажуть, вижжена земля. Так? Як ви думаєте, якщо він все ж таки наважиться напасти так, як описується західна преса, розвідки тощо, наскільки це може бути брутальний напад? Чи вони будуть в гібридну війну гратися далі? Я думаю, мені так здається, по-перше, буде чи не буде, це трошки не істотні питання. Тому що, якщо буде, то буде. Якщо не буде, не буде. Я трошки повернусь ну, вам видніше, да, я просто назад. Тему задав. Я знайомий з чеченцями, я достатньо багато знаю різних чеченців, і гарних, і поганих. По різні боки, скажімо так. І, по-перше, в мене дуже велика повага до цього народу. Бо вони змалку виховують своїх дітей воїнами. І хлопець не уявляє себе не воїном. Він змалку, з перших своїх кроків, з перших своїх подихів він вже воїн. Ну, Росія зробила все, щоб таке було. Ні, це було ще
задовго до Чеченської війни. Ні, Росія, я маю на увазі захоплення Кавказу. Там же війна була найкривавіша. А вже ж. Але ще тоді вони ж були воїнами вже. І, по-перше, я вважаю, що нам треба суттєво змінити відношення до виховання дітей. Ну як? Ось це такі загальні слова. Є практичні якісь ідеї? Ну, практичні ідеї – це табори, це скаутські табори, це якісь, треба той же Пласт. Але це не підтримується ніяк, і я знаю достатньо багато людей, хто робить це, але це все самотужки, і, на жаль, цього мало. Я ще не знаю, я не замислювався, але таку малу річ, як начальна військова підготовка і фізкультура в школах, її потрібно вже робити так, щоб діти відчували, що вони нащадки великого і славетного роду козаків. Це по-перше. По-друге, якщо нападе чи не паде. Є такий письменник Соболєв, ну, ще з радянських часів. В нього є така книжка «Капітальний ремонт» про імператорський російський флот 914 року. 15-му, здається, 15-му. А він ще залишився на той час після російсько-японської війни? Так. Це Фінська затока, Гельсінгфорс, тобто нині Хельсінкі. І молодший брат приїжджає до старшого брата, молодший брат Гардемарин приїжджає до старшого брата. А потім старший брат йому пише таке в такій кумедній формі листа, що дуже погано. І він там каже: «Я з известным тебе медиком Осипом», ну, он говорит о том, что, я попробую сейчас по-русски, он пишет о том, что печатные ведомости, газеты именуемые, на корабль доставляются с величайшим небрежением. Поэтому с кем в предыдущей предстоящей баталии скрестить орудие схлестнемся, экипаж наш блуждает подобно фрегату в туман влипшему. Я же с известным тебе медиком Осипом Карловичем, на шведа подозрения имеющим, 5 штук франкского вина в шампузе именуемого на немца выставил, потому что немец обезьяну выдумал, а потому и повод к войне свободно выдумать может. Поэтому, тому, розуміючи підступний наш характер, стать, я не знаю, як це так сказати. Сутність. Підступну сутність росіяк. Як ви називаєте? Росіяки. Чому так? Ну, бо в мене в Росії багато учнів, багато друзів. І багато дуже блискучих людей, які все розуміють, все знають. Досі? Досі. В мене мама народилася в Москві. Мама приїхала в Київ, зустріла батька і залишилася тут. І до крайнього свого дня вона не вміла навіть сказати «паляниця». І підступна країна з підступним – це країна, в якій, мені дуже подобається цей вислів, переміг отрицательний відбір. Тобто жлоби, раби і віртухаї перемогли. Ніхто, за рідкими виключеннями, ніхто не хоче нічого робити. Отнять і поділити. Ну, це на мій погляд. На це має повністю історичне підґрунтя, бо якщо ми візьмемо будь-яку історію, навіть історію Кримських війн, я згадував, як вони заохочували людей, просто мирних типу людей, з Пензи, там, з Рязані, з Тамбову, воювати кудись. Ну, просто
у Крим. Да? Ну, це ж не зараз літаки, там, потяги, то вони не знали. Вони далі свого села, ну, там, навіть деревні, вони нікуди не ходили. Так. Заохочували дуже просто. Можна пограбувати, можна повбивати безкарно і принести щось собі, а ще й землю захопити, якщо будеш гарно служити. Тобто заохочення дуже просте. Просто ріж, убивай і гроші отримуй. Що було після? А після вони завезли тих людей, вони зиму, рік-два перезимували, пережили в Криму. І що вони почали робити? Вони почали вирубувати виноградники і саджати картоплю. А картопля не росте, а про виноград вони нічого не знали. І почали гинути. І тоді людей стали звозити з України. А це ж ви маєте на увазі вже після геноциду кримських татар? Так, звісно. Це ж лише, тут вони ж просто не знали, вони з таких широт, де просто це не росте в принципі. Навіть там абрикосового дерева немає, там персикового. А я по Криму гуляв, то в мене хлопці там місцеві водили, а отут росте чауш. Хтось знає, що таке чауш? Ніхто не знає. А то старий ще татарський виноград, який 100 років тому ріс. І так далі, таке інше, і таке інше. Ну, це таке. Ну, філософське підґрунтя ми заклали, але що ви особисто будете робити, якщо вони попруть? Ну, по-перше, я готовий. І зараз, ну, відколи я звільнився, вже дзвонять товариші, а воювати прийшлось майже усюди, і вже товариші дзвонять, я тобі зроблю таку пропозицію, що ти не можеш відмовитися. Хлопці, заждіть. Я був трошки поранений, був трошки там контужений, але контузія була не зафіксована медично, але було контузій. Тому треба привести тіло в деякий гарний настрій. Треба з'їздити на море, і потім буде гарно. Я хочу вам показати одну таблицю, точніше мапу. Я попрошу зараз режисерів вивести її нам на екран, ми подивимося. Ось ця карта, вона дуже просто все зрозуміти. Чи готові ви воювати за свою країну? І я не буду аналізувати, я хочу, щоб ви, Андрій, проаналізували ці дуже різні результати соціологічних опитувань. Навіть в сусідніх країнах дуже відрізняються цифри. Це відсотки? Це відсотки. Да. Ось що кидається вам в очі і що можете сказати про те, що бачите? По-перше, в мене багато друзів у Фінляндії. І такий є блискучий фільм «Зимова війна». В Фінляндії він дуже, не то що популярний, а це є культовий. Да? Вони його дивляться, як іноді наші дивляться там «Іронію судьби», наприклад. Не дай Боже їм іронію судьби. Вони не захистили свою країну. Наприклад. Це... Вони б просто набухалися б і все. Може і так. Я не бачу, що там греки. Греки все так собі. 54. Все ж таки більше за половину. Іспанці дивно, португальці дивно. Давно не воювали, що тут дивно? Давно не воювали, може звикли, але в мене багато друзів в Португалії і в Іспанії. А де у вас їх немає? Та й скрізь, майже. Напевно, на Північному океані, може, немає. Є. Щось не бачу норвежців. Бачимо. Ні, в них 1% зі шведами, 55%. Дуже задоволений турками. Так. Поважаю. Болгари дуже розслаблені. Румуни, щось... Не до кінця зрозуміли щось. Італійці
Ну, італійці, як італійці. як італійці. Ось Німеччина рекорди, майже рекорди б'є. Ну, Німеччина, я би сказав, вона ще не оговталася від покаяння. Тобто вони звикли каятися. Вони настільки потужно покаялися після Другої світової, що вони, ну, мені так здається... Що почали любити агресорів всіх поспіль. Ні. Вони ще пригноблені своїм каяттям. Ну, є така версія, я не дуже з нею погоджуюся. Я думаю, що в них підсвідомо щось сидить ще... Ну, це інша тема. Ну, мало. 18. Для мене гірше за них лише голландці. Для мене дивні прибалтійці. Ну, тут просто немає тут по Латвії, я погоджуюсь, бо там половина населення російськомовна, майже половина населення. В Латвії найгірша ситуація. Ну що, вони вважають свою батьківщину Росію. Просто паспорт в них не громадянин, але ж латвійський. В мене був боєць Артур Безсмертний, світла йому пам'ять. Я чув про нього. Це була людина, воїн, який мав дуже великі військові здібності. І цей хлопець, з яким я ходив у найзапекліші розвідки. І він дуже гарна людина. І він приїхав із Латвії, він був латиш. Там є різні, там є старовіри, які там жили завжди. І є населення, яке туди, ну, як у Крим. Його батько був українець. Ну тоді все, то так би сказав. А мама з Латвії. Ну все зрозумів. І він приїхав сюди воювати за Україну. Ні, я ж не про я про тих людей, які живуть у Латвії, вважають себе частиною руського міра, як вони кажуть. Да? Тут це все, до речі, покажіть ще раз. Там немає цифр по Литві, але я чув, що в них багато, десь як в нас приблизно, 62%. Ну, Росію ми не беремо, просто тут... До речі, литовці нам дуже допомагали. Я знаю, в мене була знайома, яка була з литовської діаспори, і вона переймалася допомогою. Та вони стільки роблять. Це було дуже потужно, дуже потужно. Ні, литовці, знаєте, там у них час від часу проходять якісь там телемарафони, і вони можуть там сотні тисяч євро зібрати. Ну, це маленька Литва. І в нас, я не знаю, чи можна так зібрати. От просто за декілька годин, перепрошую, марафону, для української армії збирали 150-300 тисяч євро. То просто так. Тобто люди просто, які дивляться телебачення, і вони насилають свої там смс чи як ще. Ну, вони воювали, вони знають, що це таке, вони росіян знають добре. Ну, а в принципі, я так дивлюся на цю карту і думаю, ось Голландія, 15% хочуть чинити спротив. Ось, будь ласка, Німеччина, 18% хочуть чинити спротив. Може Путіну відразу туди? Може відразу там і нагодують, і пиво піднесуть. Мені здається, що тут, як сказати, на Путіна не чекає нічого доброго в Україні. Перше, Європа не розуміє, на мій погляд, що це таке воно є. Сучасна Росія. Так. Хотя, в общем-то, ну, помните песню Высоцкого «В общественном парижском туалете» есть надписи на русском языке. Це багато про що каже. Це їх останнє знання про Росію, напевно, багатьох. Ну, да? оближте, але ж купа росіяк живе, втекла з Росії і живе там. І гадить, за звичкою гадить. Хтось асимілювався, хтось не дуже, але він залишається, пристосовується. Але є воно, відчуття є. Ну, туристи – це там бидлота російська, Тагіл і таке інше. Я бачив... Це російська висока культура. Ви давайте тут русофобією не займайтеся. Так, я не русофобію, але бридко. Тобто, ну, були там кумедні ситуації. 16-й рік, Греція, остров Сірос. Йде величезна яхта червоного кольору з надписом «Москва».
Я на своєму човнику готуюсь до змагань і проїжджаю вздовж їх. Ну, дозволив собі прокричати «Ще не вмерла Україна». І? Проходить майже година, і там це дуже невелике містечко, де ми жили. Дуже. І один бар. І в цьому барі інтернет. Я заходжу в той бар і сиджу в інтернеті. І бачу, ну, росіян же ж їх видно. Вже йдуть 4 і вже з дрючками. Бо страшно. Ну, я так собі вважаю. Ну, це картинка така. Тобто це вони ментально залякалися просто від одного слова? Ну, я розумію так. Це інформація, десь я... Українці тут. Все. Було дуже смішно, коли з хлопцями з Азову поїхали ще в 15-му році трошки відпочити в Шарм-ель-Шейх. О, цікаво. Вдягли футболки з надписом «Азов». Росіяни щезли. Порядок в районі. Тоді їх було, а потім нема. Десь щезли. Ось як ви пояснюєте цей феномен? Життєвий, до речі, не тільки військовий. Ну, мабуть, що їх лякають. Я вважаю, що страшно. Вони силу поважають. Да. Вони поважають виключно тих, кого вважають сильнішими. Я їх зву бандерлогами. От чому? Чому? Ви, мабуть, не дивилися мультик. А в мультику бандерлоги... Дивився, просто моє дитинство вже давно було. Да, бігали по деревах і верещали навкруги. Ми самые сильные, мы самые смелые, и все это так, потому что мы так говорим. Гоняли. Не, ну это фабрика по производству понтов. Типова російська поведінка. Вот, поэтому, ну, а що ж, ну, як в тому анекдоті, що кожному воїну треба мати навички копати, бо багато ж прийдеться закопувати. Угу. Тобто ви вважаєте, що не дивлячись на всі їхні, так скажемо, понти, насправді вони не дуже хочуть воювати і не дуже налаштовані на те, щоб якийсь там героїзм проявляти. Ну, просто я з вашого досвіду. З мого досвіду. Я воював на лінії зіткнення. Я бачив дуже героїчні вчинки з того боку. Дуже героїчні. Коли люди під щільним вогнем нашим витягували своїх поранених, чинили спротив, вели себе досить мужньо. І я цій людині, яка там себе так вела, я аплодував. Бо я бачив реального воїна, який вів себе як воїн. І я з повагою до нього ставлюся. Він ворог, але... Ворога треба поважати. Він достойний поваги. Я про це і кажу, так. Не поваги як людина, а як воїна. Ми не маємо їх поважати геть, бо вони агресори. Вони вже згубили свою повагу, бо вони агресори. Ну, а який сенс ви вкладаєте в слово поважати? Але повага – це воїн. Ну, наприклад, якщо я прийшов на змагання, кожен на першості світу, кожен перший в своїй країні. І я до кожного ставлюся з повагою, бо він гарна людина, бо він той спортсмен, з яким приємно змагатися. І з таким воїном ти маєш використати всі свої здібності, всі свої навички, він мотивує, аби вбити його. Бо він використовує всі свої здібності і всі свої навички, аби вбити мене. І він сюди прийшов вбивати. Ми на своїй землі. Дуже цікаво, коли ці там мотороли, гіві, яму їм з гвоздями, але вони кажуть, що вони на своїй землі. Та ні, це наша Україна. Кубань, до речі, теж. І ми захищаємо свою землю, і нам іншого не треба.
Я хотів запитати, я питав вже про яку ви бачили, як ви сказали, героїчні вчинки, які там просто на полі бою, так? Але в цілому, просто російська армія, вона ж дуже, в неї дуже розвинута дідовщина, так звана, тобто національні суперечки, приниження, таке, да? Я про що? Це героїчні вчинки, я сподіваюся, поодинокі. Бо я бачив безліч героїчних вчинків з нашого боку. Ми зараз ведемо позиційну війну. І навіть той же Іловайськ, світла пам'ять хлопцям, коли загинуло безліч наших людей. Коли росіяки ходили і добивали людей. Просто добивали. Те ж саме Дебальцеве. Коли, на мій взгляд, Дебальцеве – це не слава української зброї і не доведена перемога, як казав президент. А це просто, на мій погляд, це примірник вищого безглуздя військового командування. Постав на Логвінова 2 батареї гармат, і хрен би хто пішов. Андрій, ми зараз вже, по-перше, в нас хвилина залишається. По-друге, все ж таки, давайте щось реалістичне, не згадки, а що зараз. Ось наскільки боєздатна наша армія зараз, щоб, знаєте, тут хтось вже каже про паніку якусь, хтось каже про щось інше, так? Ось наскільки вона боєздатна, мотивована і які аргументи серйозні, найсерйозніші вона має проти російського агресора? Потенційно, якщо він широкомасштабний напад вчинить. Ви знаєте, я не знаю, як вся армія взагалі, але я певен, що будь-який хлопець у формі, навіть заробітчани, а це не є секретом, що такі є. Не треба так людей-контрактників називати. Ви розумієте, це жаргон такий. На жаль, я бачив таких, які прийшли, є мотивація перша. Слухайте, перша мотивація піти в армію різно буває, але потім на полі бою по-різному поводиться. Я про те ж саме. Деякі приходять, тут платять гроші і, до речі, краще, ніж в його селі. Да? Але ці люди перетворюються на справжніх воїнів. І ці люди по-справжньому воюють, і вони вже, пробачте, не бздять. Вони воюють і роблять свою справу. Кожен на своєму місці. І майже кожен знає, що на війні немає поганої роботи. Да? Кожна робота важлива. Кожен робить свою справу. Я ще знаю, знаєте, яку перевагу? Ось це точно. В українському війську, так? Немає такого, щоб хтось когось принижував там за національною ознакою, чи може є якісь окремі випадки, але те, що є явищем просто притаманним російському війську, да? Постійно, там же один одного принижують, це просто стиль життя, як в тюрмі, насправді. То українська армія, вона геть інша. Там різного, не знаю, віку люди, різного досвіду, але все ж таки прийнято один одного поважати. Для мене це було взірцем. Колись в Азові я побачив, як в одній кімнаті жили фанати з різних міст. Які ніби ворогами були. Які були ворогами, які насмерть бились один з одним, а потім вони воювали разом. Я про те кажу. І в мене був товариш Ахмед. Він, до речі, кримський татарин. Дуже гарна людина. Я приходжу до нього, він каже, я кажу, я буду тут у вас завтра, щось вам принести. Він, будь добрий, принеси мені курочку. Бо тут хлопцям тушонку дають, а я мусульманин, мені не можна. Я йому приніс курочку. А він завжди ходив з кинджалом. Він каже, буду різати. Це сім'я. Це сім'я людей, які ж прийшли боронити нашу землю. Дякую, Андрію. Просто весь час вже вийшов давно, але дуже приємно. Вітаю вас ще раз. Дуже дякую вам.
за все. Ну, дивіться, які в нас гості. Так? Просто весь день сьогодні такі люди, з якими просто хочеться безкінечно спілкуватися. І всі там люди, які десь в Росії якісь будують плани легкого захоплення, ми там ведемо, мені подобається, ми ведемо війська. Ввести війська можна туди, де немає спротиву. Це введення військ не буде. Вас зустрінуть, це точно. Не дочекаєтесь. Так, це я вже передаю, бо нашу програму дивляться, вони записують усе, що ми тут кажемо. Хай пишуть. До речі, да. Хай пишуть, да. В нас сьогодні справжні герої, люди, які із задоволенням зустрінуть ваших, я не буду говорити навіть кого. Дивіться АТР далі, не перемикайтеся, далі будуть новини, далі ще цікаво. І я з вами зустрінуся після 21:15, десь це буде прайм, теж з людиною, з кіборгом, з людиною, яка пройшла війну. Не буду казати з ким, дуже цікаво буде. До нових зустрічей. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Taqdir merhametsiz, şefkatsiz kedi. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umut nentile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama bahtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun.
Қайдадыр жүрекке мініп чапсаң да, думанлар артында yolsuz қалсаң да, ecnebi топырақта Алла олсаң да, көзіңнің огүнде тұрсын ос күллең, сені ұмытмаған ватаның олсын. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яғғанда, яшын яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күлсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтерме. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келер. Таш қаяларны тешерім, эшерім, чатырларға көтерлерім, андан эшіттірсіз менің сесім. Обійми та вітання на волі. 11 кримських татар, арештованих за зустріч адвоката Едема Сімідляєва, відбули незаконне покарання. Чимало людей з усього Криму приїхали, щоб привітати співвітчизників, але біля ізолятора зустріли перепони. В Евпатории объявили супер-пупер план какого-то там спецоперации, не ближе, чем на 100 метров к зданию полиция не подпускает, как бы, ну, мы к этому, скажем так, немного уже привыкли, что политзаключенных, мирных журналистов, которых на 12 суток, на 10 суток, 14 суток сажают ни за что, что в таком режиме, да, государство вот встречает, отпускает и так далее. З ізоляторів тимчасового тримання у Сімферополі та Євпаторії вийшли Смаїл Абдурманов, Селім Тейфуков, Галім Сулейманов, Кемал Абдурзаков, Алім Алієв, Зекерія Демерджі, Длявір Ібрагімов, Сеттар Сеттаров, Ришат Параламов, Муртаза Фахрієв і Сервер Чолакчик. Можете в прямом эфире рассказать, как прошли эти 12 дней? Алхамдулillah, 12 дней прошли, вполне удовлетворительно.
первую очередь это было благодаря тому, что мы чувствовали, да, что джимат, который остался на улице, он поддерживает нас. Что хотел бы подчеркнуть, это и вообще высказать слова благодарности всему народу, всем тем, кто нас поддерживал передачками, и не только, даже те, которые просто, находясь дома, солидарны с нами, что мы не являемся преступниками, не делали ничего противозаконного, и тем не менее нас посадили сюда. Ну, за эти дни я подумал и очередной раз пришел к выводу, что никакой справедливости здесь ждать не приходится. Но это наш дух не ломает, а наоборот сближает, и для нашего народа это определенний етап для того, щоб бути вместе. Тепер уже колишні бранці упевнені, що стали жертвами репресій, оскільки нібито порушення карантину, яке їм закидали окупанти, було лише формальністю. Формально нас задержали за то, что мы якобы нарушили карантин и масочный режим и подвергли угрозе жизни и здоровья других граждан. Но после того, как нас задержали, нас более 30 человек загрузили в один автобус без соблюдения каких-либо санитарных мер и норм и так далее. Отсюда видно, что не это является причиной, а причиной является наша четкая, твердая позиция не оставлять в беде тех, кто попал под репрессии и угнетение. Я считаю, что именно за это мы и пострадали. Я назову это полнейшим беспределом. Со стороны сотрудников полиции и в частности со стороны судей, которые, не заслушав сторону защиты, зачитали готовые решения. То есть, и последнее, нас привезли в итоге и поместили в ВВС города Евпатория. Условия, я не знаю, можно сказать, нечеловеческие. Мы не виноваты. Никакого правопорядка мы не нарушали. Мы пришли всего лишь встретить нашего брата, уважаемого адвоката Эдема Смедляева. Считаю, что это был спецзаказ. Считаю, что это очередное давление на наш народ. Только для того, щоб люди не приходили і не підтримували. Увечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Семідляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів. 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. Встреча, иншаллах. Это праздник сегодня для нас. Воз'єдналися з родиною після майже 2 тижнів в ізоляторі окупантів. Рідні, друзі та десятки небайдужих зустріли для Віри Ібрагімова та Рішата Параламова вдома у Нижньогірському. Що сказати? Я вся в сльозах. Це сльози радості. Дякую всім за те, що привезли його додому. Нехай ці хлопці більше не знають такого лиха. Хай в них будуть лише світлі дні. Дякую всім. Гості пригощалися святковою вечерею та молилися за тих, кого досі тримають у застінках окупантів. Вони упевнені, усі кримські татари, незаконно позбавлені волі, обов'язково воз'єднаються зі своїми близькими. Что противозаконного может сделать эти ребята, встречая адвоката, который тоже был незаконно удержан. Я считаю, что это абсурд вообще. Надеемся, что и остальные ребята, которые незаконно удерживаются сегодня в местах лишения свободы, тоже вернутся когда-то и соединятся со своими семьями. Все наши ребята, которые сидят там за стенками тюрем, которые огульно обвиняются, они, иншаллах, когда встретят, достойны большего, Аллах нас святся. На самом деле, вот для меня это было неожиданностью. Народ всегда будет с теми, кто попал вот в такую ситуацию, кого заключили на одни сутки, хоть на 1 час.
мы всегда будем переживать, мы всегда будем молиться за них, делать дуа, иншаллах. У селі Совук села Богрущівка Судакського району зустріли одразу 5 кримських татар, які відбули незаконні арешти за зустріч Едема Семідляєва. Це координатор Кримської солідарності Сервер Чолакчик, а також Муртаза Фахрієв, Галім Алієв, Кемал Абдуразаков і Сеттар Сеттаров. Їх зустрічали вітальними плакатами та кульками. Мы не в первый раз сталкиваемся с такой несправедливостью. Наши предки видели и намного больше ущемления и угнетения. И сегодня настал наш черед, но мы, иншаллах, не будем сдаваться, будем продолжать свою борьбу ненасильственную. И, иншаллах, Аллах одарит нас победой. Алім Сулейманов був серед незаконно затриманих громадянських журналістів. Його також визнали винними в участі у нібито незаконному масовому заході та заарештували на 12 діб. На волі його вітають рідні та знайомі. Алім Сулейманов наголошує, попри усе і надалі висвітлюватиме репресії окупантів проти кримських татар. Я, будучи журналистом, нисколько не жалею о том, что отбыл срок в 12 суток и в дальнейшем никак не планирую останавливаться на этом, поскольку я считаю, что на сегодняшний день необходимо заниматься тем освещением того произвола в отношении мусульман Крыма и не только, которое происходит, в частности, в Крыму. Они прекрасно понимают, за что они судят. Они судят за то, что у нас в груди. За наше переживание друг к другу, за нашу солидарность друг к другу, за нашу возможность хоть как-то поддержать, помочь и быть полезным для своего, хоть и маленького, но дружного, сплоченного крымско-татарского народа. В 1944 году нас объявили и пытались навесить ярлык предателей и выстрелить с родины. Сейчас мы вернулись, и нас опять, как говорится, преследуют незаконно и пытаются опять на наш народ навесить ярлык теперь террористов и экстремистов. Но, иншаллах, мы знаем, что мы правы. Нам не стыдно смотреть людям в лицо. Мы будем стоять с гордо поднятой головой. Насамкінець присутні звернулися до Всевишнього та прочитали священний Коран. Майже 12 тисяч гривень зібрали у культурному центрі «Бірлик», що на Київщині, на підтримку незаконно оштрафованих кримських татар в окупованому Криму. В акції під назвою «Бір вуджуд. Єдине тіло» взяли участь близько 150 людей. Вони внесли пожертвування для сплати штрафів, які окупаційна влада присудила активістам та небайдужим громадянам у Криму за нібито порушення ними порядку проведення масових заходів під час пандемії. А насправді за підтримку незаконно засуджених кримських татар. Голова духовного управління мусульман Криму Гайдер Рустемов розповів про важливість прояву єдності та вираження підтримки тим, хто зараз перебуває на окупованому півострові. Він повідомив, що збір коштів для погашення великих сум штрафів відбувся у всіх мечетях духовного управління мусульман Криму. Мы, как Духовное управление мусульман Автономной Республики Крым, здесь, на материковой части Украины, попытались масштабировать данную акцию. И сегодня, в этот благословенный день, день пятницы, был призыв о том, чтобы каждый, кто может, участвовал финансово для того, чтобы погасить эти огромные штрафы, которые назначает и выписывает оккупационная власть России, которая систематически на данный момент нарушает религиозные свободы и права верующих в Крыму, в том числе и мусульман. Надеюсь, что мы внесем и внесли свою лепту в нашу мирную борьбу крымско-татарского народа, борьбу верующих мусульман Крыма за правду, за истину. И я верю, что истинность и справедливость всегда победит, ибо сам Аллах истинный и справедливый.
Шукатимуть заборонені та небезпечні речі. На контрольному пункті в'їзду-виїзду станиця Луганська, що на Луганщині, прикордонники почали перевіряти речі за допомогою рентгено-телевізійної системи. Заборонені предмети, зброя, наркотичні засоби, алкогольні, тютюнові вироби. Не брали? У рюкзаку що у вас? Оце ось. Копілка. Щасливої дороги. За допомогою рентгенів прикордонники зможуть швидко та ефективно оглядати багаж, з яким громадяни перетинають межу з окупованою частиною Луганщини. Так, за кілька тижнів роботи є заборонені знахідки. Виявлено сигнальний пістолет та 7 набоїв до нього. Та виявлено в жіночій сумці переміщували патрон калібру 7,62. Державна прикордонна служба України встановлює рентгено-телевізійні системи у контрольних пунктах в'їзду-виїзду на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Вони вже встановлені на КПВВ Чонгар і найближчим часом будуть обладнані і на КПВВ Каланчак. Російські окупанти одного разу порушили тишу. В лавах українського війська втрат немає. У штабі Об'єднаних сил повідомили про ворожий обстріл неподалік Новоселівки. Ворог відкривав вогонь зі станкових, протитанкових, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ковід-пандемія йде на спад. Уперше за 2 місяці на материковій частині України виявили менше 4,5 тисяч випадків коронавірусу. Тим часом, за даними сайту Worldometers, Україна знову друга у світі за добовою смертністю від ковіду після Росії. За минулу добу 239 людей через хворобу пішли з життя. Незважаючи на те, що в Україні 4-й тиждень триває спад захворюваності на ковід-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на ковід-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. У Міністерстві охорони здоров'я України радять не розслаблятися та готуватися до нової хвилі і закликають усіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. Кримчани, щеплені «Спутником», можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на пунктах пропуску Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами України, і можемо надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. А для невакцинованих людей карантин став жорсткішим. Із 6 грудня відвідувати концерти, кінотеатри, спортзали, торговельні центри, кав'ярні та ресторани можна лише сертифікатом про вакцинацію проти COVID-19, довідкою про одужання або негативним тестом. Ці правила діють і в жовтих, і в червоних зонах епідемічної небезпеки. У червоній зоні діє лише зелений сертифікат про повну вакцинацію терміном дії на рік. У жовтій зоні можна
користуватися і жовтим сертифікатом про перше щеплення, який зараз діє 30 днів. Довідка про одужання дійсна 105 днів. ПЛР-тест чи експрес-тест діють 3 доби. Люди, які не отримали жодного щеплення проти COVID-19, не мають негативного тесту чи довідки про одужання у жовтому рівні епідемічної небезпеки, не можуть брати участі у будь-яких масових заходах, відвідувати кінотеатри та інші заклади культури, спортивні зали, фітнес-центри, басейни, ходити до барів та ресторанів. В окупованому Криму тим часом окупанти зафіксували 567 нових випадків COVID-19. Від цієї хвороби на півострові померли 29 людей. Петарди і каміння, а у відповідь сльозогінний газ і водомети. Групу завзятих та агресивних молодиків, невдоволених карантинними обмеженнями, розганяли у столиці Євросоюзу. Вони відокремилися від основної мирної демонстрації і, вигукуючи «Свобода», почали кидати у поліцію каміння. Неподалік від них кілька тисяч людей спокійно пройшли вулицями Брюсселя. Вони вийшли з плакатами «Ні обов'язковій вакцинації» та «Ні диктатурі». В Україні запровадили нові карантинні обмеження, щоб стримати швидке поширення коронавірусу. Так, дітям у початковій школі тепер доведеться носити маски, а канікули цього року будуть довшими. Я не терплю дискримінацію у будь-якій формі. Ввели ковід-сертифікати, і вони порушують наші права. Щеплення збираються зробити обов'язковими. Ми не хочемо диктатури. Наприкінці листопада у Брюсселі були ще більші протести, зокрема проти вимоги надавати паспорт вакцинації при вході до барів та ресторанів. Тоді сутички закінчились псуванням майна та десятками арештів. Постраждали кілька поліціянтів. А це Німеччина. У Берліні та Франкфурті теж протестують. Минулого тижня німецькі урядовці домовилися заборонити нещепленим жителям країни ухід до майже усіх закладів, крім продуктових крамниць, аптек та пекарень. Вони також хочуть зробити вакцинацію обов'язковою. А ще у берлінських нічних клубах із 8 грудня не можна танцювати, хоча самим закладам працювати дозволено. Протестують і в Нідерландах. Кілька тисяч людей зібралося в Утрехті. Вони не задоволені новими заходами, які почали діяти поза минулого тижня. Обмеження в Нідерландах включають закриття барів, ресторанів та більшої частини магазинів. Ми проти того, щоб нас позбавляли свободи самим розпоряджатися своїм тілом. А це Відень. Вулицями австрійської столиці пройшли з протестом понад 40 тисяч осіб. Люди незадоволені локдауном та планами зробити вакцинацію обов'язковою. На місце спрямували більше 1200 поліціянтів. Вони мали стежити як за порядком, так і за тим, щоб усі учасники були в масках. Інакше – штраф. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылатыр телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам ве невбетеки бөлікні біз Қырым татар тілінде алып барамыз ве ишғал етілген Қырымда сонки юзберген хаберлер ақында лаф етмеге ве яйнымызға тештев бұражақ мұсафирлер иле музыкер етмеге девам етеміз. Мен хатırlatmaға истередім ки біз жанлы яйында чалшамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номераларын тақдим етелер. 0
67-63-130 Viber vasıtasıyla TR telekanalının canlı yayına koşulma imkanına sahipsiniz. Bizlerge canlı şekilde telefon açınız, suallerinizni seslendiriniz, fikir ve gayellerinizni bu studiyada ifade edebilirsiniz. Ya da Skype adresimizni kullanınız. Bu da bir vasıtadır. atr.tv bu bizim adresimiz. Aynı zamanda TR telekanalına manevi destekni gerçekleştirmeye isteseniz bizim YouTube sayfamızga abone olabilirsiniz. Anda biz hem canlı yayında çalışamız hem de programmalarımızın en meraklı bölüklerini, kısımlarını anda yükleyimiz. Misal bizni canlı yayında bakmağa, seyretmege imkanı olmaganlar sonra tekrar olarak programmalarımızın seyretebilirler. Hem de bu bizlerge abonecilerinin miqdarının artmasına da yardımcı olacaktır. Çünkü ne kadar çok insan bizim YouTube sayfamızga abone olsa, o kadar çok diğerleri de bizim haberlerimizni görmek imkanına sahiptir. Aslında siz için bu bir şey olmasa da sadece abonelik böyle bir noktasına basmak biz için hakikaten çok büyük destektir. İnformasyon cebide alıp bargan kuruşumuzda büyük maksatlardan biri bu da çok insanların işgal etilgen Kırım'da yüz bergen ak bozgunlukları problematikası ile tanış olması ve bunu korup bilmesi ve bu hakikaten de zihinlerge yerleştirilgen bu Ruslarının teşvikatını yengmege bizlerge yardım ete. O sebepten bu informasyon cebide alıp barılgan kuruşta YouTube sayfamızga abone olmağa bizler için hakikaten de çok mühim. Bu hiçbir şey bunun için gerekmeyin. Ne maddi taraftan ne başka bir taraftan sadece manevi böyle bir destektir. Maddi taraftan ise bizne destek etmege istegenler Patreon'ımızga abone olabilir. Onun linkini ekranlarınızga rejissörlarımız çıkaran şimdi görebilirsiniz. Bu link boyunca kirseniz anda çeşit türlü destek seviyeleri çıkacaktır ve o'zingizning kuch kuvvetingizga ko'ra bu destek seviyesini seçip Balaban Kırım Tatar ATR xorantasından bir aile azası olmak istegeningizni seçe saylayabilirsiniz ve bu bizlerge ayakta turmağa yardım edecektir maddi cihetten. Men işgal etilgen Kırım'da yüz bergen sonki haberlerge geçmege isterim. Bu günleri malum olganı ki 5 dekabr günü yani Tunev'in 24 noyabr günü tutulgan mahkemeleri olgan bizim vatandaşlarımız ve onlarga 12 gece memuri ceza çıkarılgan işgalciler tarafından vatandaşlarımız azat etildi, serbestlikке çıktılar ve onlarını bir kısmını evlerde bizim semeydeşlerimiz pervasız ve lehayet olmaganlar karşıladı. Nasıl şekilde karşılaganları ve onların özleri ne aytganlarını beraber dinlemege teklif edeyim. Buyurunuz. Что противозаконного может сделать эти ребята, встречая адвоката, который тоже был незаконно удержан. Я считаю, что это абсурд вообще. Надеемся, что и остальные ребята, которые незаконно удерживаются сегодня в местах лишения свободы, тоже вернутся когда-то и соединятся со своими семьями. Все наши ребята, которые сидят там за стенками тюрем, которые огульно обвиняются, они, иншаллах, когда встретят достойны большего, Аллах насыбется. На самом деле, вот для меня это было неожиданностью. Народ всегда будет с теми, кто попал вот в такую ситуацию, кого заключили на одни сутки, хоть на 1 час. Мы всегда будем переживать, мы всегда будем молиться за них, делать дуа, иншаллах. Мы не в первый раз сталкиваемся с такой несправедливостью. Наши предки видели и намного больше ущемления и угнетения. И сегодня настал наш черед, но мы, иншаллах, не будем сдаваться, будем продолжать свою борьбу ненасильственную. И, иншаллах, Аллах одарит нас победой. Я, будучи журналистом, нисколько не жалею о том, что отбыл срок в 12 суток. И в дальнейшем никак не планирую останавливаться на этом, поскольку я считаю, что на сегодняшний день необходимо заниматься тем освещением того произвола в отношении мусульман Крыма и не только, которое происходит, в частности, в Крыму. Они прекрасно понимают, за что они судят. Они судят за то, что у нас в груди.
за наше переживание друг к другу, за нашу солидарность друг к другу, за нашу возможность хоть как-то поддержать, помочь и быть полезным для своего, хоть и маленького, но дружного, сплоченного крымско-татарского народа. В 1944 году нас объявили и пытались навесить ярлык предателей и выстрелили с родины. Сейчас мы вернулись, и нас опять, как говорится, преследуют незаконно и пытаются опять на наш народ навесить ярлык теперь террористов и экстремистов. Но, иншаллах, мы знаем, что мы правы. Нам не стыдно смотреть людям в лицо. Мы будем стоять с гордо поднятой головой. Бізде шымды жанлы бағда адвокат Рустем Кемилев бар. Келінісін селемлайық. Рустем аға, селям алейкум, хайырлы ақшамлар. Селям алейкум, Гүлсім ханым. Рустем аға, Туневынке бұл демек қаршылап меселесін біраз сізінен лаф етмеге істередім. Іште азат етілген біздің ватандашларымыз 12 күн девамында психанде болынған sonra азат етілді. Туневын іште оларыны насыл шекілде қаршылағанларыны сейреттік. Іште бұл қаршылап, бұл көрішіп ақында не айта білерсіз, асылда тұтылған ватандашларымыз ненке 20 кіші ғалиба азат етілді. Бұл кере лаф етме имканына сайып олдыңыз. Мауызлері асылда насыл исетелер. Психанде bulunma şaraitlері nasıl şekilde еді? Мұна тәфсиятлар сізде dinleyimiz, бuyurыңыз. Да, вчера освободились 12 человек. Это в Евпаторийском ИВС отбывали срок административного ареста 9 человек. И в Симферопольском ИВС отбывало 3 человека. Однако в Симферопольском ИВС освободилось всего 2. Третьего не освободили. Он вышел сегодня в 12:30, 12:40 даже, где-то 41 минута была. А почему я задержали? Его встречал. Получилось так, что суд, когда рассмотрел жалобы, так скажем, этот человек был задержан позже, и на него был составлен админпротокол позже. Соответственно, суд первой инстанции вынес решение. Этот человек должен был выходить где-то ночью, часа в 2 ночи, но этого никто делать не будет. И, естественно, Верховный суд, отменив то решение, то постановление, указал время в 19. Но тут, как скажем, бюрократическая машина сработала, и пришлось вчера на зиму Шейхмухаметову уехать, адвокату ехать в Джанкойское ИВС, брать решение суда Верховного, привозить его обратно в Симферополь, для того, чтобы Азизов Руслан вышел вчера, то есть вечером. Однако этого не произошло, и адвокатом Эмилем Курбединовым была подана соответствующая жалоба в прокуратуру на действия сотрудников изоляторов временного содержания, которые не освободили человека и удерживали его там дополнительно, так скажем, негласным решением еще сутки. Вот сегодня в обед он вышел в пол первого где-то. То есть мы считаем эти аресты незаконными, конечно же. Мы говорим о том, что и в суде эта позиция, и доверителей, о том, что это преследование по национальному и религиозному признаку. Это преследование за то, что люди, проявляя солидарность, приходят к судам, не остаются в стороне, таким образом выражая, естественно, свою поддержку. И это нельзя называть, даже согласно этого законодательства, нельзя называть каким-то массовым мероприятием, которое объединено каким-то умыслом и так далее. Точно так же объединены умыслом люди, которые приходят на рынок купить продукты. Это точно такой же умысел, и тогда нужно всех этих людей на центральном рынке или на каком-то другом, не знаю, составлять на них админпротоколы по логике правоохранительных органов. Однако это все неправильно, и, естественно, эти все дела нами фиксируются. Мы говорим о том, что нарушаются права человека в очередной раз в Крыму, и в частности, в отношении крымских татар. И таким образом
мы видим налицо факт несправедливого и беззаконных, безосновательных их постановлений и решений, когда суды проходят по 10-15 минут и, так скажем, выносят решение судья, не удовлетворяет никакие ходатайства в Центральном районном суде. Это вообще нечто. Там несколько судей просто, не уходя даже в совещательную комнату, выносят решения по этим делам. Поэтому мы, конечно же, это все фиксируем. И, естественно, люди понимают, в чем суть, и говорят об этом, вот, выражая свое несогласие. И каждый, так скажем, второй на сегодняшний день крымский татарин, он готов пожертвовать своими 10 рублями для того, чтобы помочь тем соотечественникам, которые преследуются. Ну, в частности, это когда касается штрафов. Понятно, что админ-арест мы 10 рублями не перекроем, но то, что люди готовы отправить передачки этим людям, которые там содержались незаконно, и то, что они выражают даже свое... Это многого стоит. Я мына Рустем аға шуны да сұрайжақ едім. Шымды демек bizim vatandaşlarımız kanunsuzca, esassızca hapishanede bulunup çıktılar. 12 gün. Yani onlara karşı böyle büyük bir adaletsizlik, kanuniyetsizlik yapıldı. Bunu bir şekilde bir yerge şikayet etmeye mümkün mü? Elbette ki Kırım'da bunu şikayet etsen, andaki işgalci mahkemelerinin zaten çıkaracağı kararları malum. Yani bu gibi yapılgan haksızlık ne yapmağa mümkün? Kayda bunu şikayet etmeye mümkün? Ne yapmağa aslında planlaştırasın? Естественно, в планах эти дела все лягут, так скажем, в одно большое дело, когда мы говорим о том, что будем обращаться в Европейский суд по правам человека, в другие международные инстанции. И, в частности, будут переданы, конечно же, эти дела вот туда для того, чтобы найти справедливость, да, так скажем, найти справедливое решение. Опять-таки, вы правильно подметили, что здесь мы проходим эти инстанции, проходим эти ступени для того, чтобы подготовиться к тому, что будет в будущем. Наша цель та. И, конечно же, когда выходим на оглашение постановления суда, допустим, в первой инстанции, или же определение суда второй инстанции, мы прекрасно понимаем, что они будут, в первой инстанции будет вынесено наказание, там, либо это будет штраф, либо будет админ-арест. Вот. А во второй инстанции она просто поддержит первую инстанцию и, конечно же, никаким образом, так скажем, даже перекроет, наверное, те прорехи или дыры, которые были допущены в первой инстанции, залатает так, что будет казаться все красиво с точки зрения законодательства. Однако это все мы говорим об этом, естественно, в судах, говорим, и ребята это говорят, когда встают и говорят свое отношение в части апелляционных жалоб, например, или же когда они дают объяснения в суде. Вот. Естественно, справедливости не ждем здесь, но будем обращаться дальше. Европейский суд — это в первую очередь по правам человека. Вот. И даже вот сегодня судья у меня спросил, когда я заявил ходатайство о том, чтобы прокурор было обеспечено участие прокурора в деле. Это я сегодня защищал Меметова Дилявера Ибрагимовича. Вот. Эта статья тоже 20.2.2, часть 1. В санкции этой статьи предусмотрен арест и предусмотрен штраф. Дилаверу первая инстанция присудила штраф. Когда я заявил о том, что должен участвовать прокурор, дабы поддерживать обвинение, чтобы было справедливое судебное разбирательство и так далее, дабы не нарушить Европейская конвенция,
и рекомендации Европейского суда по статьям Кодекса об административных правонарушениях, в которых предусмотрен административный арест, обязательно должен участвовать прокурор. Однако судья сказал, кроме конвенции, вы можете какие-то другие какое-то другое законодательное основание мне сказать? Я сказал, нет, не могу. Вот того, что мы заявили, этого достаточно, Ваша честь. Судья проигнорировал это. Ну, вот как-то... Я нашел. Я цинично было. Sağolunuz Rüstem ağa, bizlerine bağlanıp tavsiyatlarını bu şekilde tarif etkeniz için Allah işlerinizde yardımcı olsun, yapkan faaliyetlerinizden razı olsun. Büyük teşekkürler. Sağolunuz advokat Rüstem Kamilov bizlerle canlı bağda edi. İşgal etilgen Kırım'dan ve işgal etilgen Kırım'daki mahkemelerinin hangi bir esassız ve kanunsuz şekilde ötkerilgeni hakkında bizlerinin tavsiyatlı malumatlar ile paylaştı. Men hatırlatam, tünevin hapishanede 12 gün devamında bulungan bizim semiddeşlerimiz işte hapishaneden çıktılar kanunsuzca ve adaletsizce onlara karşı çıkarılgan memuri dava boyunca hükümlerinin tünevin işte müddeti bitti ve onlar evlerine kayıttılar ve onların tantanalı şekilde velaket olmaganlar, pervasız kalmaganlar soğuk sala koyunda karşıladı ve böyle bir karşılaf merasimi ötkерділер. Оларның işte айтқанларını zaten yayınımızın en başında ve Zaman informasyon programmasında dinledik, eşittik sayılı arkadaşlar. Men hatırlatam ki 24 noyabr günü advokat Edem Simidlayev hapishaneden 12 günlük cezadan sonra azat etilgende vatandaşlarımız 150'ye yakın kişi onu selamlamak ve karşılamak için Akmejit'nin İVS binası yanında toplaşkan edi ve o gece Kennedy avtobuslarga yüklenilip aman 31 vatandaşımız tutulgan edi. Onlardan 10 kadın diğerleri erkek, bir bala da var edi içlerinde ve demek 10 kadınga sadece para cezası hükümleri çıkarıldı. Diğer bizim 20 er adamlarımızın Kırım Tatarlarını hapishanege 12 günlük hapis cezasına mahrum etip taşladılar ve böylece işte 24 noyabrdan bu günge 6 dekabrde bulunamız. Yani 12 gün geçti ve bizim vatandaşlarımız azat etildi. Kaydetmeli ki aslında sonki 2 ay içerisinde bu gibi yapılgan yani repressiyalar dalgasını közlemektemiz. Bizim vatandaşlarımızga karşı bu gibi yani bu usul işlep çıkarıldı dep aytmaga mümkün. Böyle repressiyalar zinciri şimdi mevcut. İşte destek etmege kelgenlerin tutalar, destek etmege kelgenlerini tutulganlarını işte advokatlar horçalamaga kelgende advokatların tutalar, sonra advokatlarga da cezalar çıkarıla ve endi advokatların destek etmege kelgenlerini de tutmaga başladılar. Yani böyle repressiyalar zinciri meydanга keldi dep aytmaga mümkün. Bekir Ağa Mamut, Milli Meclis azası, jurnalist, Kırım gazetasının baş muharriri bizle şimdi canlı bağda bu ve diğer meselelerini onun laf etmege hazırmız. Bekir Ağa, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar olsun. Aleyküm selam, sizge de hayırlı olsun. İşte Bekir Ağa, Tünev'in demek 12 günlük hapishanede bulungan kanunsuzca, adaletsizce, esassızca işgalcilerin kararı ile mahkeme işte hapiske düşken vatandaşlarımız hapislerden azat etildi. Onlarına karşılaf merasimi ötkerildi. Siz de görgendirsiniz. Aslında bu vaziyet hakkında ne dersiniz? Bu yani repressiyalar usulü hakkında ne dersiniz? Buna bir şekilde asıldı şimdi bir yerge bunu şikayet etmege imkanlar var mı? Bunun bir şey yapmaga mümkün mü ki onlar 12 gün kanunsuzca, adaletsizce hapishaneye geçirdiler? Bu elbette sonu da görünmegen zincirin bir halkasıdır. Onun için mında endi men evvelde sizge aytkan edim, alışmak böyle vaziyetlerde yaramayışı. Ama teessüf ki endi 7-8 yıldan beri biz buna yavaş yavaş işte alışamız. Ama bu alışkanlık bizim nasıldır bir lakaysızlıkka, farksızlıkka diyeceğim ve bunu endi aynı bu bir günümüzün bir alameti de dep
kabul etmege esas bermey, aksine ketkete biz bu işlerge seslenmege hareketler ile de böyle bir itirazlık, narazılık görsetmege ziyade öğrenemiz. Herhalde bizim faal cemaat insanlarımız ve bu da edemge nispeten yapılgan haksızlık, açıktan da çirkinlik. Çünkü ona özlerin başka millet zinadaşları da açılandılar, narazılık bildirdiler, edembege nispeten gönüldeşlik bildirdiler. Bu birinci teessüf ki misal değil. Onun için işte bu çirkinlikler açılgan sayın bu ne diyeyim işte bu hukukçuluk, mındaki kanunculuk sıfatının derecesinin hem çürüklüğünü gösteriyor hem de bir taraftan ne diyeyim işte özlerin biz bunu de bir kere değil kaydetkenimiz özlerin kanunlarına, özlerin anayasasına riayet etmiyorlar. Onun için bunda çok taciplenmeye sıra kalmayı ve cemaatimiz buna işte gelecekte bu şeyler tekrarlanmasına psikolojik cihetten hazırlar ve buna ende çeşit ne diyeyim işte böyle beyanatlar diyeceğim nasıldır halkara teşkilatlarga müracaatlar ile seslenmek gerek olacak. Başka çünkü çare görünmüyor. Başka çare bu bizim yolumuz değil. Gene de şu tınç usullarının buna karşılık göstermeye ve bizim halkımız ya da değil böyle onun en anlı kısmı bu şeylerden bir vakit razı olmayacağın böyle çirkinliklerin, kanunsuzlukların, adaletsizliğin kabul etmeyeceğini nümayiş etmek gerek. Mına anlı kısmı degende mına bazılarının fikrince öyle bir fikir seslendirilge ki işte baskı yapılgan ve tutulganlar ekseriyetle işte mahkeme binaları o günde toplaşkanlardır, destek etkenlerdir ya da daha faal olganlardır ya da işte siyasi mahpuslarının akrabalarıdır ve demek diğerleri kalgan umumi diğer halk ki bu büyük kısmı ola kifayet altında olar bir yerge çıkmaganı çok fazla narazılık göstermegenleri sebebinden kifayet altında degen böyle bir fikir var. Siz bu fikirle nasıl da razısız mı ya da bugünkü şaraitlerde asıl da hiç kimse Kırım'da Kırım Tatarı olup kifayet altında değildir? Birinciden mında hepsi bir biz görüyoruz ki iki türlü standart çalışa ve iki yüzlük alametleri elbette açık aydın görünüyor. Buna 18 Mart bu onların kavus işine alam evet bu Kırım işte titiz bayramı biz öyle sayamız evet. Münasebetinin Moskva'da Lujniki'de 70 bin insan toplananda ekseriyeti maskasız edi, bir şeysiz edi, kimse anda bir şeyge kulak asmadı. Gerek edi bu tedbirini ötkürmege ve o oldu bu propagandanın ve hakimiyet siyasetinin bir kısmı oldu. Ve ben şimdi böyle misaller getirecek olsam ben efirinizin çok vaktini alırım. Evet. Yani böyle şeyler çalışa, korune. Hepsi bir misal için ne farkı var? İnsanlar bana hepsi bir tek işte sabahacı çalışmalar bu eğlence çeşit müesseseler. Ama varıp restoran olan, tiyatro olan, kino olan böyle kütlevi
insanlar toplangan yerlerde rahat kirmek mümkün. Kimseye teşkil girmeyin. Mesela şimdi akşam transportta insanlar birbirlerine bazıda yapışıp oturarlar. Çünkü işte kayıtmaz değiller. Böyle bir hepimiz bilemiz. Her vakit öyleydi ama bu sefer mesela çünkü kimseni çıkarmayandan aytmayın. Yok o kadar insan kırmayınız. Bu zarar olacak diye. Ama ne zaman mesela için kimdir? Özün yakın akrabasının aile azasının takdirinin kaygırıp düşünüp ve onu hatta itiraz bildirmek değil. Sadece barıp bir görmek işte birkaç fırsat olsa birkaç söz aytmak ya da aytayık gönüldeşlik bildirmek ne bağlı böyle bir toplaşıyorlar. Niçindir? Bu organlarını ne diyeyim pek kaşındırırlar ve onlar o yapacak faaliyetin, vazifelerin başka yerlerde değil de bunda işte aynı toplangan birkaç 10 insanın kaysaları maskani anda taze havada birbirlerinin değil 1,5 metre belki 15 metre bazda işte turup da ne eken ana o yakalangan ya da hapishaneye getirilgen insanı görmek istiyorlar ve aytkanım gibi gönüldeşlik bildirmek istiyorlar. Bunda onların kolları serbest. Bu ne diyeyim işte ben anlar edim eğer de bütün sahada, bütün bu yerlerde böyle bir tertip olsaydı, böyle talapçanlık olsaydı ama tek buna böyle vaziyetlerge kelgende onların talapçanlığı defalarca olsun. Ve biz de işte ana nispeten bizim bu faal insanlarımız ona tutularlar, göremelerge uğrarlar. Öyle ne diyeyim işte hakimiyet için pek çirkin vaziyet olan. Ya mına Bekir ağa көргенімізге көре işgalciler yanı ve çeşit türlü böyle baskı usulları işleyip çıkaram. Sonki vakitlara işte 2,5 ay devamında bu tendensiyanı, yanı tendensiyanı közleyimiz. Mına bu yanı repressiyaları usuluna, yanı milli hareket mücadele usulları meydanға kelgenini közleysiniz mi? Bu hukuk korçalayıcı правоохранитель deyimiz de silaviki deyimiz bu organlarının ne diyeyim işte böyle bir çarpışmalar böyle bazda kotekte çıkanı biz şimdi onu çoktan görüyoruz. Bu vakalar 60 seneleri anda bizim sürgün etilgen ülkelerde de Hususan Uzbekistan'da şu cümlede çırçık vakalarını bilemiz. Onun için kim eğer de milli hareketin tarihinin biraz meraklansa ve şu cümleden bana sizin telekanalın vasıtasıyla bu şeyler çok aytılgan edi. Çeşit böyle bir jubiley, yıl dönüm günleri olgan edi. Kitaplar var bunu yaxşı endi tariflep bergen. Son mında da endi abdetten son da böyle şeyler çok olgan edi. Onun için bu taraftan da men aytabilem bir yanı bir şey biz için yok. Bu takipler sanki bizge nisbeten endi bir tabii olgan gibi görünüyor. Onlar da işte kimerde onların mantığını anlama zor. Kimerde onlar böyle nisbeten işte böyle bir özlerin tınç al bargan gibi olalar böyle biraz nisbeten işte bir medeni al baru çerçevesinde kalalar. Bazılarda bilmem nasıl emir alalarım tutaşalar ve başlarlar insanlarga nisbeten böyle bir endi kuch işlettirmege.
Onun için bu ne diyeyim işte bu dış taraftan bu devlet güçleri tarafından bizge nispeten böyle güç işlettirmek o halkımız endi ben istemeyeyim aytma alıştı degen söz böyle misalde de yapışı çok değil ama işte ama biz için bu nasıldır bir tabii. Yani bu şaraitlerde adaptatsiya olmağa mecbur kalınğanı aşikar. Çok sağ olunuz Bekir ağa bizle bağlanıp o'zingizning kıymetli fikirlerinizle paylaşganınız ve suallarımızga cevap bergeniz için büyükten teşekkürler sizge. Bekir Mahmut Milli Meclis azası, jurnalist ve Kırım gazetamızın baş muharriri bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, men sizge yazık ki bu bölükni yekunlemek mecburiyetindeyim. Ne kadar istemesem de çünkü Xatinde işgal etilgen Kırım'da yüz bergen ağ bozgunluklarını ne kadar laf etsek azdır bugün. Ama yayınımını endi Zaman informasyon programmasına estafetani bayrağını bermek mecburiyetindeyim. Bizim muhbirlerimiz sizler için sonki ve en aktual, en taze haberlerini hazırladı. Şimdi seyretiniz, endi yarın Allah hizmet etse konuşacakmız bu studiyada. Ater ile olunuz. Ve şunu kaydetmeye istedim. Zaman informasyon programmasından sonra ATR телеканалының yayınını Prime Matsarski programması devam etti. Yarın salı günü ise bu stüdyoda Prime programmasında Aydır Mujdabayev olacak ve meraklı musafir olacağı hakkında umut ettiğimiz. O sebepten ATR ekranları başından ayrılmanız. Seyirliklerde görüşkence. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің Қырымым. Азатлықта құжақлашув, селямлашув ве тебесумлер. Адвокат Эдем Семедляев азат етілген вақыт тұтылған 11 Қырым татары изоляторлардан шығарылды. Қырымнан чешет көшілерінден бір чоқ инсан азат етілгенлеріні қаршылап алмақ үшін Кезлевнің изоляторы янында топлашты. В Евпатории объявили супер-пупер план какого-то там спецоперации, не ближе, чем на 100 метров к зданию полиция не подпускает, как бы, ну, мы к этому, скажем так, немного уже привыкли, что политзаключенных, мирных журналистов, которых на 12 суток, на 10 суток, 14 суток сажают ни за что, что в таком режиме, да, государство вот встречает, отпускает и так далее. Ахмеджет ве Кезлевнің вақтынжы изоляторларындан Смаил Абдураманов, Селим Тейфуков, Алим Сулейманов, Кемал Абдуразаков, Алим Алиев, Зекирия Демирджи, Дилявер Ибрагимов, Сеттар Сеттаров, Решат Параламов, Муртаза Фахриев ве Сервер Чолакчык шықты.
Можете в прямом эфире рассказать, как прошли эти 12 дней? Алхамдулилlah, 12 дней прошли, вполне удовлетворительно. В первую очередь это было благодаря тому, что мы чувствовали, что джимат, который остался на улице, он поддерживает нас. Что хотел бы подчеркнуть, это и вообще высказать слова благодарности всему народу, всем тем, кто нас поддерживал передачками, и не только, даже те, которые просто, находясь дома, солидарны с нами, что мы не являемся преступниками, не сделали ничего противозаконного, и тем не менее нас посадили сюда. За эти дни я подумал и очередной раз пришел к выводу, что никакой справедливости здесь ждать не приходится. Но это наш дух не ломает, а наоборот сближает, и для нашего народа это определенный этап для того, чтобы быть вместе. Азат этілген мабуслер қайдеткенне көре улар репрессия құрбанлары олды, чүнки карантин сыңырланулары бұзылмасы қабатлав тек көз боямадыр. Формально нас задержали за то, что мы якобы нарушили карантин и масочный режим и подвергли угрозе жизни и здоровья других граждан. Но после того, как нас задержали, нас более 30 человек загрузили в один автобус без соблюдения каких-либо санитарных мер и норм и так далее. Отсюда видно, что не это является причиной, а причиной является наша четкая, твердая позиция не оставлять в беде тех, кто попал под репрессии и угнетение. Я считаю, что именно за это мы и пострадали. Я назову это полнейшим беспределом. Со стороны сотрудников полиции и, в частности, со стороны судей, которые, не заслушав сторону защиты, зачитали готовые решения. То есть, и последнее, нас привезли в итоге, поместили в ВВС города Евпатория. Условия, я не знаю, можно сказать, нечеловеческие. Мы не виноваты. Никакого правопорядка мы не нарушали. Мы пришли всего лишь встретить нашего брата, уважаемого адвоката Эдема Смедляева. Считаю, что это был спецзаказ. Считаю, что это очередное давление на наш народ. Только для того, чтобы люди не приходили и не поддерживали. Ноябрьнан 23-нде yüзден зияде Қырым татары Ахмеджеттен вақтынча изоляторы янында канунсыз апыс етіліп азат етілмек керек olған адвокат Эдем Семедляевны қаршыламақ үшін топлашты. Ишгалчылар эвелден автобус азырлаған. Росгвардия хадимлері 32 инсанны tuttu. Улар арасында қадынлар, чағына етмегенлер ве жемаат журналистлері бар еді. Еркесіні карантин сыңырланулары бұзылмасында қабатладылар. 9 қадынға 10-15 bin рублиге қадар пара жазалары белгіленді. 20 бар еркек ise 10-14 күнге қадар апске алынды. Встреча, иншаллах. Это праздник сегодня для нас. Аман-аман 2 апталық апыстен сон қоранталарынен бірлештілер. Дилявер Ибрагимов и Решат Параламовны онлар жиынсан. Олар арасында достлары ве яқынлары Сейітлер қасабасында қаршылап алды. Що сказати? Я вся в сльозах. Це сльози радості. Дякую всім за те, що привезли його додому. Нехай ці хлопці більше не знають такого лиха. Хай в них будуть лише світлі дні. Дякую всім. Мусафирлеріні ашларнен сыйладылар. Бұнен берабер топлашқанлар ишгалчылерінің зинданларында тұтылғанлар тез вақытта азат етілмесі үшін Аллахқа дуа етті. Олар яқын вақытта қанунсыз шекілді азатлықтан марум етілген Қырым татарлар қоранталарынан қауышып болacağına inanады. Адвоката, который тоже был незаконно удержан. Я считаю, что это абсурд вообще. Надеемся, что и остальные ребята, которые незаконно удерживаются сегодня в местах лишения свободы, тоже вернутся когда-то и соединятся со своими семьями. Все наши ребята, которые сидят там за стенками тюрем, которые огульно обвиняются, они, иншаллах, когда встретят достойны большего, Аллах насыбется. На самом деле, вот для меня это было неожиданностью.
народ всегда будет с теми, кто попал вот в такую ситуацию, кого заключили на 1 сутки, хоть на 1 час. Мы всегда будем переживать, мы всегда будем молиться за них, делать дуа, иншаллах. Судақ жыбарында ерлешкен суық сала койынды бірден 5 азат етілген мабусны қаршылап алдылар. Оларда адвокат Эдем Семедляев қаршыланғаны вақыт тұтылған еді. Азат етілгенлер сырасында Қырым бірдемлігі координаторы Сервер Чолақчык, Муртаза Фахриев, Алим Алиев, Кемал Абдуразаков, Сеттар Сеттаров. Оларны хайырлав плакатлары ве ава көрелерінен қаршылап алдылар. Мы не в первый раз сталкиваемся с такой несправедливостью. Наши предки видели и намного больше ущемления и угнетения. И сегодня настал наш черед, но мы, иншаллах, не будем сдаваться, будем продолжать свою борьбу ненасильственную. И, иншаллах, Аллах одарит нас победой. Алим Сулейманов қанунсыз шекілде тұтылып махкім етілген Қырым бірдемлігі мұхбері. Оны санки дерсін қанунсыз күтлевитет бір иштиракчысы оларақ тұтып 12 күнге апске ташладылар. Алим Сулейманов қайда еткеніне көре бір шейге бақмадан ишгалжілерінің Қырым татарларға қаршы япқан репрессияларны айдынлатмаға девам етежек. Я, будучи журналистом, нисколько не жалею о том, что отбыл срок в 12 суток и в дальнейшем никак не планирую останавливаться на этом, поскольку я считаю, что на сегодняшний день необходимо заниматься тем освещением того произвола в отношении мусульман Крыма и не только, которое происходит, в частности, в Крыму. Они прекрасно понимают, за что они судят. Они судят за то, что у нас в груди. За наше переживание друг к другу, за нашу солидарность друг к другу, за нашу возможность хоть как-то поддержать, помочь и быть полезным для своего, хоть и маленького, но дружного, сплоченного крымско-татарского народа. В 1944 году нас объявили и пытались навесить ярлык предателей и выстрелить с родины. Сейчас мы вернулись, и нас опять, как говорится, преследуют незаконно и пытаются опять на наш народ навесить ярлык теперь террористов и экстремистов. Но, иншаллах, мы знаем, что мы правы. Нам не стыдно смотреть людям в лицо. Мы будем стоять с гордо поднятой головой. Топлашқанлар, Аллахқа дуа етіп, қанусыз тұтылғанлар, азат етілмесіні сұрап, Құран-ы Керимні оқыдылар. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. Қырымда қанунсыз шекілде пара жазаларына махкім етілген Қырым татарларға қол тұтмақ үшін Киев жыбарында ерлешкен бірлік медени мерkezінде 12.000 гривна топланды. Бір вүджет адлы акцияға 150-ге яқын инсан қошылды. Анда жұма намазындан сон дуат етбірі кечірілді. Топлашқанлар, ишгалжілер Қырым татар фааллеріне белгілеген пара жазалары оделмесі үшін пара топлады. Ишгалжілер инсанларына бір-біріне дестек көстергені үшін күтлевет етбірі кечіріліп қайделері бұзылмасында қабатламақта. Қырым муфтisi Сайдер Рустемов, Бірдемлік Костеров и басқа алтында болғанларға қол тұтуынан емиетін аңлатты. Оның сөздеріне көре Украина қытасында Қырым мұсылманлары діни идаресінің әркенінде олған эпосы жәмелерде бөле дуат етбірлері ве акциялар кечірілді. Мы, как Духовное управление мусульман Автономной Республики Крым, здесь, на материковой части Украины, попытались масштабировать данную акцию. И сегодня, в этот благословенный день, день пятницы, был призыв о том, чтобы каждый, кто может, участвовал финансово для того, чтобы погасить эти огромные штрафы, которые назначает и выписывает оккупационная власть России, которая систематически на данный момент нарушает религиозные свободы и права верующих в Крыму, в том числе и мусульман. Надеюсь, что мы внесем и внесли свою лепту в нашу мирную борьбу крымско-татарского народа, борьбу верующих мусульман Крыма за правду, за истину. И я верю, что истинность и справедливость всегда победит, ибо сам Аллах истинный и справедливый. Ясақ етілген вет телекөлешелеріні қыдырajaqlar станица Луганская сыңыр кетішінде сыңыржылар инсанлар алып кеткен шейлеріні рентген вастасынен тешкірі башлады.
Заборонені предмети, зброя, наркотичні засоби, алкогольні, тютюнові вироби. Не брали? У рюкзаку що у вас? Оце ось. Копілка. Щасливої дороги. Рентген вастасынен сыңыржылар тез ве эффектив оларақ Луганск вилаятынан ишғал етілген қысмындан келген ве анда кеткенлерінің багажны тешкіріп олажақ. Бір қач авто девамында бір чоқ ясақ етілген шейлерні белгілеп олғанлар. Виявлено сигнальний пістолет та 7 набоїв до нього. Та виявлено в жіночій сумці переміщували патрон калібру 7,62. Украина девлет сыңыр қызметі рентген системаларыны ишғал етілген Қырымнан мемори сыңыр кетішілерінде де ерлештіре. Рентген системалары чоңғар сыңыр кетішінде енді чалышы башлады. Яқын вақытта Каланчак сыңыр кетішінде де бөлекі система ішке түшірілежек. Рус ишгалжилері кечкен күн деваманда бір кере атешкес режиміні бозған. Украина арбилері арасында ғайыплар жоқ. Бірлешкен Құветлер операциясы штабында хабар еткенлеріне көре, душман Новоселовка қасабасына құрчылаған Украина арбилері позицияларына ұжым еткен. Душман танқа қаршы гранат атыжы ве бұйық калибрлы құршын атыжы тіртібатларына қолланған. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Украинада ковид хасталарынан сайысы эксілмекте. Кечкен күн девамында 4,5 беңден аз яңа ковид хастасы белгіленген. Ама Украина дүнияда күн девамында ковид-19 хасталығындан өлгенлерінің сайысына көре дүнияда екінші ерін алмақта. Бірінші ерде Русия. Кечкен күн 239 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Незважаючи на те, що в Україні 4-й тиждень триває спад захворюваності на COVID-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. Сағлық назерлігінде қайдеткенлеріне көре коронавирусынан яңы далғасына азырланмақ керек. Оның үшін еркесіне ашыланмаға чағыралар. Прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. Қырымда спутник вакцинасынан ашыланғанлар Украина қытасына чықып, Дүния сағлық тешкілеті тарафындан таздықланған Pfizer, Moderna, Коронавак вакциналарынан ашылана біле. Бұны Қырымнан мемори сыңырында чалышқан екімлер хабар ете. Декабрынан бұрынден Каланчак ве Чоңғар сыңыр кетішілерінде ишғал етілген Қырымдан шыққанларны ашыла башладылар. Ишғал етілген территориялар реинтеграциясы мәселелері бойынша назірлікте хабар еткенлеріне көре, иш күнлері саат 9-дан 15-ке қадар ашыланмақ мүмкіндір. Ашыланов ноқталарында қоранта екімінен декларацияда имзаламақ мүмкін. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами Украины, и можем надавать им такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Ашыланмаған инсанлар үшін карантин сыңырланулары сертлештірілді. Декабрінің 6-сындан концерт, кинотеатр, тиджарет меркезлері, қавихане ве ресторанларыны ашылану фаққында ковид сертификатына, хасталанып түзелі фаққында весиқаны, яда менфи тест нәтижесіне көстеріп кірмек мүмкін. Бұл қайделер карантиннан эм қырмызы эмде сары зонасында көрсетілді. Қырмызы зонада тек ешіл сертификатына қолланмақ мүмкін. О ашылануының толы курсындан кечувны избатлай. Сары зонада ашылануының бірінші дозасы кешірілгені избатлаған сары сертификатны көстермек мүмкін. Ама о 30 күн девамында чалушадыр. Түзелі фаққанда весиқанын 105 күн девамында күчі бар. ПЛР яда экспресс тестінің нәтижесінен 3 күн девамында қолланмақ мүмкін. Ашыланмағанлар, хасталанып түзелмегенлер, менфи тесті олмаған инсанлар күтлеви тедбірлерді иштирак етмеге аққы жоқ. Кинотеатр, бар, ресторан, спорт салонлары, бассейнлер, зиярет етілмесі ясақтыр. Ишгалжилер Қырымда 560
16 insanda Çin virusu belgilengenini haber etti. Keçken kun hastalık ağırlaşması neticesinde 29 kişi vefat etken. Петарда ve taşlar, cevap olarak көз kesici gaz ve suvatqıç. Karantin sınırlanuvlarının memnun olmagan agresif insanlarını Avropa Birliği'nin paytaxtında böyle şekilde tarqatmağa tırıştılar. Olar barışık şekilde keçken narazılıq aksiya iştirakçilerinden ayrılıp, azatlık kıbı şiarlarını seslendirip, politsiya xadimlerine taş atı başladı. Binlerce diğer insanlar barışık şekilde Brüksel sokaklarının keçti. Olar mecburi vaksinasiyaga qarşımız, diktaturaga yol bermemiz yazılarının şiarlar tutaydı. Memlekette koronavirus tarqalmasını toxtatmaq için yangi karantin sınırlanuvlarını kırsettiler. Başlangıç sınıf talebeleri bile maska taqıp yürmeli, tatiller ise devamlı olacaktır. Я не терплю дискримінацію у будь-якій формі. Ввели ковід-сертифікати, і вони порушують наші права. Щеплення збираються зробити обов'язковими. Ми не хочемо диктатури. Ноябрьден sonunda Brüksel'de daha da büyük narazılık olup geçti. İnsanlar bar ve restoran kirişlerinde vaksinasiya pasportları talep etilmesine karşı edi. O vakit narazılıklar insanlarının mülkü viran etilmesi ve yakalanuvlar ile yekunlendi. Birkaç politsiya xadimi de zarar gördü. Bu ise Almanya, Berlin ve Frankfurt'ta da narazılıklar. Keçken hafta Almanya hükümeti aşılanmagan insanlarga, aşayit tükenleri, ilaçhane ve furunlardan gayrı diğer yerlerge kirişni yasak etmeye kararını çıkardı. Bunun beraber aşılanuvunu mecburi yapmağa planlaştıralar. Almanya'nın gece klublarında dekabrının 8'inden başlap oynamağa yasaktır, ama ular çalışabilir. Narazılıklar Fleming'de de keçirili. Birkaç bin insan Utrecht'te toplaştı. Ular keçken hafta көрсетілген karantin sınırlanuvlarının memnun değildi. Çünkü bar, restoran ve tükenlarının çoğusu kapatılmalı. Ми проти того, щоб нас позбавляли свободи самим розпоряджатися своїм тілом. Bu ise Viyana, Avstriya paytaxtının sokaqlarına narazılıq göstermek için en azından 40 bin insan toplaştı. Sakinler lockdown ile mecburi vaksinasiyadan memnun değiller. Kalabalıklarga yol bermemek için sokaqlarga 1200 politsiya xadimi çıkarıldı. Ular hem tertipni hem de insanlar maskalarda olmasını nezaret etmek gerek edi. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay.
Добрый вечер. В эфире телеканал АТР. Вы смотрите «Прайм Мацарский». Программа, в которой я, Юрий Мацарский, рассказываю вам обо всем важном, интересном, а порой забавном из того, что происходит вокруг нас в самых разных странах, в самых разных частях света. Прежде чем перейти вот к сегодняшней программе, прежде чем начать разбираться, чем же вообще живет в последние дни мир, хочу все-таки начать программу с поздравления в адрес военнослужащих Украины. Я напомню, что сегодня, 6 декабря, отмечается День вооруженных сил Украины. В этом году вообще юбилей, 30 лет созданию ВСУ, 30 лет вот армия и флот и другие части вооруженных сил Украины охраняют наш покой. Вопреки вообще всему тому, что происходило в последние годы, вопреки предательству властей тогдашних в 2014 году, вопреки предательскому поведению, как тогда казалось, коллег и, возможно, даже кому-то казалось побратимов из Российской Федерации, все-таки держат ряды, все-таки не дают оккупантам прорваться дальше, а все-таки защищают Украину. И я именно поэтому хочу свою программу начать со слов благодарности мужчинам и женщинам, которые служат в вооруженных силах Украины, которые вот вопреки всему тому негативу, который был еще в 2014 году, вопреки всем тем, вот повторю еще раз, предательству властей, с которым они столкнулись, и растерянности, которая определенно царила, в том числе и в командных кругах самих вооруженных сил, все-таки выстояли, все-таки продолжают борьбу и продолжат ее до победного конца. Рано или поздно, конечно же, и Крым, и Донбасс будет свободен, оккупант и его пособники получат по зубам и навсегда забудут о том, как они полезли когда-то на свободную и независимую землю Украины. А сейчас переходим уже к тем темам, которые я на сегодня приготовил. Вторые выходные подряд лихорадит Сербию. Причем лихорадит вот по-настоящему вот в максимально таком масштабном смысле этого слова, потому что на этих выходных сразу в 52 городах страны прошли массовые демонстрации протеста против планов и действий центральной власти страны. Вот представляете себе, 52 города. Ну, Сербия, если честно, не такая уж и большая страна, поэтому, наверное, мы можем сказать, что без преувеличения во всех городах или во всех более-менее крупных городах Сербии вторые выходные подряд тысячи людей выходят на акции протеста. Вот то, что вы видите сейчас, это перекрытие одной из трасс в Белграде, причем это та трасса, которая не внутригородская, а та трасса, которая ведет практически через всю территорию страны. Вот так вот люди, видите, захватывали фактически мосты, останавливали движение. А все почему? А все потому, что власть в Сербии некоторое время назад приняла целый ряд законов, которые, судя по всему, должны быть использованы теперь в не очень, скажем так, в тех целях, которые не очень нравятся жителям Сербии, не очень нравятся гражданам этого государства. О каких законах идет речь? В первую очередь был принят закон, который существенно осложняет проведение акций протеста в случае, если люди захотят провести их, что называется, официально, то есть подав уведомление и со всеми вот необходимыми разрешительными процедурами. Теперь это очень сильно усложняется. Это первый закон. Второй закон еще более такой потенциально опасный. Это закон так называемый закон о реституции. Это закон, который позволяет властям страны изымать недвижимость фактически у любого гражданина. Необходимо просто уведомить гражданина о том, что в ближайшее время у тебя будет изъята земля или у тебя будет изъята твой дом или твоя квартира, и в течение 8 дней предоставить ему в любой точке Сербии, в любой точке страны похожую по площади, похожую по стоимости квартиру или похожую по площади дом. То есть, по большому счету, теперь власти могут, особо не церемонясь, переселять фактически кого угодно, куда угодно, исходя только из каких-то своих, там, часто, возможно, шкурных соображений. Для чего все это делается? Дело в том, что властям страны, Александр Вучич, это глава, президент страны, правящая партия, вот они в следующем году, их ожидают перевыборы. Будут выборы
президента в 2022 году и будут выборы парламента. Последние пара лет, вот эти вот пара коронавирусных лет, Сербии дались очень тяжело. Сербия вообще была одной из тех стран, в которых, на секундочку, был введен не просто локдаун, а какое-то время действовал прямо самый настоящий комендантский час. То есть людей, которые появлялись на улицах в какое-то время суток после окончания разрешенного времени суток, вернее, арестовывали. В случае, если это было первое правонарушение такого рода, сильно штрафовали, действительно, на очень большие какие-то суммы. Если человек попадался второй раз, его вообще ждала тюрьма, и даже какие-то казармы в столичном Белграде были отведены под содержание тех людей, которые нарушали вот эти вот коронавирусные ограничения. В Белграде даже были какие-то из казарм городских отведены специально для содержания тех людей, которые вот нарушили комендантский час и были приговорены к какому-то там несколько десятков, по-моему, дней заключения должны были люди отбывать. Но вот это только одна сторона медали. Вот эти вот жесткие коронавирусные ограничения, люди, которые там вынуждены были платить безумные штрафы или оказываться в тюрьме, это вот только одна сторона. Вторая сторона медали — это серьезные экономические потери. Это действительно не дофинансирование бюджетов всех уровней, начиная с бюджета общегосударственного. А накануне вот выборов, вот сейчас вот следующий год выборный, властям нужно каким-то образом, ну, вот что называется, покупать лояльность избирателя. В этом ничего такого криминального нет. Так или иначе, все власти во всех странах накануне выборов этим занимаются, придумывают какие-то способы, там, поднимают пенсии, дают какие-то там выплаты матерям-одиночкам или каким-то другим уязвимым группам населения. Но для того, чтобы такого рода выплаты накануне выборов производить, для того, чтобы таким образом демонстрировать свою какую-то вот такую близость к избирателю, должны быть деньги. А где взять эти деньги, если уже 2 года, собственно говоря, с перебоями они идут в бюджет? И вот власти Сербии какое-то время назад нашли способ заполучить такого рода деньги, нашли способ, где же, собственно говоря, взять те самые средства, которые необходимы вот как хлеб, как воздух, необходимы непосредственно перед выборами. Они решили дать концессию на добычу лития в одном из районов Сербии огромному такому конгломерату компаний. Это англо-австралийский концерн, который называется Рио Тинто. Рио Тинто собирался построить вот такие, что называется, добывающие шахты в одном из самых из районов Сербии. И рядом с шахтами, в которых добывался бы литий, намеревался еще построить перерабатывающие производство. То есть руда сразу из-под земли отправлялась бы, ее не везли бы куда-то далеко, ее бы не отправляли там грузовиками, самолетами, конечно, безумно дорого, там грузовиками или морским транспортом, речным, а затем морским транспортом куда-то на те перерабатывающие производства, которые есть уже в распоряжении Рио Тинто. Нет, планировалось все это сделать вот комплексно. Здесь мы из-под земли руду вытаскиваем, а здесь тут же, вот прямо на месте ее перерабатываем. Собственно говоря, для этого, судя по всему, и принимался закон о реституции. Ровно для того, чтобы дать возможность компании Рио Тинто вот те территории, под которыми залегает руда, заполучить к себе и построить на них все необходимые производства. Но с добычей лития и с добычей литиевой руды, с производством лития есть несколько очень серьезных проблем. Конечно, вот сейчас, особенно когда мир переходит постепенно, но все-таки переходит, ну вот, например, на электромобили или другие электрические транспортные средства, отказываясь от двигателей внутреннего сгорания, отказываясь от бензина, от дизеля, от любого вообще ископаемого топлива, литий необходим, потому что литий является одним из основных компонентов тех самых батарей, которые устанавливаются в электромобиле, и без него обойтись никак нельзя. Это с одной стороны, но с другой стороны производство лития действительно очень-очень вредно для природы. То есть он, с одной стороны, помогает снизить зависимость от ископаемого топлива и тем самым так или иначе сказывается в плюс на окружающей среде. А с другой стороны, если вот как сейчас кажется многим в Сербии, сильно торопится правительство, сильно пытается
как можно скорее начать это производство для того, чтобы получить 2 миллиарда 400 миллионов долларов, прошу прощения, от Рио Тинто и начать раздавать эти деньги нуждающимся, то вот боятся люди в Сербии, что из-за этой спешки так или иначе махнут рукой, попросту наплюют на самые разные нормы экологической безопасности и построят абы как, лишь бы скорее. Соответственно, тогда будет сильно загрязнена и река, там протекает, собственно говоря, рядом с тем местом, где планируется добывать литий, протекает приток реки Сава, и на этом притоке стоят города, и на Саве стоит множество городов, включая, кстати, столичный Белград. Ну и, собственно говоря, не только вода, но еще почва грозит быть, собственно говоря, загрязненной этим самым литием, вернее, отходами от производства лития. И, естественно, и воздух тоже может быть загрязнен, собственно говоря, этими самыми литиевыми производствами. Собственно говоря, именно поэтому люди выходят массово на акции протеста. На прошлых выходных даже были какие-то столкновения с полицейскими, на позапрошлых, вернее, вот на минувших, которые только что прошли. Вроде бы как все было более-менее спокойно, с полицейскими не вступали в противодействие, никто там не применял ни слезоточивый газ, ни дубинки, ни водометы, но тем не менее, да, люди смогли на несколько часов, например, парализовать движение по одной, а то и даже по нескольким трассам, автотрассам, которые идут через территорию Сербии. Кроме того, эти же люди боятся, что те законы, которые уже приняты, могут быть использованы в дальнейшем для того, чтобы давать в концессию и другие целые регионы Сербии. Ну вот известно, например, что одна крупная китайская компания тоже присматривается к Сербии, считает возможным строительство там каких-то добывающих или перерабатывающих производств уже не литиевой, а железной руды. И тут же действительно, тут такая история, что аппетит приходит во время еды. Фактически для сербского руководства это что называется easy money, легкие деньги. Они толком ничего не делают, сами по большому счету ничего не вкладывают, просто дают возможность иностранным компаниям в обмен на какие-то огромные вливания в бюджеты страны начать выкапывать из земли то, что, собственно, является достоянием всего сербского народа. Это обрабатывать и потом где-то продавать. Интересно, вот какая реакция, собственно говоря, того человека, который должен был, наверное, разгонять все эти протесты. Зовут этого человека Александр Вулин. Этот человек министр иностранных дел Сербии. И он на прошлых выходных, на позапрошлых он присутствовал в Сербии и каким-то образом, наверное, там отдавал команды тем людям, которые разгоняли протестующих. А вот на последних протестах его уже не было. Не было его, как он, наверное, решил по уважительной причине. Он ездил в Москву презентовать какую-то свою книгу. При этом накануне своего отъезда из Москвы он сообщил о том, что вот те люди, которые выходят на акции протеста в Белграде и в других сербских городах, они наймиты Запада, значит, ими управляют какие-то темные злые силы из-за границы. И эти темные злые силы совсем не хотят, чтобы Сербия была богатой и счастливой. А по его словам, Сербия может быть богатой и счастливой только если Вучич останется, вот нынешний президент, во главе государства. Короче, наплел какой-то совершенно безумной ерунды с точки зрения здравого, нормального человека. Но если вот копнуть, кто такой Вулин на самом деле, то станет понятно, что здравых от него каких-то суждений ожидать не стоит. Это тот человек, который прямым текстом говорил о необходимости заимствования идеологии русского мира для построения сербского мира. То есть ему очень нравится то, что творит Россия на оккупированных ею территориях других стран. И ему, наверное, кажется, что Сербия должна действовать похожим образом. То есть он, правда, не призывал к оккупации части территории соседних стран, но говорил, например, о том, что Сербия должна быть готовой защищать этнических сербов, в том числе и за пределами, собственно, самой Сербии, в том числе еще и с помощью армии, то есть грубой военной силы.
Так вот, сейчас прям процитирую вам этого человека. «Пока Вучич во главе Сербии, Республика Сербская в составе Боснии будет существовать, а Сербия сохранит политическую стабильность». Республика Сербская, напомню, это вот такой вот анклав внутри Боснии и Герцеговины, который в последнее время все больше и больше намекает на такой разрыв с самой Боснией и Герцеговиной и слияние с Сербией. И вот эти вот люди сейчас фактически управляют страной. Несмотря, кстати, на безумные акции протеста, которые уже прокатывались по Сербии. И, кстати, они были фактически, собственно, только вот этими драконовскими противокоронавирусными мерами удалось в свое время прекратить эти акции протеста. В 2018 году начались после нападения на одного из оппозиционных политиков, каких-то гопников, тетушек. Вот эти акции протеста, они тоже были многотысячными, они тоже проходили по всей стране. И протестующие тогда требовали отставки президента и настаивали на том, что все то, что он делает, он по большому счету концентрирует у себя в руках вообще все рычаги власти. Он концентрирует у себя вот все возможные функции властные, пытаясь выстроить авторитарную систему управления. Причем не просто авторитарную систему управления, а как тогда казалось многим людям, и на самом деле до сих пор кажется, насколько я понимаю, в Сербии очень многим оппозиционно настроенным гражданам, все это делается не просто для того, чтобы взять и там сконцентрировать все рычаги власти у себя, а еще и для того, чтобы вот каким-то образом реализовать вот эти безумные планы сербского мира. Напомню, что эти безумные планы в свое время привели к войне, которая была одной из самых кровавых, наверное, самой кровавой войной на европейском континенте после Второй мировой. И вот мы прямо сейчас присутствуем при робких таких, но все более явственных звоночках о возможности, не дай бог, конечно, но все-таки повторения чего-то такого, что сопровождало распад Югославии в начале 90-х годов. Ведь понятно, что если распад Югославии сопровождался действительно кровавейшими войнами, то попытка собрать эту Югославию назад в том или ином виде, с теми или иными территориями, которые когда-то входили в ее состав, помимо Сербии, тоже может обернуться очень и очень кровавыми последствиями. Давайте посмотрим сюжет о том, как тогда, в 90-е, распадалась Югославия, просто чтобы понимать, о чем идет речь. Югославия как независимое государство появилась в 1918 году, вскоре после окончания Первой мировой войны. Поначалу существовавшая как монархия, оно объединило несколько регионов Юго-Восточной Европы, большинство из которых прежде входили в состав Австро-Венгерской и Османской империй. Лидирующая роль в новом государственном образовании отводилась Сербии. Это подчеркивалось в первом названии страны – Королевство сербов, хорватов и словенцев. Кроме того, управляла королевством именно сербская монаршая династия Карагеоргиевичей. В 1941 году после нацистской оккупации монархия пала, а после поражения Германии во Второй мировой Югославия вновь стала независимой страной. К власти в ней пришли коммунисты, а ее официальное название сменилось на Социалистическая Федеративная Республика Югославия. Формально все входившие в состав Федерации Республики были равны в своих правах. Однако именно Сербия оставалась главной частью страны. Именно там располагались все центральные органы власти, редакции главных медиа, основные культурные и спортивные организации. Сербы являлись и крупнейшей этнической группой Югославии. Около 40% граждан страны относили себя именно к сербам. Второй крупнейшей этнической группой были хорваты, которых было примерно вдвое меньше, чем сербов. К 1991 году волна демократических преобразований, прокатившаяся по Восточной Европе, добралась до Югославии. Национальные элиты, входивших в состав Федерации Республик, одна за другой начали объявлять о независимости. Первыми это сделали словенцы, заявившие о выходе из состава Югославии в июне 1991 года. Центральное югославское правительство пыталось помешать Словении покинуть Федерацию и отправило в республику армию.
Однако военная операция оказалась неудачной. Сербию от Словении отделяла территория Хорватии, жители которой сочувствовали словенцам и тоже заявили о разрыве с Югославией. После объявления о начале боевых действий внутри страны из югославской армии начали массово дезертировать хорваты, словенцы, боснийцы и представители других национальных меньшинств. Это заметно ослабило потенциал вооруженных сил в войне против стремившейся к независимости Словении. На руку словенцам сыграло и то, что в их республике практически не нашлось этнических сербов, готовых вступить в ополчение и воевать за сохранение единой Югославии. После 10 дней боев, в основном партизанских, в ходе которых словенские силы самообороны устраивали засады на югославские военные колонны и захватывали армейские базы, правительство Югославии приняло решение о выводе из Словении своих сил. Примерно в одно время со Словенией фактическую независимость обрела еще одна республика. О выходе из Югославии заявила Македония. Ее прощание с умирающей федерацией вышло и вовсе мирным, но не потому, что Сербия не хотела бы удержать македонцев, а потому что ее армия уже завязла в тяжелых боях в Хорватии. На стороне прибывших из Сербии частей югославской армии против независимости Хорватии воевали и многотысячные хорватские сербы. Похожая ситуация сложилась и в еще одной республике – Боснии и Герцеговине. И, например, знаменитый мост в городе Мостар был уничтожен именно хорватской артиллерией. К счастью, сейчас он восстановлен в первоначальном виде. В ходе боевых действий все стороны совершали военные преступления, самым известным из которых стало убийство 8000 мужчин и мальчиков-мусульман боснийскими сербами в Сребренице. Это преступление международные судебные инстанции признают актом геноцида. Хорватские и боснийские войны закончились в 1995 году, но исход их был разным. Хорваты в ходе молниеносной операции «Буря» ликвидировали самопровозглашенные сербские квазигосударственные образования на своей территории, тогда как боснийцы согласились на легализацию такого образования на своей территории. Более того, представитель этого образования, оно называется Республика Сербская, входит в состав Президиума Большой Боснии и имеет право влиять на решения государственной важности. С течением времени Сербия признала потерю контроля над бывшими югославскими республиками и в 2006 году после референдума предоставила независимость Черногории. Таким образом, сейчас на территории бывшей Югославии существует 6 признанных мировым сообществом государств: Босния и Герцеговина, Хорватия, Словения, Македония, Черногория и Сербия. И одно частично признанное в 2008 году о своем выходе из состава Сербии объявило населенное преимущественно албанцами Косово. Произошло это через 10 лет после начала последней югославской войны, в ходе которой Сербия стремилась вернуть контроль над мятежным регионом. В тот конфликт вмешалась НАТО. Сербы вынуждены были отвести свои войска и согласиться на передачу края в управление международной администрации. Предполагалось, что дальнейшая судьба Косово будет решена в ходе переговоров. Однако местный парламент в одностороннем порядке объявил о независимости края, которую к сегодняшнему дню признала примерно половина стран. Среди тех, кто не признает независимость Косово и все еще считает край частью Сербии, Греция, Казахстан, Испания и Украина. Вот, кстати, о Косово. Я говорю о том, что многим, наверное, внутри Сербии продолжает казаться, что президент страны пытается каким-то образом возобновить, восстановить вот эту вот самую Югославию, которая так кроваво и с таким трудом распадалась, с такими человеческими жертвами. Это такое происходит не только в Сербии. Так кажется не только сербам. Вот совсем недавно премьер-министр правительства вот этого самого частично признанного Косово Альбин Курти, он общался с журналистами из Черногории, с журналистами из издания «Победа». И вот, судя по его словам, судя по тому, как он оценивает обстановку, собственно, он тоже опасается того, что у Вучича или у кого-то из тех людей, которые находятся при власти сейчас в Сербии, есть действительно серьезные агрессивные планы. Он говорит следующее, что вот совершенно очевидно, что Белград тяготеет к Москве, что Белград использует Москву отчасти как
такую свою ролевую модель и говорит о том, что ситуация в регионе Западных Балкан, а так в принципе это вот этот эвфемизм используется для обозначения бывшей Югославии. Вот я сейчас просто процитирую. Ситуация там, в бывшей Югославии, с точки зрения косовского премьера, напоминает миниатюрную реплику Российской Федерации. Конец цитаты. Дальше он говорит следующее. Он считает, что Республику Сербскую и саму Боснию и Герцеговину — это задача максимум, но пока, судя по всему, речь идет о вот этой вот части Республики Сербской, под названием Республика Сербская, о которой в сюжете говорилось. Так вот, эту часть он собирается, Сербия собирается превратить в такой аналог Беларуси, то есть полностью зависимую от себя и экономически, и политически, судя по всему, и в военном плане территорию. А вот Черногорию предупреждает косовский премьер, Сербия прямо сейчас, возможно, рассматривает как Украину, то есть как объект вероятной военной атаки, как ту территорию, которую любым способом хочет вернуть под свой контроль. Это, я напомню, не чьи-то там досужие домыслы, не журналисты выдумали. Об этом прямо говорит журналистам премьер частично признанного Косово. То есть, по большому счету, нас действительно в ближайшие несколько месяцев, или, я так подозреваю, даже, может быть, в несколько лет, может ожидать серьезное обострение ситуации на Балканах, потому что вот сейчас массовые протесты. Кстати, несколько власти пошли на попятную после того, как столкнулись действительно с такими многотысячными толпами людей во всей Сербии. Вот 9 декабря в очередной раз будет собираться парламент и правительство, и будут пытаться пересмотреть тот самый закон о реституции, который вывел людей на улицы. Будут, как они говорят, как чиновники говорят, будут его вновь перечитывать и пытаться изменить так, чтобы он не сильно злил протестующих, для того, чтобы каким-то образом его можно было протолкнуть и дальше, чтобы можно было хотя бы хоть как-то утихомирить тех людей, которые выходят сейчас на улицу. Кстати, параллельно с вот этим, параллельно с пряником, который сейчас пытаются использовать сербские власти, то есть с рассказами о том, что мы вот самые одиозные части законов пересмотрим, вы не переживайте, мы вот пойдем вам навстречу. Используется и кнут. Вот он не первый год уже используется. Вучич вообще любит очень часто его применять. Это такая агрессивная государственная пропаганда, которая всех несогласных с деятельностью власти, всех тех, которые выходят на акции протеста и какие-то претензии предъявляют к любой власти на любых уровнях, вот эта вот пропаганда начинает рассказывать, что они там фашисты, они там соросята, они получают деньги от Запада, им там плевать на нашу великую родину, им там совершенно наплевать на наше великое прошлое. Они вот отрабатывают повестку, придуманную где-то в западных генштабах. Ничего не напоминает? Ну, это абсолютно вот копирка, калька с того, что устраивает, и то, как ведет себя пропаганда в Российской Федерации. И по большому счету, когда человек, который возглавляет правительство частично признанной Республики Косово, говорит о том, что Белград полностью ориентирован на Москву, он мы как видим, действительно не врет. Белград копирует в мелочах, даже в какой-то в этой оголтелой Киселевщине и Соловьевщине своего большого брата. Ну, собственно, ничего хорошего это ни к чему хорошему это не приведет. Я очень надеюсь, что акции протеста вменяемых людей и голоса вменяемых людей, которые обязательно придут на избирательные участки в Сербии в следующем году, заставят всех этих персонажей одуматься и вернуться из вот этих вот каких-то странных промосковских небес на вполне себе европейскую землю. Ну, потому что так или иначе Сербия куда ближе и географически, я очень надеюсь, сейчас еще и ментально к странам Евросоюза, чем к стране-агрессору, которая продолжает источать яд и вредить всем или там большей части своих соседей. Что ж, это Сербия, это Балканы, это Югославия. Там, напомню, все или почти все из того, что я сейчас рассказал, началось с решения отобрать или, по крайней мере, начать отбор земли и домов у жителей для того, чтобы
для того, чтобы начать добычу полезных ископаемых. А сейчас мы переносимся в Египет, где таки отобрали у жителей кучу земли, кучу домов, кучу строений, включая, кстати, несколько мечетей и одну достаточно старую христианскую часовню. Это все произошло в Луксоре. Вот то, что вы видите сейчас на экране, это видео с официальной церемонии открытия так называемой аллеи сфинксов. Это такая дорога протяженностью почти 3 километра, на которой было установлено в Древнем Египте еще больше 1000 статуй. В основном это статуи были сфинксов, поэтому аллея называется сфинксов. Но эти сфинксы в основном были не с человеческими головами, как мы привыкли, а вот львиное туловище с бараньей головой. Построена она была очень давно, построена она была примерно вернее, начало строительства вот этой вот авеню, вот этой вот аллеи, начало строительства это где-то 15-16 век до нашей эры. Завершено строительство было уже Птолемеями, и это один из самых таких ярких, запоминающихся памятников древнеегипетской культуры. Вот то, что вы видите на экране, это вот Абдель-Фатах ас-Сиси, президент Египта, едет туда, вот он идет с какими-то другими чиновниками на открытие вот этой вот самой аллеи, которая вела к огромному храму на заднем плане. Этот самый храм от одного храма к другому вела, вот видно эту аллею, вот как она шла. А вот что я хотел рассказать еще о том, как собственно говоря, происходили раскопки. Эти раскопки растянулись на десятилетия, потому что вот после того, как пала династия Птолемеев, после того, как Древний Египет отошел от вот этой вот многобожной религии, которую исповедовали веками египтяне, многие храмы пришли в запустение, в том числе и вот эти вот храмы в Луксоре. И после того, как люди перестали их посещать, после того, как люди перестали каким-то образом поддерживать порядок в них, действительно просто занесло песком, вслед за песком там образовался культурный слой, на этом культурном слою даже начали расти какие-то растения, и фактически случайно в 1940 году были обнаружены какие-то, вот, собственно говоря, из статуй, из каких-то из строений аллеи сфинксов. Но тогда удалось отрыть буквально несколько из этих самых фигур, и ученые еще не до конца даже представляли, с кем они имеют дело. Вот по-настоящему большие раскопки начались только в 1958 году. В них принимали участие ведущие, сейчас вот такой у меня, не могу без тавтологии обойтись, но уж простите, ведущие египетские египтологи принимали участие в этих самых раскопках. Они длились, эти раскопки, с перерывами, но так или иначе до 2005 года, прошу прощения, до 60-го года, потом раскопки были прекращены до 2005-го. Политическая нестабильность, войны с Израилем, самые разные причины, необходимость перенаправить деньги от чего-то, что казалось менее важным, на что-то, что казалось правительству более важным, привели к тому, что раскопки были фактически заморожены. Их удалось возобновить только уже там, значит, в 2005 или в 2008 году, но египетская арабская весна, революция в Египте в 2011 вновь заморозили все вот эти вот раскопки. То есть вы представляете себе, вот с 1940 года до 2011 шли раскопки. Кстати, они продолжались вот аж до почти церемонии открытия. Последние несколько находок, последние несколько сфинксов были отрыты вот только в октябре этого года. Вот сейчас начало декабря, и вот буквально там чуть больше месяца назад удалось все это закончить. Там больше 1000 вот самых разных скульптур, в основном сфинксов. Ширина около километра в этой самой дороге. Она, по-моему, немножко я сейчас приврал. Ширина дороги около 400 метров, да, а длина почти 3 километра.
И только на последний этап раскопок было потрачено 38 миллионов долларов. И это на самом деле, судя по всему, не самые большие траты. Почему? Потому что самые большие траты пришлось, собственно говоря, вот они пришлись на те периоды раскопа, когда необходимо было отселить тех людей и снести те строения, которые находились на вот этой вот самой аллее сфинксов. Как я уже сказал, да, веками, наверное, даже тысячелетиями все это заносилось песком. Люди уже не видели, что там под этим песком находится, просто не знали, что они строят сами свои дома и строят свои культовые какие-то сооружения на культовых сооружениях прошлых веков. В итоге оказалось, что десятки зданий и строений находятся на этой самой аллее сфинксов. И пришлось только жилых домов было снесено несколько сотен. Только жилых домов, я так понимаю, часто речь шла о каких-то не очень больших хибарках, но тем не менее, это все равно были дома, единственные дома для тех людей, которые в них жили. И прежде чем их разрушить, нужно было построить что-то взамен и переселить туда людей. Кроме того, причем это уже было, кстати, в этом году, фактически на вот каком-то этапе предфинальном, в сентябре были вынуждены власти разрушить церковь христианскую, которая стояла там, ей было 115 лет. А кроме того, в предыдущие годы, помимо церкви, вот этой вот 115-летней, было снесено еще и сразу 3 мечети. Причем самой старой из этих мечетей было 350 лет. То есть она явно имела не только религиозное, но еще и историческое значение. Ну вот власти посчитали, что аллея сфинксов куда более важное несет историческое значение. Кстати, судя по всему, сейчас будет активно она использоваться в продвижении Египта как главной или одной из главных туристических точек на планете. Не просто так, не зря туда приезжал Абдель-Фатах ас-Сиси, не просто так все это транслировалось в прямом эфире по центральным каналам не только в Египте, но и в некоторых других арабских государствах. Все это дело в том, что после того, как стало известно, после того, как ИГИЛ, который сейчас окопался на Синайском полуострове, заявил о себе несколькими годами ранее как о серьезной угрозе внутри египетской, после того, как армия и силы безопасности Египта начали на этом самом Синае военную операцию, и после того, как произошла, особенно после того, как началась пандемия коронавируса, Египет, судя по всему, здорово потерял доходы туристические. Несколько снизился приток туристов в Египет. И, собственно говоря, для того, чтобы любые средства хороши для того, чтобы вернуть туристов и их деньги. И, конечно же, здесь вот такой огромный целый, не знаю, кладезь, если так можно выразиться, древностей, как вот эта вот аллея сфинксов, ведущая от одного древнего храма к другому древнему храму, украшенная древнейшими, часто многотысячелетними скульптурами. Конечно, эта аллея может сыграть действительно роль такого туристического магнита, сможет привлечь тех людей, которые там еще колебались, ехать или не ехать. И вот поэтому все это делается за государственный счет. Именно поэтому сейчас, судя по всему, так торопились и снести церкви, и снести мечети, и как можно скорее уже отрыть, откопать, для того, чтобы накануне зимних праздников, накануне таких долгих отпусков, которые очень многих на Западе выпадают как раз на новогодние рождественские праздники, открыть эту аллею для того, чтобы продемонстрировать: ребят, смотрите, у нас есть еще что-то новенькое, посмотреть из того, что вы наверняка не видели, даже если были у нас раньше. Так что, с одной стороны, конечно, это важное историческое и археологическое событие, но с другой стороны, мы все прекрасно понимаем, это еще и такой вот, скажем так, туристический магнит, такая туристическая замануха для богатых иностранных путешественников. Так, а вот куда точно не едут богатые иностранные путешественники в последнее время, так это в Афганистан. После того, как туда к власти пришли талибы, там действительно такая серьезная эпоха неопределенности началась. Я уже много об этом в эфире в своей программе рассказывал.
Сейчас талибы столкнулись всерьез после того, как они оказались единственной реальной властью в стране. Они столкнулись с гуманитарной катастрофой или стоят на пороге гуманитарной катастрофы. Почему? Потому что несколько лет неурожайных было в Афганистане, несколько лет Египет очень сильно зависел от Афганистан очень сильно зависел от иностранной помощи, от иностранных вливаний и от взаимодействия с другими государствами и правительствами. Сейчас официально этого взаимодействия толком нет, потому что никто еще не спешит признавать талибов официальным правительством Афганистана. Их счета в других странах, счета предыдущего правительства, счета сбежавшего из Афганистана правительства, в основном эти счета расположены в американских банках, они заморожены, и талибы говорят: размораживайте, ребят, мы так не договаривались, верните нам эти деньги, потому что иначе здесь будет катастрофа, мы эти деньги потратим не на вооружение, не на какие-то там свои шикарные дворцы, нам нужно спасать людей, потому что предыдущее правительство, они в любых бедах, как и это часто очень бывает, винят попередников, тех, кто был до них, тех, кто правил страной до того, как они пришли к власти. Вот они говорят о том, что наши попередники, они все испортили, все испоганили, довели страну, довели Афганистан до, собственно говоря, грани гуманитарной катастрофы, до грани голода, а нам теперь с этим как-то бороться. Давайте размораживайте наши счета, будем спасать людей. Пока не торопятся, значит, американцы каким-то образом налаживать отношения. Есть неофициальные контакты, они продолжаются. Кстати, лучше складываются отношения у талибов с европейцами. Уже даже Эммануэль Макрон, президент Франции, заявил о том, что не исключает того, что в ближайшее время вновь в Афганистане заработают посольства европейских стран. А вот то, что вы видите на фото, это то, как складываются сейчас взаимоотношения Афганистана с соседним государством. Это соседнее государство под названием Исламская Республика Иран. Там вот случилось вот что. Там 1 декабря, совсем недавно, талибы вступили в бой с пограничниками иранскими на афгано-иранской границе. И об этом сообщают агентство Амадж. Это агентство иранское. Вы видите его логотип, собственно, он его и поставил, сотрудники агентства его поставили, чтобы никто ничего не перепутал. Так вот, судя по всему, речь шла о том, что талибы, которые еще не до конца разобрались с тем, что за страна досталась им вновь в руки и как ею управлять, перепутали и не очень поняли, где проходит граница между Афганистаном и Ираном, и вторглись в ту часть, на ту территорию, которая на самом-то деле является иранской. Там разные есть сведения о том, что происходит, что происходило тогда, 1 декабря. Кто-то говорил о том, что одни агентства сообщали о том, что талибы захватили в заложники или в плен каких-то пограничников иранских. Другие агентства сообщают, что ничего такого не произошло, и что инцидент был быстро исчерпан, обошлось без убитых и даже без серьезно раненых. Известно только, что вот там фермеры куда-то туда-сюда ходили, и талибы решили на этих фермеров наехать, судя по всему, посчитав, что они пересекают границу. За этих фермеров заступились иранские пограничники, пытаясь объяснить, что, ребята, нет, это они вашу границу не пересекали, они вот здесь все в Иране находятся. Собственно, это и привело к обострению отношений. Кстати, я замечу, что на самом-то деле в последнее время Иран и Афганистан вот после прихода талибов потихонечку налаживали отношения. Почему? Потому что Ирану, конечно же, совсем не улыбается сейчас идти на серьезное обострение отношений с Афганистаном под управлением талибов. Почему? Потому что вот прямо сейчас около 3 миллионов официальных и неофициальных беженцев из Афганистана находятся на территории Ирана, и любое обострение отношений приведет к тому, что этих беженцев станет еще больше, и как с ними поступать, наверное,
иранские власти до сих пор не поняли. Более того, они хотят договориться, вероятно, хотят договориться с талибами о том, чтобы, по крайней мере, часть из этих беженцев переправить назад в Афганистан и, собственно, избавиться от той головной боли, которую доставляют им эти люди. Кроме того, в течение последних нескольких лет до прихода к власти в Афганистане талибов, именно Афганистан был одной из главных для Ирана стран, партнеров в экономическом плане. И огромная часть импорта иранского — это и сельскохозяйственные продукты, и, что тоже особенно для Ирана важно, нефть, все это шло на продажу, все это отправлялось в Афганистан. И теперь нужно каким-то образом договориться с талибами для того, чтобы, если и каким-то образом и потерять долю рынка, то, тем не менее, сделать это не очень заметно для самих себя. То есть как-то максимально сохранить все эти объемы поставок, которые были до прихода талибов к власти. А самим талибам, кстати, тоже интересно договориться с Ираном, потому что, по большому счету, сейчас они практически полностью и во всем зависят от соседнего Пакистана, и через Пакистан каким-то образом ведут как дипломатическую, так и экономическую деятельность. Сильно зависит от Пакистана, от одного лишь Пакистана. Им не очень нравится, они бы хотели диверсифицировать, что называется, риски политические и экономические. И поэтому вот действительно начали осенью, вот этой осенью начали потихонечку такое сближение. Даже в октябре иранская делегация встречалась с представителями вот талибских новых властей. Почему потихонечку? Почему это не происходит быстро? Почему это не происходит как-то вот резко и заметно? Потому что в прежний вот извод талибов, тогда, когда они были во власти в Афганистане с середины 90-х по 2001 год, как раз хуже всего складывались отношения у правительства талибов именно с Ираном. Почему? Потому что талибы тогда начали серьезные гонения на этническое меньшинство афганское, которое называется хазарейцы. Они в основном шииты, и как раз шиизм является государственной религией Ирана. Иран был страшно недоволен этим. Иран пытался защитить хазарейцев, пытался надавить на все возможные рычаги для того, чтобы гонения, преследования хазарейцев прекратились. Более того, в какой-то момент, кстати, Иран едва не начал войну с талибами, едва не отправил свои контингенты армейские в Афганистан. Это случилось после того, как во время захвата афганского города Мазари-Шариф талибы убили 10 граждан Ирана. Причем все эти 10 граждан Ирана мало того, что были безоружными, так эти еще 10 граждан Ирана находились под защитой всевозможных международных конвенций, потому что 9 убитых иранцев были дипломатическими работниками, 10-й был журналистом. И вот это даже статус, особый привилегированный статус этих граждан Ирана не остановил талибов, они их просто, вот что называется, расстреляли. Кстати, вопреки всем кошмарным, ужасным отношениям Ирана и Соединенных Штатов Америки, а я напомню, что вот с 1979 года, со времен победы исламской революции в Иране, у Тегерана и у Вашингтона нет официальных отношений. И вообще Соединенные Штаты, иначе как малый сатана, большой, прошу прощения, сатана, потому что малый сатана был Советский Союз, иначе как большой сатана в Иране не называются. Так вот, несмотря на вот эти вот взаимное недоверие, а порой и ненависть Ирана с одной стороны и Штатов с другой стороны, иранские власти приветствовали вторжение американцев в 2001 году в Афганистан и свержение режима талибов. Они вот реально приветствовали, они считали, что пусть лучше там будут вот этот большой сатана, чем талибы, которые преследуют их единоверцев, чем талибы, которые абсолютно непредсказуемые, вообще непонятно, как они поведут себя дальше. Вот сейчас уже талибы, по крайней мере на слова, говорят о том, что они будут проявлять веротерпимость и что они не будут ни в коем случае преследовать шиитов, хазарейцев, и что они готовы сотрудничать с Ираном. И вот Иран потихонечку, полигонечку налаживает вот эти вот самые связи с талибами. И, собственно, вот эта вот история с перестрелкой на границе, она, наверное, как-то и сможет несколько притормозить это сближение. Но, с другой стороны, вся история Ирана, она нам рассказывает о том, что
Это вот такая бесконечная череда кризисов, из которой иранцы или персы, как их еще называют, каждый раз находили тот или иной выход, каждый раз учились чему-то новому, каждый раз преодолевали те трудности, которые ставила перед ними история, воздвигали перед ними судьбы человеческие, судьбы других государств. Давайте посмотрим сюжет об истории Ирана для того, чтобы лучше понимать, о чем я говорю сейчас, а потом пойдем дальше. Территория Ирана была родиной для одних из самых древних цивилизаций в истории человечества. Поселения и города эламитов, ассирийцев, медийцев находились на тех землях, где сейчас расположена Исламская республика Иран. Предки современных жителей Ирана пришли из Центральной Азии во втором тысячелетии до нашей эры и уже через несколько столетий смогли создать сразу два развитых царства – Медийское и Персидское. С захвата персами Мидии началось строительство Первой Персидской империи или державы Ахеменидов, как она называлась в честь основателя царской династии вождя Ахема. Самым известным представителем этой династии был Кир II, правитель, который подчинил персам почти весь Ближний Восток, Южный Кавказ, Малую Азию, Египет, часть Балкан и обширные области современных Пакистана и Афганистана. Кир II упомянут в Ветхом Завете как избранник Божий, помазанник. Этот титул царь заслужил за то, что освободил иудеев из вавилонского плена, уничтожив Вавилонское царство, и приказал восстановить Иерусалимский храм, главную иудейскую святыню. Получивший титул «Великий», Кир до сих пор почитается как основатель иранской государственности, а к его мавзолею в древнем городе Пасаргады и сейчас, спустя 2500 лет после смерти правителя, приходят иранцы, чтобы почтить память царя. После смерти Кира, погибшего, скорее всего, в одном из завоевательных походов в Индию, его преемники занимались расширением границ Персидской империи, пока не столкнулись с неожиданно сильным и талантливым противником. В IV веке до нашей эры на территорию империи внезапно вторглась армия греческого правителя Александра Македонского. Александр разбил куда более многочисленные силы Персии и включил территорию этой страны в состав своей империи. Место ахеменидов во главе Персии заняли селевкиды, потомки одного из военачальников Александра, империя которого распалась вскоре после гибели царя. Селевкидов, в свою очередь, сменили правители одной из областей – Парфии, которые завоевали Иран и при которых он стал называться Парфянским царством. Именно парфянские правители первыми начали называть себя царями царей – шахиншахами, и первыми же утвердили государственную религию – зороастризм. Зороастрийское духовенство оставалось одним из самых влиятельных и богатых слоев иранского общества до начала арабских завоеваний на Ближнем Востоке. Арабы, подчинив себе Иран, поставили во главе страны наместников мусульман. Зороастрийские жрецы лишились власти и политического влияния, что привело к их массовому переходу в ислам. И хотя зороастрийцы живут в Иране до сих пор, уже к X веку нашей эры Иран был преимущественно мусульманской страной. Правда, страной не независимой, а включенной в состав могущественной арабской империи. Вновь стать независимыми иранцы смогли только после всерьез подорвавшего силы арабов монгольского нашествия. Воссоздали независимый Иран сефевиды, представители знатной династии до сих пор неизвестного происхождения. Разные исследователи считают их тюрками, курдами или арабами. Именно сефевиды обратили Иран к шиизму. Причем, скорее всего, это был скорее военно-политический ход, чем искреннее религиозное побуждение. Одним из главных военных противников новой династии были набиравшие силу сунниты-османы. И очень многие из подданных сефевидов не могли понять, почему они должны воевать против единоверцев. Тогда-то, как считают многие историки, правители и возвели не отличавшуюся в то время большим числом приверженцев шиитскую ветвь ислама в ранг государственной религии. С тех пор шиизм оставался стержнем иранской государственности и национального самосознания. Любая попытка покуситься на него приводила к трагедиям. Иран и сейчас является подчеркнуто шиитской страной, во главе которой находится богослов Аятолла, который, как считается, обладает особой связью с небесами. Причем в одной из статей Конституции государства отдельно оговаривается, что это правление временное. Постоянным же правителем должен стать сокрытый имам, предводитель, который, согласно религиозным текстам шиитов, был несколько веков назад введен в
непознаваемое человеком невидимое состояние, из которого в любой момент может вернуться. Кстати, значительную часть своей истории Иран назывался Персией. Современное же название было утверждено в качестве официального лишь в 30-е годы прошлого века. Произошло это, вероятнее всего, под давлением нацистской Германии, кинувшейся налаживать отношения с теми, кого тогдашние немецкие власти считали народами арийских кровей. Иранский и арийский – это, по большому счету, разные прочтения одного и того же слова, обозначающего жителя конкретной географической области на стыке Центральной Азии и Ближнего Востока. К немецким нацистам это определение не подходит и вовсе. Ну вот так вот Иран, и, как я уже говорил, еще раз переживает очередной кризис. В этот раз кризис в отношениях с соседним Афганистаном, который управляется талибами. Правда, я так понимаю, что этот кризис будет достаточно краткосрочным. Почему? Потому что даже если правы те источники, которые сообщают о погибших и даже взятых в плен во время этой самой стычки, то, похоже, это каким-то образом удастся сторонам замять. По той простой причине, что есть проекты, в которых они обе страны страшно заинтересованы. Один из этих проектов, о котором уже вроде бы как предварительно договорились в ходе той самой встречи представителей иранской делегации и власти Талибана, это, например, проект передачи экспорта иранской электроэнергии в Афганистан. В Афганистане сейчас большие проблемы с электроэнергией, и талибы своими силами не могут справиться, и они готовы платить Ирану за поставку этой самой электроэнергии. А мы прекрасно понимаем, что мы живем в мире так называемый реал-политик, где вот какие-то такие интересы больших корпораций, интересы государств куда стоят дороже, чем жизни простых людей, особенно если это военнослужащие, тех людей, которые давали присягу воевать, умирать, убивать за свою страну. Что ж, на этом сегодняшний прайм Мацарский закончен. Увидимся с вами через несколько дней в эфире телеканала АТР. Всего хорошего.